Розділ 8. Великодні дзвони віддзвонили. Довго ще по широких сонячних полях стояли в повітрі їх звуки. Здавалось, вони все ще вириваються з отого місця, де над густим садом блищить золотий хрест, розлітаються по всіх полях і застигають. Кожний день щось ставалось нове. То розцвіли черешні, то підросли і пустили бульбахи, півонії, то розгорнули перші липкі листочки косаті берези. На полях кожний день ішли орачі. Вони співали пісні, розгортали землю, сіяли зерно. На городах з кожним днем творились нові грядки. Хати були білі, ще великодні, осяяні сонцем. Навкруги церкви стоптана земля. У Левинських праця, рух і клопіт. Олег віддихав. Пан Гліб знову ходить учити. Ольга лежить. Отець Клавдій лежить. Матушка бігає по господарстві. Решта хто де. Село також працює. Сергій ходить на поденне до цегельні. Кіндрат кожного ранку йде з сокирою тесати клепку в Жолобеччині. Демид у полі. Йон їздить на Угорщину по дрова. Ілько працює в дворі. Матвій має нову турботу. Володько хоче відходити. Куда? У світ, далеко, на Україну. Він так і сказав, на Україну. Хоче, мовляв, її бачити цілу. Сходити її хоче вздовж і впоперек, власними ногами. Який здивак той Володько. Раз стялися обидва, батько і син. Ні один не переміг. Обидва лишились при своєму. Матвій тоді подумав: хай, не буду йому перечити. Хай іде. Він так говорить, ніби Україна – це його подвір'я, де він може йти, куди захочеться. Але хай іде. Кілька днів ходив старий понурий і сердитий. Був такий і на полі, і вдома. Ніхто, крім Володька, не знав, що з ним сталося. Настя працювала на городі. Силу селенну має тієї праці. Василинка мало може їй помогти, бо ходить до школи. Це вже останній рік. Прийде зі школи, візьме книжку і на город. Там присяде біля матері на грядці, в одній руці книжка, а другою поле зілля. Притому вчить: «Б'яла паєнчина стерніско укрила. Ой, же бим я прензей шить сен научила. Вишила бим собі білюхной хустучкен. Брацікаві моєму пенькнон кошулечкен». Мати довго, терпеливо слухала її, а після не видержує. «І що ти, дитино, ото цілий час мелеш?» «То, мамо, така пісня». «І ти то розумієш?» При цьому Настя зводить на дочку свої виленелі, запалі очі і дивиться на неї з жалем. «Ну, мамо, спочатку ні, потім нам пояснюють. Знаєте, що таке кошулечка?» Мати поважно і здивовано дивиться, але не відповідає. Василинка сама пояснює: «То сорочечка». «А-а-а», – махає рукою Настя. «Таке воно тобі потрібне, як мені біда. Будеш з того щось мати, Господи, Господи, які ті люди!» Додає зрезиговано і знову поле грядку. Хведот у полі за копанкою скородить. Мати про нього казала: «Но, вже до тієї роботи пнеться. Можливо, хоч це й буде до чогось, але надто вже він крутий». Хведот дійсно крутий. Це ані Василь, ані Володько. В духовному житті він не бере участі, воно для нього не існує. Він жиє кіньми, коровами, господарським начинням, полем. Володько, на його думку, дурний. Його читальні, вистави, його мандрівки по ночах з хлопцями, особливо його книжки і писанина. Кому то потрібне?
Хведот дивиться на свого брата виразно згори. Нічого з нього не буде. Ані пан, ані Іван. Володько сам знає, що він не пан і не Іван. Це і є причиною, що він тепер такий розгублений, такий не свій. Чує себе розірваним на кілька шматків. Знає, що йому поплутано всі стежки. Всі дороги, якими йшов до цього часу, перетято. Треба шукати нові. Бо ж він знає, що не тут, не в цьому селі його справжнє місце. Але куди йти? Як? На це не дає ніхто відповіді. Ні рідні поля зі своєю вічною красою, ні предки, що нікуди не ходили. Тут родились, жили і тут лишили могили, ані живі люди, що оточують Володька. Він тільки чує, що мусить іти. Чує навкруги себе якесь коло, якусь межу, ще її мусить переступити. Треба вирватись тільки звідси, з цього ось місця, із цього села, а там же знов віднайде свою дорогу. Його дні йдуть неспокійні, нервові. Його не тішить ні рілля, ні сад, ні чепіга. Біжить у поле, у ліс. Шукає самотності. По часі хоче бачити біля себе людей. Живих, чогось спрагнених, неспокійних. Вирватись із цього місця. Воно засмоктує вглибінь. Ноги грузнуть по коліна, а тут треба йти. Завжди один і той самий наказ. Через те він і сказав батькові, що відійде. Вирвалось з уст слово «Україна», бо не міг його обійти. Не міг. Він уже зрісся з тим словом, і його тягне далечінь, що простягалася туди, далі, на схід. Ріки туди течуть, дороги туди біжать. Думки все туди і туди летять. Боже, чому не так є, як має бути? У провідну суботу Володько вийшов з дому і пішов. Ще сонце стояло високо. Напередодні випав перший весняний дощ. Все зазеленіло, навкруги зелено, зелено і зелено. Свіжо так і тепло. Він пішов через поля до придатків, потім вузькою дорожиною до Одерадівського березового гаю. Тут повернув праворуч і розмитою дорожиною пішов униз до села. Перейшов село, долину, річку і пішов нагору. Коли вийшов на рівне до Тетельківської діброви, йому здавалось, що вже можна і не вернутись. Варто йти далі так само на схід, все на схід. Там десь у тих полях границя. Переступити її ось так, як цю межу, і йти собі по землі. І там так зелено, так свіжо, так гарно. І там люди свої, і села, і яри, і гаї різного дерева. Ще сподівався Володько, що зустріне тут Наталку. Вона має десь вертатись з Тетельковець. Чекав її до заходу сонця, але марно. Геть вечором вернувся додому і застав дядькового Василя. Він тільки що прийшов з Дерманя, сидів і вечеряв. Біля нього сидів Матвій. Настя поралася біля печі. Хведот і Василина вже полягали спати, але тепер повставали знову. Василь засмалився від сонця, вуса його підросли, одягнений у чорне, на ногах черевики. «Що нового в Дермані?» – питав Володько. «Нема, Володьку, нічого доброго», – сказав рішуче Василь. А потім продовжував перервану розмову з Матвієм. «Ціле застав'я, все заселили. Геть туди, як їхати цим боком до Лебедів. Хати вже ставлять. Ліс дали їм, землю і ще грошей на розбудову. Соснину, що була над нашими сіножатями, майже вирубали». Ще довго оповідав про це все, і не було потреби щось питати. Всі і так знають. Мова йшла про так званих польських осадників. Матвій довго мовчки слухав Василя. Голову держав рівно і дивився просто перед себе.
Нарешті проговорив: «Не встигли тоді викупити. Ах, дерманці, дерманці!» Володько відчув у цих словах тяжкий докір. Можливо, навіть не за те, що не встигли викупити. Здається, за інше. А Василь так і зрозумів. «Знаєте, дядьку, – сказав він на Матвієву мову, – дерманців треба ганьбити, але хто тоді знав? Ну, от я. Що я міг знати? Звідки? Цар був над всім, ні? А прийшла Україна. Те повстання, ті всілякі каміняки, ті крикуни. Села наші тепер за них несуть покуту і будуть довго нести. Але скажу, народ встав. Так, встав народ. Ось, наприклад, – провадив далі Василь. Володько подумав, звідки він навчився «наприклад». Раніше все казав «например». В нас помер Ферапонт Яковлевич. Ферапонт помер? Раптом перебив Василя Володько. Що йому? Помер, коротко відповів Василь. Не знаю, що йому було. Кажуть, сліпа кишка. А був він уже другий рік. Ну, ніби директором чи що? Народної школи. Тепер семиклясовка. Наш Андрій ходить до 5 класу. Прийшов раз зі школи і розказує. Дали нового директора. З Познанщини. Каже, одразу наказав учителям вивчити дітей державного гімну. Почали вчити. Перший раз, як заспівали, діти ні за що не тягнуть. А тільки вийшов учитель, як вдарять свого. І ніхто їм не казав. Самі. Учителі перелякались, директор почервонів, сердитий. Говорили до пізньої ночі. Про землю, про дерманські новини, про рідню. Всі були в доброму настрої. Василь хоче покинути Дермань. Нема там місця для людини, що хоче рости. Хоче по Матвієвих слідах іти. Прийшов розвідати, чи не продасть часом Рона свою землю. Охоче б з того щось купив. Потім полягали спати. Володько заснув не одразу. Розмова і настрій Василя піддали йому завзяття. Порішив знов іти в село і знов там працювати. Він є з роду довбенків, а це міцні, тверді люди. Другий день – провідна неділя. Люди йшли на могили, правили панахиди. Потім відходили набік, розстеляли на зеленій траві білі настільники, розкладали паску, крашанки, ковбасу, драглі. Сходилися куми та свати і поминали мертвих. Після кількох чарок робилося весело. Під вечір верталися, і зо всіх боків села було чути співи. Володько був у читальні. Справа з виставою вирішена і підписана. Бракує тільки дівчат. Надвечір Сергій сказав Володькові: «Не хотів би часом зо мною?» «Куди?» «Побачиш». Відділились від хлопців і пішли просто селом. У селі повно люду. Деякі так розпівалися на проводах, що й дома не можуть утихомиритись. У Польона, що йому під Сапановом обірвало пальці, справжня гульня. Вікна відчинені, за столом повно гостей, мов на весіллі. Співають чарочку. Під вікнами бігають і бавляться у цвіт діти. Сергій і Володько пішли далі. Сонце заховалось за обрій і там лишилось. М'яка весняна темнота оповила землю. Чисто, свіжо і тепло. На колодах, що лежать на вигоні, сидить Мокрина. Вона загорнута у велику чорну хустку, голова відкрита, а волосся заплетене в 2 довгі чорні коси. Вона чекає на Сергія. Ось і він, але не сам, з ним Володько. «Це добре, що ти його привів», – сказала Мокрина. «Та дурна Наталка не дає мені спокою. Хочете її бачити?» – запитала рішуче.
Для Володька це несподіванка. «Вона не в Тетильківцях?» – промовив він. «Та де? Вже 3 дні тут. Вчора в дворі сіяли разом квітки. Все співає. А часом набреде на думку щось і питає: а ти б пішла до читальні?» «Певно, що пішла б. Чому ні?» – кажу. «О, Володьку, ви, холєрнику, вона у вас втріскалася по вуха, я знаю». Володько не знав, що відповісти. Йому було приємно це чути, але не виявив нічого назовні. Присів до Мокрини і жартома її обняв. «Ах, Мокрино, Мокрино! Золота ви дівчина!» майже вигукнув. «Так, золота. Біля золота лежала. А ти, Сергію, дивись, обнімає». «Хай, для Володька все, ми з ним одно. Он і місяць починає сходити. Це також для нас». «Хочете, Володьку, піду викличу?» – запитала Мокрина. «Дивіться, вона там». Володько знає, про кого мова. «А вийде?» – запитав непевно. «Ха-ха-ха!» – голосно засміялась Мокрина. Голос у неї дзвінкий, низький, сильний. Сміх покотився долиною. Потім зірвалася з місця, кинула «чекайте» і побігла. Скоро вона зникла за річкою. Парубки зістались самі. Мовчанку перервав Сергій. «Як тільки Наталка погодиться, одразу за виставу. Але рішуче!» Володько думає щось інше, але відповідає. «Так, одразу. Тільки чи знайдуть час хлопці?» «Мусять, по вечорах. Все одно не йдуть одразу спати». Обговорювали подробиці вистави. Сходив місяць, поволі, маєстатно. Небо прояснювалося, земля підносилась. Від дерев лягли на бік довгі, невиразні тіні. В декількох місцях заблищала річка. На горі виступили з темноти і підступили ближче білі хати. Мокрина вернулась скоро. З нею прийшла Наталка. Боса, так само у великій хустці і з відкритою головою. Була весела, жива. Принесла 2 квітки турецького часнику. Володько не міг її пізнати. «Це вам принесла квітки», – казала вона. «Бігла з Мокриною і вирвала. У нас вже розцвіли, хочете?» І подала квітки Володькові. «Якими словами вам дякувати?» «А частець би на вас», – казала Мокрина. «Вони тут роздякувались, ніби пани. Володьку, отак її». Кинулась на шию Сергія, міцно пригорнулась і дзвінко, соковито поцілувала. Після зареготалась, аж луна покотилася долиною. «Не моя, не смію, інакше знав би, що робити», – сказав Володько. «Не ваша. Дивись, яке моє твоє, ніби це мед, розлижуть. А ми йдемо. Сергію, йдеш? Мені ще до двора треба. Завтра бариня встане. Макріно, опять за парнями бегала. Смотри в меня. Ха-ха-ха. Добраніч». «Мокрино, куди?» – крикнула Наталка. Але Мокрини вже не було. Зірвалась, гукнула Сергієві лови і побігла в місячний туман уздовж річки. Сергій також побіг за нею. І ось вони самі. Володько і Наталка. Знов тут, на тому самому місці, де були у вербну суботу. Думки пролітають, крутяться. Що сказати? Сталося це несподівано, як і все, що цікаве. Підступив до Наталки і взяв її за руку. Не вирвала, навіть не поворушила. Від цієї близькості, від хвилювання, від непевності його рука затремтіла. Вона мовчала. Схилила трохи голову, спустила очі, які і так в темноті не було видно, і мовчала. Та мовчанка ще поглиблювала інтимність, родила надію,
а одночасно творила ледве помітну непевність. Варто тільки потягнути за руку, пригорнути і все. А як образиться, сполохається, втече? Ні, нема сили, коли б це Ганка чи яка інша. Ця зовсім відмінна і не може зробити з нею так, як радила Мокрина. Він знає, але не може. Руки відмовляють послуху, серце міцно б'ється в грудях. Почуття набралися повні груди. Ціле тіло в його владі і навіть язик не хоче повертатися. Але не видержав. «Наталю!» Це був майже шепіт, а хотів сказати твердо. «Що?» Подібно вирвалось у неї. «Я вас?» Слово урвалось на середині, заплутався язик, але все-таки доказав виразно. «Люблю!» Хвилина тиші, великої, напруженої. Що він сказав? Що вона? Від серця до гори напливає повінь, і, здається, з нею підноситься само серце. В очах туман. «Кажете правду?» Ледве чує слова, що майже так само звучать, як його власні. «Дуже велику!» А на це, мов луна, з туманної далечини прилетіло. «І я вас!» Зненацька стало ясно в його душі, голові, очах. Здригнувся. Впало слово, мов щось гаряче. «Боже мій! Це ж значить, воно є! Все є! Значить, можна її пригорнути і загорітись! Огнем, сяйвом, щастям!» Від неї почув глибоке, кілька разів розірване зітхання. Вона підняла голову, бачив її обличчя зблизька, схвильоване, поважне і щасливе. Щастя видно на ньому, навіть при місяці. Очі поблискують, широкі такі, відкриті, ясні і глибокі. Заглянув у її глибини, і йому захотілось підняти її, бігти з нею і співати пісню. Так весело на душі, так багато сили в грудях, так неуявно багато навкруги життя. Слова, півслова, питання, відповіді. Місяць все плив і все догори. Ніч, десь пісня, срібний туман. Могло б це тягнутись у вічність, коли б так треба було. Вертаючись долиною повз криницю, Володько весь час повторював: «Ось воно те справжнє, прийшло!» Все навкруги, і місяць, і зорі, і дерева, все то щастя, щастя і щастя. От яка ніч, вдивіться в неї, ах, що й казати. Ступав широко, легко, ніс у собі ще тепло дівчини, її ім'я звучало в ухах. Вибіг нерівною кам'янистою дорогою під гору, і тут на перехресті доріг зустрів Йона. Несподівана і неприємна зустріч. «Куди біжиш?» – грубо запитав він Володька. «Дивлюсь, Володько, стрибає, мов теля». Йон, завжди Йон, грубий, сердитий. Хто його бачив не сердитим? Вічно клямцяє зубами, мов вовк. Ось вже рік він трошки зрахманів. Вже не чути, щоб когось побив, але при кожному дотику їжить шерсть. Ось-ось вгризе. Довший час Володько не бачив його, десь було зник. «Звідки?» – знову впав запит від Йона. «Не знаєш?» – так само відповів Володько. «Від дівки, ну!» Це «ну» витиснене з уст, ніби погроза. «А ти звідки?» – запитав і Володько. «Я? Бував скрізь. Урони тепер п'ють. Наші там всі, ідіоти». «Звідки в нього те слово?» – подумав Володько. Уголос сказав: «А ти? Тебе десь не видно, де буваєш?» «Пити не хочу. Бував у Крем'янці». Хвилину помовчав і сказав: «А ти киснеш?
читальня, просвіта, Петлюрівщиною зайнявся. Ішов би краще на Україну. А тут що? Запитав швидко Володько. Звідки ті слова, Йоне? Це щось не наше. Вгадав. Наше це не є. Наше просвіта, пан Рона, дівки. Такий ось ти. Вчився, а сидиш у батька на карку. Думаєш, поможе просвіта? А хто, по-твоєму? Є трохи більша сила. Тож 2 кроки на схід межа, ні? Тож сила наша там, ні? Мій брат у Ленінграді командує батальйоном, а тут тебе навіть волосним писарем не пустять. А ми ідіоти, просвіта, читальня, вистава. Може, Петлюра прийде і ще раз продасть за миску сочевиці. Туди треба йти, займати місця. Хай зо мною поговорять, коли за плечима 100 мільйонів стоятиме. Володько не перечив. Йонові слова ясні, а Володько не має такої ж відповіді. В його голові непевність. Можливо, і так. Там все-таки сила. Цей клаптик землі. Милий він, але все-таки клаптик. Йон провів Володька аж до Дерманських хуторів і повернув до села. При цьому весь час кидав свої сердиті слова. Володько більше слухав. Після, як залишився сам, міг подумати над ними. Одночасно йому хочеться переживати те, що наповняло його сьогодні. Радість ту велику. Ось перед ним батьків хутір, цвіте молода черешня, розцвітають яблуньки. Скрізь така весна, скрізь так молодо. Можливо, не варто зараз розривати все на шматки. Треба ним пожити. Все, що говорив Йон, було дуже важливе, але Володько не надав йому великого значення. Він дуже жив. Жив своїм молодим тілом, своєю свіжою душею, своїм нерозвиненим розумом. Навкруги так добре. Батько і Василь ходили оглядати землю. Потім Василь відійшов. Вечором Володько подався в село. Був захоплений, і це захоплення передалось на хлопців. Через те взялися завзято до вистави. Треба було дівчат, знайшли. Звели з Башковець, з Угорського, прийшла Наталка, Настя, Ганка. Грали, співали, танцювали. Вечорами Володько виминав Ганку і зникав несподівано. Можливо, він недобре робив, дуже можливо, але він не міг інакше. Ще в читальні Наталка казала: «Я вийду під черешні». Володько добре знає, де ті черешні. Там за городами, де починається широке до самих Людвищ поле. Черешні старі, широкі. Під ними довгий хвилястий пліт. Під плотом молода зелена трава. Далі поля, засіяні яриною, і межі, що біжать далеко, майже до обрію. Не можна було не йти туди, хоч Наталку проводив додому Ілько, а дома часто чекав на неї Іван з Людвищ. І Володько, і Наталка крали своє щастя. Тільки Сергій та Мокрина знали про це. Часом Володько приходив під черешні, сидів там довго, вдивлявся в темноту, тратив віру, що прийде, але все-таки сидів. Завжди приходила. Насторожена, трохи перелякана. Пригорталася ціла, гаряча, гнучка, тріпотлива. Часом знов Мокрина викликала її на колодки. Тоді були вони всі разом – Володько, Наталка, Сергій, Мокрина. Мов дикі птахи зривалися і відлітали в темноту. Звідти чути було дзвінкий Мокринин сміх. Вона не боялась сміятись. А ті, що лишались? Наталка не вміє і не може так сміятись. Вона трагічна. Коли навіть сміється, через сміх проривається щось поважне. Вона тепер ціла горить. Коли цілує, напружується, мов струна, і тремтить. Вібрації її тіла передаються на Володька. Він тоді забувається,
і йому здається, що земля під ним вгинається. Додому верталися пізно. «То нічого», – казала Наталка, – «висплюся». «А прийдеш завтра?» «Прийдеш. Правда, прийдеш». Володько вертається завжди долиною. Сюдою найкраще йти. Тут не ходять люди. Свіже, передранкове повітря охолоджує його розпалене чоло. Часом заходить до криниці, сідає на цебрині. Черпає долонею кришталево чисту воду і п'є. Навкруги велика тиша. Думає про себе і Наталку. Що буде з нею? Ще кілька тижнів, ще місяць, і вона не його. Вона належатиме іншому. Як буде він без неї? Як? Любить її. Не може бути без неї. Колись цього не розумів, але тим краще розуміє це тепер. А чи може з нею одружитися? Ні. Що з нею робитиме? Куди піде? Ні батько, ні мати не дозволять цього. І сам він знає, що це неможливо. Про це навіть не сміє ніхто знати. Ні Ілько, ні Ганка, ні Іван, навіть Йон. Цей ніби з презирством ставиться до жінок, але все те брехня. Він любить Наталку. Можливо, він і Володька через неї ненавидить. Він не знає, що між тими є, але знає, що є щось. І це помічають інші. Вони зустрічаються вечором у читальні. Вони разом грають. Часом вони непомітно сходяться і щось говорять. Ілько уважно слідкує за своєю сестрою. Він знає її. Може бути погано. Ще гірше з Ганкою. Вона також ходить до читальні, але чому Володько уникає її? Чому відмовляється провести? А як проводить, чому такий байдужий і холодний? Колись того не було. Але Ганка розумна і горда дівчина. Вона не хоче виявляти своїх сумнівів. Вона тільки іноді каже: «Володьку, ти мене вже не любиш, правда? Ні. Ну, скажи, це ж правда». Що їй відповісти? Мила, добра, весела Ганка. Знає її від дитинства, любив її, ходив з нею прилюдно. «Не кажи так, Ганко», – говорив він, – «не кажи так». «Але то ж правда», – налягає вона. «Ні». «Можеш забожитись?» Починає говорити їй про все, що разом пережили. Згадує минуле, як може її не любити. Вона слухає уважно, не перебиває. Увага її аж надто велика. Так, ніби хоче вловити в тих словах все, що між ними заховане, а потім каже: «Вірю, ти любиш мене, але ти мене не кохаєш. Ні, ні, мовчи». Після цього і сама мовчить. Він також не знає, що сказати. «Ах!» – зрезиговано перериває мовчанку Ганка. «Інакше й не могло бути». Ці слова найбільше ранять Володька. Він спокійно, але певно каже: «Не можу себе перемогти. Я, Ганко, інший, не такий, як всі. Мене навіть і любити не слід». Ганка довго мовчить. Передумує слова, що вирвалися у Володька, потім ніби сама до себе каже: «Але, Володьку, я тебе так люблю, так люблю. Ти, може, не віриш, але скажи мені, Ганко, скоч у ту річку, скочу. Я не знаю, сама не знаю, що це таке. Я знаю, що ти зі мною не будеш, що ти... Ах, цього навіть не хочу висловити. Ти знайдеш собі іншу, не таку просту. Я проста і... дурна. Так». У неї на очах з'являються дві сльозинки, відриваються і спадають. Голос її тремтить. Після таких слів Володько ніяк не може сказати їй правду. У нього не стає відваги. Йде з певним наміром сказати, а вертається ще з більшою непевністю, ніж було до цього часу.
Тим часом ішли проби вистави. Треба знову дозволу. Володько дуже був вдоволений, що цю справу взяв на себе пан Рона. Той найняв підводу, парадно одягнувся. Їхав на високо вимощеному і застеленому килимами возі. Вернувся з добрим настроєм, повний надії. «Дозвіл буде!» – сказав він урочисто. Це всіх підбадьорило. Праця пішла ще жвавіше. На селі рух. Під вікнами читальні товпляться люди. Один Йон був завжди насуплений і невдоволений. «Що з тобою?» – питає його Володько. Йон замість відповіді сплюнув набік. Потім вирік. Все те дурниця». «Що дурниця? Чому дурниця?» «Бо дурниця», – казав він рішуче і сердито. «Вистава. Велике діло. Поможе це нам, як мертвому кадило». «Але ж, Йоне, хіба ти не бачив, що творилось минулої осені? Ту радість, то захоплення, то не була вистава, то було свято, ти ж бачив». «Ну, і що ж? Бачив. Тобі свято. Нам гнуть карка, а ти свято». І Йон презирливо глянув на Володька. «Йоне, кажу тобі», – рішуче проговорив Володько. «Це людей ушляхетнює, вчить. Люди бачать, крім будня, щось інше. Їх думки збуджуються, голови думають». Йон розреготався. «Ушляхетнює, ха-ха-ха. Нам не шляхетство, а сили треба. Сили. Не розумієш? А ще й вчився». «Ну, як собі хоч. Я не можу відняти народові крихту розради. Це роблять всі. Хочу сказати, всі народи, що звуться культурними. А з тим самим народ росте. Так, можеш не кривитися. Росте і потужніє. Вростає в силу». Так і розходились. Володько на своєму, Йон на своєму. Не розумілися. Йон відмовився грати на сцені. Добре, може не грати. Натомість Йон все ходить до Крем'янця та збирає біля себе різних хлопців. Він щось говорить з Никоном. Никон приходить раз до Володька і швидко, спльовуючи через зуби, розповідає. «Знаєш, той Йон, – чвиркнув, – він мені говорить, заложім комуністичну ячейку». «Що за ячейка?» «Така, каже, мала група людей. Як ти думаєш, Сергій не хоче?» «І я не хочу», – просто відказав Володько. «Ну, але...» – Никон мнеться. «Там, за границею, Йон там був». «Йон був там?» – швидко запитав Володько. «Але ти мовчи, він мені сказав так собі, просив мовчати. А може, правда, Володьку? Ти подумай, там все-таки наші. Ні? Наші ж. Як щось, до кого звернешся? А там, знаєш, таке. Йон приніс цілу купу. Газети ось такі». Никон широко розвів руками. «По-українськи, їй-бо, книжки, Шевченко, листа показував. Дивись, каже, марка наша. У всіх, каже, школах по-українськи. Ну, а це ж що? А там...» Володько не знав і тут що сказати. Він нічого не знає. Звідки він може знати, що там і як там? Границя близько, але вона зачинена. Заходив до пана Гліба. Гліб був рішуче проти. «Не вірте! Москві не вірте ніколи! Де Москва, там не може бути України! Ось, поговоріть ви з нашим Сашою!» «Саша – чорносотенець!» «Не чорносотенець, а москаль!» – рішуче казав пан Гліб. «Цей тільки дурний, а там розумніші!» Це все Володька мучило. Де правда? А що, коли б так піти та все власними очима побачити? Та сходити всю Україну вздовж і впоперек? Та доторкнутися ран її? Та відчути її цілим нутром?
приваблива думка. Володько не може з нею розстатися. Бачити Київ. Київ. Над Дніпром. Справжній Київ. При цьому в нього загорялися очі, ніби в малого хлоп'яти. В цей також час Матвій розпочав будову нової хати. Копали фундамент, прийшли мулярі, рух, гармидер. Ціле подвір'я завалене цеглою, дошками, колодами. Володько в подертих, заляпаних штанах, без сорочки, у патинках на босу ногу мішає вапно, підвозить цеглу, носить з батьком дошки, будує рештування. Прийшли гарячі дні. Сонце смажить, обпікає спину, руки, обличчя. Шкіра стала гнідою, волосся вилиняло, щоки запали. Він зовсім змінився. Став костистим, худим, витягнутим. Спина гнучка, випинається хребет і ребра. Але все-таки він щасливий. Так, він весь заповнений, не чує часу. Ось він дістав якусь книжку, передав йому її Лазюк з міста, спеціально йому, нікому іншому. Хай прочитає і поверне. Написав листа. Ця книжка дечому вас навчить і допоможе розв'язати питання, що вас сьогодні хвилюють. Володько читає. Під час снідання, в обід, у перервах. Всі дивляться на нього, як на дивака, але він весь у тій книзі. Англія. 18 століття. Невелике приморське місто. Море, рибалки, пірати, кораблі, брудні шинки і сильні суворі люди. На вітрильних кораблях вони пливуть через океан у всі кінці світу. Для них відкрита Канада, для них доступна Індія. Крок за кроком вони підгортають Африку. Підгортають собі, мов купу виграних грошей. У тому містечку живуть два приятелі – Джонатан Блек і Гораціо Нельсон. Обидва ще малі хлопці. Перший не має батьків. Він прислуговує в шинку своєї старої і сварливої тітки. Другий є сином поважного морського старшини, і він ходить до школи. У школі вчать його не так граматики, як почуття гідності, обов'язку і витривалості. Сварлива тітка часто нагороджує Блека стусанами, але він на це не зважає. Він дуже захоплений гостями, що приходять до шинку, придивляється до них, прислухається до їх розмови. Туди заходять матроси з далекого плавання. Вони оповідають цікаві пригоди, між ними трапляються пірати. Одного разу Блек підслуховує розмову таких піратів. Довідується, що на рейді стоїть корабель з вантажем золота. Власник корабля намовив піратів перенести золото на другий корабель, а той затопити. За нього можуть дістати від забезпечельні Ллойд 10 тисяч фунтів. Ця справа приголомшує малого Блека. Він не може прийти до себе. Пірати дали йому фальшиві гроші, але він того не помічає. Тітка б'є його за недогляд і викидає на вулицю. Але і це його не пригноблює. Він весь під враженням новин. Біжить з цим до свого приятеля, але той у школі. Викликав його через вікно і оповів все, що знав. «Поїдеш зо мною?» – питає. «Куди?» «На той корабель». «Не можу, Джонатане, мене не пустять». «А пам'ятаєш нашу умову?» – каже Блек. «Кожний з них мусить один одного послухати. Не послухає – дістане бокс». Гораціо пригадує умову і погоджується. Йдуть. Беруть чужого човна і під вечір виїжджають на море. Гребуть по черзі. По часі знаходять корабель і по линвах видряпуються на нього. Вилізли. Обидва засапані, з обох сочиться піт.
Дивуються, що корабель порожній, але побіч нього на прив'язі другий корабель. Ходять по чердаку, але нікого не бачать. Нарешті з доку вийшли люди. Хлопці сховались. Бачать власників корабля, бачать піратів. Потім бачать, як пірати перекладають золото. Хлопців після помітили. Почали за ними бігти. Ті пострибали у воду і поплили. За ними стріляли, але даремне. По довгих зусиллях хлопці виплили на сухе і заховалися в очеретах. Що тепер? Треба сповістити про це забезпечальню Ллойд у Лондоні. Але це за 100 миль. Як туди дістануться? Пішки, сказав Блек. Інакше ні. Нельсон не погоджується. Забув умову? Знов сказав Блек. Добре. Нельсон погоджується. Вони підуть. На другий день Блек чекає Нельсона на умовленому місці. У нього за плечима на палиці клунок. Він готовий в дорогу. Нельсон довго не приходить. Блек терпеливо чекає, але ось і Нельсон. Він одягнений зовсім не по-дорожньому. Подає приятелеві руку і з жалем говорить. «Не можу, Блек, з тобою. Мене віддають на службу. Буду моряком і буду воювати іспанців». Це причина важлива. Блек жалкує, що Нельсон не може, але погоджується. «Добре», – каже він, – «тоді я йду сам. Будь здоров». «Але», – мнеться Нельсон, – «я порушив умову. Ти мусиш мене вдарити». «Ні, не можу тебе вдарити», – каже Блек. «Мусиш? Я вимагаю. Бий!» – гнівається Нельсон. Блек легко вдаряє його в щелепи. «Слабо!» – каже Нельсон. Після прощаються і розходяться. З великими трудами дістався Блек до Ллойду. Його там приймають, нагороджують, пояснюють, що таке Ллойд. «Наша велика країна тримається торгівлею. У всі кінці світу сягає наша торгівля, але все то побудовано на честі і солідності», – кажуть йому там. «Тільки чесна і солідна праця дає великі наслідки». Блек слухає ці засади. «Так», – вирішує він, – «я буду працювати чесно і солідно». З тим він віддається праці. Він думає, як поліпшити інформативну службу. Він винаходить перший примітивний телеграф. Він наражується на небезпеку і висліджує таємниці ворожої Франції, що намагались знищити потугу Англії. Він рятує від переслідувань наполеонівських гвардійців жінку великого аристократа, закохується в неї, закохує її в себе. Він закладає в Лондоні власний картель, здобуває велике майно. Він бореться з власним громадянством, що намагалося змусити міністра флоту, щоб той дав наказ воєнним кораблям охороняти торговельні кораблі. Блек перечить цьому. Воєнний флот не сміє бути розділений. Треба з'єднати всі сили і змусити Францію залишити переслідування англійської торгівлі. Громадянство з ним не погоджується. В рішучий момент Блек пускається на обман. Їде через Ла-Манш і подає фальшиву звістку. Французький флот розбито. Всі приймають звістку із захопленням. Флот лишають цілим. В той час адмірал флоту скупчує всі свої морські сили, змушує французький флот до бою і розбиває його. Це сталося під Трафальгаром. І адміралом тим був ніхто інший, як колишній приятель Блека Нельсон. У тім бою Нельсон був смертельно ранений, але сила, потуга Англії врятовані назавжди. При цьому багато помогла Блекова жінка, що його кохала. У критичний час вона віддала для його картелю все своє велике майно,
щоб спасти його від упадку. Володько проковтнув цю книжку зараз. Між його вапном, цеглою, між мулярами миготів у його очах Лондон, забезпечальня, море, бої. Дужі могутні люди, великі пристрасті, великий спокій, великі наміри і великі наслідки. Це все оповідає Володько Сергієві, потім Наталці. Наталка любить таке слухати. Він оповідає їй зрозуміло. Вона дивиться йому просто в рот і живцем вириває слова. Потім Володько каже: «Ну, от, ти бачиш, і я хочу бути таким Блеком чи таким Нельсоном. Думаєш, не можу?» «Чому? Можеш», – відповідає Наталка. «Але я мушу звідсіль йти. Тут нема місця». «Куди ж ти підеш?» В це питання Наталка вкладає, можливо, більше спокою, але слова не виходять рівними. «А, наша країна дуже велика, Наталко, дуже велика». Він намагається їй пояснити, яка велика його країна. Вона не зовсім це уявляє. Вона ніколи не бувала далі, як у Крем'янці. Хто зна, яка та країна? «І ти мене покинеш?» – питає потім Наталка. Володько боїться їй відповісти. «Ти все одно не будеш моя. Коли б ти тільки хотів, ти ж знаєш». «Ах, Наталко!» – пристрасно викрикує Володько. «Я дуже багато люблю, і то нараз. Люблю нашу землю, люблю батьків, люблю світ і люблю тебе. Я все люблю». Враження, що зробила прочитана книжка, довго не залишало Володька. Його це підсилило. Він не тільки мріяв, але й хотів. Його мрія спліталась з планами, як досягнути вимріяного. Навкруги стоять обставини. Нема грошей. Нема пашпорту, нема свободи. Границя. Ну, що робити? А треба щось робити. Так не можна. Володько живе свої дні напружено, радісно. Все буде добре. Він знайде вихід із цього положення. Одначе за його обрієм вже збиралися хмари. Щось буде. Часами, коли його душа втихомирювалась, він чув щось непевне. Іноді йому снились турботні сни. Він тікав, за ним бігла стежа. Він ховався, відбивався від напасників. Все це збільшувало його підсвідомий неспокій. Але не було часу піддаватись цьому. Та одного разу, коли Володько прийшов на пробу, до нього підступив Ілько. «Слухай», – сказав він, – «Наталка більше не прийде на проби». «Чому?» – швидко запитав Володько і насторожився. «Ти сам знаєш. У неї скоро весілля, а ти залиш її в спокої. Я так хочу». Це Володька обурило. «Але ж, Ільку, зрозумій, ми перед самою виставою, за тиждень все готове. Ми не сміємо собі розбити це, стільки праці». «Сестра не може», – понуро і твердо проговорив Ілько. «Наталка грає головну роль, ніхто її не заступить». Пан Рона здивований і сердитий. Всі обурені. «Як то? Чому? Чому не піде Наталка?» – налягали на Ілька. «Не піде і все. Не мушу вам казати. Він знає!» – викрикнув Ілько і тикнув рукою на Володька. Більшість знали, про що йде. Не знав тільки пан Рона. «Посвятіть нас у ваші трагічні таємниці», – казав він напівжартом. «Ми сплетем дві драми в одну. Любов?» Ніхто не засміявся, тільки дехто підсміювався. Між ними був Кіндрат. Він же давно знає, що в світі робиться, але не моє не лізь. Він знає, де Володько по вечорах зникає. Але що робить Ганка? Вона забилась у самий кут, трошки почервоніла
споважніла і мовчить. Потім вона непомітно висмикнулась і зникла. Володько навіть не бачив, як це сталося. Вона вже догадалась, у чим справа. Вже й так давно догадувалась. Пан Рона дуже зацікавився. «Володьку», – сказав він вже серйозно, – «хочу з вами поговорити». Володько вийшов і проговорив прилюдно. «Андрію Андрійовичу, нічого нема. Скажу вам всім. Ілько боїться за свою сестру. Це дуже дивно, вона вже не дитина, а скоро має весілля». Вечір пройшов напружено, цікаво, схвильовано. Центром уваги був Володько. Наталки не було зовсім. Володько дуже хотів її побачити і не знав як. Пан Рона вже на дворі, коли розходились, підійшов до Володька і почав говорити. «Володьку, краще признайтесь, що сталося?» Володькові неприємно, що втручаються в його справи. «Нічого», – різко і коротко відповів він. «Просто Ілько збожеволів». Володько дійсно не знав, що сталося. Покликав Сергія, але і той не знає. Тільки догадується, Наталка, напевно, не хоче Івана. Але що собі думає Ілько? Вистава мусить відбутися. Ми будемо вимагати. «Ільку!» – гукнув Сергій. «Ходи сюди!» Ілько залишив товариство Антона і Демида і підійшов до Сергія. Всі троє – Володько, Сергій та Ілько – пішли дорогою. «Що тебе напало, Ільку? Здурів? Вистава. Хочеш її розбити? Боїшся за сестру?» «Ні, не боюсь», – проговорив Ілько. «Але Володько сам винен. Він закрутив їй голову. Батьки сердиті. Вона знов робить веремії. Не хоче Івана. Ви ж знаєте, що вона мусить вийти заміж». Володько мовчав. Ішли дорогою в напрямку до Сергія. Зрівнявшись з дяківською садибою, почули, як з-під Григоркової брами хтось неголосно покликав Володька. «Хто там?» – сказав Сергій. «А тобі нащо знати?» Почувся знов голос. Там було темно і не видно, хто говорить. Голос дівочий. Володько подумав, що це, напевне, Наталка. «Я йду», – сказав він, попрощався і відійшов. Але помилився. Кликала його Вірка Григоркова. Вона повела Володька в сад, і там він побачив Ганку. Сиділа на перелазі, загорнута в хустку, і мовчала. Вірка одразу відійшла. Навмисне лишила їх самих. Це Володькові неприємно. Та ж він зовсім не знає, що має казати цій дівчині. Зовсім не знає. А казати щось треба. «Нічого, Володьку», – проговорила дівчина. «Я нічого. Я тебе не буду держати. Я…» Але вона не договорила, не видержала, вибухнула плачем, зірвалась і хотіла кудись бігти. Володько схопив її за руку. Вона шарпалась і все казала. «Пусти, пусти! Ой, пусти мене!» «Ганко, отямся, прошу тебе! Нащо ж ти мене кликала?» Вона сіла знов на перелазі, тяжко хлипала, втирала очі хустиною, що тримала в лівій руці. Володько все повторював. «Ганко, отямся! Ну, що хочеш сказати?» «Ти знаєш», – хлипала вона, мов мала дитина. Володькові зробилось їй шкода. Підступив до неї ближче, обняв і пригорнув. Вона не боронилась. «Ганусю», – сказав він тихо і ніжно, – «не плач, Люба», – гладив її рукою по волоссю. Вона все-таки плакала, хлипала, тримала хустину біля очей. У саду зовсім темно, і Володько не може бачити її. Потім вона встала. «Ходім»,
ледве чутно проговорила: «Проведи мене». Володько її провів. Мовчали. Вона сказала йому все своїми сльозами. Він, зрештою, розумів її мову, але як міг відповісти? Нема відповіді. І, аж прощаючись, запитав її: «Будеш ходити на проби?» Вона довго не відповідала. «Не буду, не можу з нею, не хочу її бачити», – сказала по часі. «Але ж вона нічого не винна, винен я». «Вона знала, що ти ходиш зо мною». Володько почував себе дійсно погано. У ньому боролось дві сили – добра і зла. Він хотів би віддати себе цій дівчині, а з другого боку не міг. Одночасно мусить вмовити її, щоб ходила на проби. Що може на неї вплинути? Підлесливість, брехня? Бррр! Йому бридко, що в його чисте, справді велике і справді святе почуття мусить вноситись цей бруд. Він не шукав Наталки. Він не хотів зраджувати Ганку. Це прийшло само від себе. Це було гарно, і він не міг відгорнути від себе його. Нічого, що перечило б його сумлінню, не знаходив у своєму поступуванні. По часі Володько відкидає підлесливість. «Ганко», – сказав він звичайним, спокійним голосом, – «май розум, сталося. Я не хотів так, але так сталося. Ну, що тепер? Будемо топитися чи вішатися? Розпочали виставу, мусимо її кінчити. Ти ж сама знаєш. Подумай і скажи, підеш чи ні? Ти була завжди розумна дівчина. Вірю, що зісталась такою й тепер». На цьому скінчилося. Вона сказала, що подумає. Розпрощались, і Володько пішов у темноту. Ішов швидко під гору. На горі зупинився і подивився на протилежний бік. Нічого не видно, але думка Володька була там, під черешнями. Можливо, і вона тепер там. Дуже можливо. Чи не піти? Ні, вже пізно. Це було б божевілля. Зайшов натомість до Сергія. Той вже спав у клуні. Збудив його. «Хто?» – спросоння крикнув Сергій. «Не лякайся, я!» – сказав Володько. «Вже спиш? Чуєш мене?» «Ну, що хоч? Де ти був? У мене була Наталка». «Була?» Володько схопився, мало не викрикнув. «Я хотів сказати, щоб ти завтра пішов і вмовив Ілька». «Не треба», – сказав Сергій. «Наталка казала, що все одно буде ходити. Була зовсім спокійна і поважна. Думала, що ти прийдеш». Голос Сергіїв хрипкий і заспаний. Темно. Недобре пахне мерва. За стіною шелестить листя горіха. Володько пішов додому. Розділ 9. Цієї ночі, мабуть, Володько все обдумав і вирішив. Довго не спав, довго ходив по саду, довго думав. Ніч спокійна, молоді дерева навкруги, ліг над ранок і заснув міцно. Рано його не будили, бо неділя. Спав, скільки хотів. Встав, був підсилений. Його костисте змарніле обличчя відсвіжилося, добре помився холодною водою і поголився. Матвія не було дома, був у церкві.
Хведот і Василина в полі, біля худоби. Настя порається по господарству. Коли Володько увійшов до хати, вона довго мовчала. «Мабуть, гнівається», – думає Володько. Всі встали, тільки він спить. Потім Настя заговорила. «По цілому селі ходять про тебе чутки», – казала непевно. «Хай собі ходять», – сказав байдуже Володько. Мати бачила, що він не хоче про це говорити, і замовкла. Володько знав, які чутки, і вони його не цікавили. Йому все одно. Ось тільки треба виставу докінчити. Потім Володько пішов з дому. Зайшов, як звичайно, в неділю до Левинських, відвідав пана Гліба і Ольгу. Олег ще в школі. Пан Гліб був зайнятий, але Ольга, як звичайно, радо з ним розмовляла. Стан її не погіршився і не поліпшився. Здебільше лежить у кріслі гойдалці де-небудь на сонячному місці, читає або, закривши очі, думає. Обличчя її все таке ж повне. Вона зовсім не загоряє. Шкіра блідувата, суха, хоч часто на чолі з'являються дрібненькі краплинки поту. «Ну, як ваша вистава?» – питала вона Володька. «Всі ми під враженнями вистави, навіть Галя. Ач, як змінилося від минулого року. То були все ми, а тепер роблять інші, а ми збоку. Один Роман там, але він не має що робити. А вчора він оповідав про вас». Володько спустив голову. «Гарна та дівчина?» «Ні, я не так хотіла сказати. Чи цікава?» «Гарна то гарна. Бачила її не раз у церкві». «Як кому?» – відповів Володько. «Мені цікава». «Але вона виходить заміж?» «Так». Ольга поважно, байдуже дивилася перед собою. Потім повільно казала. «Не всі тії та сади цвітуть, що весною розцвітаються. Чи не правда? А вам гріх, що ви її зводите». «Тяжко вам це пояснити», – сказав Володько. Дивився вбік, виминав її погляду. «Ви самі казали колись, що треба любити». «Певно, але любити вільно». «Люблю те, що можу. Люблю не для втіхи. Люблю, бо бачу в ній те, за чим тужив. Але життя життям. Можете казати, що це гріх. Бог цього, напевно, не скаже». «Ну, можливо, ми цього не знаємо. Це дійсно Божа річ. Любов, кохання, щастя, нещастя, життя і смерть. Все йде, минає. Приходить щось нове, але жити треба відважно, навіть перед смертю». Потім прийшов обід. Володько залишився обідати. За обідом пан Гліб оповідав за інспекторську візитацію школи. Мав добрий настрій, через те оповідав зі сміхом. «Дивний народ, насильно пруться, щоб їх любити», – сказала між іншим Галя. Вона говорить по-московськи. Питання ці її не цікавлять. Вона зайнята зовсім іншим. Саша має намір від'їхати, і це її хвилює. Обід тягнеться довго. По обіді Володько йде в село. Була гарна погода. У читальні почали збиратись учасники вистави. Прийшли всі. Настрій трохи натягнутий, але нічого. Проба пройшла добре. Після проби вирішили остаточно день вистави. Далі тягнути не можна. На цьому особливо настоював Володько. Вистава в наступну неділю. Вечором у Дібрі на подвір'ї Юхима заграли музики. Парубки та дівчата пішли туди. Володько пішов також. Мав добрий настрій, без огляду на вчорашній вечір. Всі дівчата дивились на нього з незатаєною цікавістю. Мабуть, ціле село знає, що сталося вчора в читальні. Наталки на музиках не було.
Не було також Ганки. Володько перетанцював кілька разів з тією самою Віркою, що вчора ввечері покликала його біля Григоркової брами. Це маленька, гарна, чорна, мов циганка дівчина. Їй, видно, подобається, що Володько з нею танцює. Вона оповідає йому, що казала їй Ганка. Казала, що дуже вас любить. Знаєте? А ще казала, що Наталці не подарує. Дурна, кажу їй. Що вона винна, ні? Музики грають польку. Пари швидко крутяться. Тут майже всі видатніші хлопці. Йон також тут. Він ходить, піднявши голову. Так само й танцює. Здається, і тут він сердитий. Сердито крутить дівчиною і міцно притупує великими вичищеними чобітьми. «Комуніст!» – думає Володько. Після танцю біля Йона гуртується кілька хлопців. Вони тримають себе зухвало, мають в собі щось йонівське. Вони відрізняються від решти хлопців, хоч крім Володька ніхто того не помічає. У відчиненому вікні хати стоїть невелика нафтова лампа. Вона кидає дещо світла на подвір'я, де крутяться танцюристи. Збита, густа маса молоді без перерви ворушиться. Сміх, вигуки, миготять і зникають у темноті обличчя. Бовкає великий бубон і все заглушує. Кіндрат вже встиг випити. Він мне під ясенком якусь дівку, а біля нього стоїть Роман. Де він тут взявся? «Оксано!» «Мовчи! Чого кричиш, ніби тебе ріжуть?» – каже Роман. Він також п'яний. Володько побачив Мокрину і підступив до неї. «Хочу з вами поговорити», – сказав він. Відійшли набік. «Де Наталка?» – питає Володько. «А Хресто святий, не знаю», – співчутливо відповідає Мокрина. «Вона ж була в читальні». «Була. Куди пішла, не знаю. Не можете її викликати?» «Сергію!» – гукнула Мокрина. Підійшов Сергій. «Побудь тут, я скоро прийду», – сказала вона. Сергій не питав, куди і чого йде. Він тільки сказав «Добре». «Підем», – сказала Мокрина. Володько пішов з нею. Мокрині подобається ця таємнича гра. Робить вона це поважно. Зрештою, вона любить Наталку так само, як Сергій Володька. Вона охоче їм допоможе. Ішли дорогою, десь-не-десь вештаються люди. «Добрий вечір! Дай Бог здоров'я!» Потім звернули на вигін до колод. Дійшли до річки. Хтось у темноті йде. «Агов! Хто йде?» Володько стрибнув і одразу був біля Наталки. Це вона. Пізнав її по ході і по голосі. Вона його також пізнала. «Ішли за тобою! Де провалилась?» грубовато казала Мокрина, але в її голосі чулась велика приязнь. Потім Мокрина пішла назад на музики, а Володько з Наталкою зістались. Темнота, безлюдця. Там у діброві бовкає бубон і гудуть труби. Потім хлопці заспівали пісню. Чути хрипкий голос Кіндрата. Він псує ту гарну буйну пісню. Ой, на горі вітер віє, та жито половіє, а козак дівчину та вірненько любить, а зайнять не посміє. Володько веде Наталку трохи далі від стежки. На вигін лягла роса. Від річки тягне вогкістю. За річкою вільшина зливається з горою. Гора із садом роне. Все те чорне. Видається, що там чорна безвість, і в неї, не дивлячись на ніщо, йдуть ці двоє людей. Наталка оповідає, що сталося. «Нічого не сталося. Почали, мама. Куди ти все ходиш?» «А куди я ходжу? Ти на мені дивись», і почала сваритись.
Потім прийшов тато. Спочатку нічого, а по часі кажуть: «Не смій з ним ходити, інакше буде зле». А я не видержала. Я не ваша худоба, і ви не маєте права мене продавати. Ну і після цього пішло. Я зроблю, як хочу. Закінчила Наталка. Володько уважно її слухає. Потім мовчки горне її до себе. Серце його стискається. Знаходить її уста. Вони теплі і вогкі. Чує її пружні дівочі груди. Під рукою вигинається тонкий стан. У голові туманіє. «Мила моя!» – шепче пристрасно. «Ти!» Вона мовчки горниться до нього, а серце швидко б'ється в грудях. У Ронівському саду голосно затьохкав соловей. З другого боку села чути пісню, але це вже не та пісня, і співають її на горі біля Демида. Володько пізно вертався додому. Нічого не умовився з Наталкою, нічого не сказав їй, а вона йому. Не хотіли говорити про те, що буде. Жили тим, що є. Воно таке коротке. Він тільки зайшов до криниці і сьорбнув кілька разів чистої холодної води. Був майже п'яний, і це трохи освіжило його. До вистави все-таки не дійшло. Повітове староство не дало дозволу. Це сталося в останній момент. Все було готове. Розліплені плакати у Тилявці, на Угорську, в Жолобках, Башківцях і Людвищах. Готова сцена, готові перуки, готові ролі. У суботу вечором ще була надія, але приїхав Сергій і привіз відмову. Під читальнею ще більше людей, ніж звичайно. У читальні також повно. Вісткою, що її привіз Сергій, всі були приголомшені, але найбільше пан Рона. Він був так переконаний, що дозвіл буде. Володько встав і сказав кілька слів. «Товариші!» – сказав він. «Не сумуйте і не падайте духом. Це тільки початки». Можливо, що його і не всі зрозуміли. Потім він сказав кілька слів до людей під читальнею, говорив через відчинене вікно. «Прошу уваги! Вистави не буде. Повітове староство не дало нам дозволу». На дворі щинився гамір, але Володько його не слухав. До слова прийшов Рона. «Так, панове!» – казав він. «Тим часом до побачення. У другу неділю влаштуємо шаховий турнір. Будемо змагатись без дозволу. А тепер підемо». Відходячи, він ще звернувся до Володька. «Перекажіть вашому братові, що я продаю землю. Він був у мене, але я ще тоді не знав. Продаю, передайте це, хай прийде записатись». Він подав руку і мовчки вийшов. За ним виходили інші, хлопці і дівчата. При цьому кпилися із себе. Настрій не був пригноблений, навпаки. Кіндрат, мабуть, пригадав собі минулорічні вибори і затягнув хрипливим голосом «Ще не вмерла». Йому дехто підтягнув. Впало кілька непристойних вигуків, але Володько втихомирив. «Спокій! Без істерики!» Він залишився останнім. Мав намір відійти за Наталкою. Вона там, напевне, десь його зачекає. Але до нього прив'язався Йон. Був він, як звичайно, напханий сердитими словами, і всі хотів одразу висипати перед Володьком. «А що? Не казав тобі? Бачиш? Треба іншого». «Ну що?» – сердито питав Володько. Це вже йому докучило. «Організації. Опертися на силу. Кажу тобі, не сиди тут, йди туди. Займай там місце. Ми тут будемо готовити. Що до чого, і ми матимемо опору. Не розумію, чого ти ждеш».
Володько мовчав, дивився перед себе в темноту. Йон говорив далі. «Тут вже є велика організація. Ми мусимо включитися до неї. Невідмовно мусимо. А ти все просвіта, просвіта. Просвіта не поможе. Просвіту можна придушити за один день. А тут треба...» Він все говорив і говорив. Говорив пристрасно і сердито. В його словах безліч ненависті. Володько мовчав, слухав, нічого не перечив. Здебільша він годився з Йоном. В його вухах тільки звучали слова, сказані колись Глібом. Не міг переказати їх Йонові. Той ще не розумів Москви і не Москви. Його чуття було ще чисто земляне. Його брат був десь там бригадиром, писав гарні листи, багато обіцяв, прислав навіть світлину. Це Йон розумів. Все решта в нього петлюрівство і сентименти, слова, заучені на партійних сходинах у Крем'янці. «Все це сам знаю, Йоне!» – накінець сказав Володько. «Тільки воно не таке просте, як ти думаєш!» Йон на це сердито сплюнув. Він покинув Володька і пішов. Обіцяв, що буде сам організовувати хлопців. Тоді побачить, хто переможе. Події останніх тижнів поважно вплинули на Володька. Мусив думати. Враження від книжки, Наталка, Ганка, Йон із своєю сердитою мовою, заборонена вистава. Стільки вложено праці, напруження, надій. Це змушує думати про будучність. Що буде далі? Дні летять, роки йдуть. Він сам ніби в повітрі. Так, він жив своїм великим коханням, але життя робить удар за ударом і змушує дивитись на світ тверезими очима. Необхідно відважитись і зробити якийсь рішучий крок. Переказав батькові слова пана Роне. Старого це поважно затурбувало. «Як то? Коли продаватиме? Вже тепер?» «Казав записуватись». «Ну, добре. Але ж якраз такий час. Як ми йому скажемо? Може, ти підеш до Дерманя?» «Я не можу. Хто буде коло мулярки?» Матвій хвилинку подумав і сказав ще рішучіше. «Піди. Це треба. Я тим часом сам зайду до Рони. Василеві земля потрібна». Потім Володько сказав батькові про заборонену виставу. Це його менше торкнуло. «Ти но пильнуй більше землі. Це главне», – сказав він. «А, главне. Я вам вже не раз казав, що главне. Як впильнуємо, коли нам її вирвуть. З рук вирвуть». «Думаєш, поможе вистава?» «Поможе собі свідомий народ». Йди, не говори. Зараз йди. Сьогодні збирайся та йди. Якраз неділя. І скоро вертайся, бо всюди повно праці». Одночасно сказав Насті. «Зготуй йому що на дорогу. Скоро». При цьому він, видно, хвилювався. Йому здавалось, що земля може втекти і Василь не піймає її. Треба робити скоро. Не можна гаяти ні одної хвилини. Володько знає, що в такі моменти перечити старому небезпечно. Одразу почав збиратися в дорогу. Збори невеликі, документ, вузлик харчів і готово. Перед ним 50 кілометрів дороги, але знає її дуже добре. Навіть приємно ще раз пройти тими лісами, пісками, пригадати старі стежки. Вийшов з дому бадьорий і пішов навпростець через Угорщину. Шкодував тільки, що не міг ще побачити Наталки. Хлопці будуть також без нього. Там ще стільки роботи. Все треба розбирати і приводити до порядку. «От будуть лаятись», – думав він, – «от наберуться огню». Матвій одразу пішов до пана Рони. Той ще спав, не хотів чекати даремно. Пішов оглянути поле. Вже не раз бачив його,
але його очі хотіли бачити ще. Вийшов алеєю із саду і зупинився. Перед ним не поле, а ласкава долоня. Сонце освічує її, і Божі дари хвилюють сюди і туди, як морська вода. Старий зняв шапку. Вітер поворушив його сивим, рідким волоссям. Очі його прояснилися. Він вже бачив свого улюбленого Василя, що йде тим широким полем, оре його і сіє. Отам може поставити хату. То добре місце. На город там також добре. Трохи до води далеко, але потім з часом можна отам нижче дістати воду. Глибоко тут вода, але дістати можна. Тим часом буде возити воду з долини. Любить він того Василя, бачить у ньому самого себе. Стратив свого, але зостався братів. Його діти не такі, розходяться куди можуть. Не чують так землю, як він сам. Він би міг її цілувати, обняти старими руками і цілувати. Оцю саму, що топче ногами, що наступає кожний день. Шкода, шкода. Ах! Так роки втекли. Ще хотів би змагатись. Ті діти. Що вони? Не зовсім довіряє їх силі. Якісь такі все перечулені, панькуваті. А з панськими руками до діла не підступай. Діло робить мозоль, твердість. Пішов у напрямку долини. Там, здається, суглинок. Коли б отак викроїти його. Ну, але не біда. Погноїти – родитиме. Тут земля, земля. Пригадав старий Володькові слова. З рук вирвуть. Які дикі слова. Людині вирвуть з рук власний шматок хліба, а її випхнуть. Куди? І не спитають куди. Йди куди хоч. У воду, у далекий світ, вішайся на банти. Але... Тут старий зупинився і випростався. Подивіться, він ще все-таки великий. Він ще має силу. Він вже постарів, так. Одначе навкруги нього ростуть пасенки, сини і дочки з його крові і кості, що вийшли з цієї землі, на якій стоїть він, його дід і прадід. Це, мабуть, і є закон. Той найбільший, найсильніший, що його сам Бог десницею благословив. Але треба, думає старий, сили. О, треба. Бо хоч сила без закону мала річ, то сам закон без сили – нічого. Так воно є. Потім старий пішов до пана Роне. Той вже встав. «Здається, какой-то мужик прийшов», – доложив Марко. «Хто там?» – гукнув з кімнати пан Рона. Але Матвій вже протискався незграбно у вузькі двері. «Це я», – сказав він. «Добре утро!» «А, дядько Матвій, здрастуйте», – казав пан Рона, зав'язуючи краватку. «Що скажете?» «Чув, знаєте», – казав повільно Матвій, – «що продаєте землю». «Продаю». «От я й прийшов. У мене, знаєте, племінник Василь, син мого брата. Так він ото хоче...» Пан Рона зав'язав краватку і обернувся до Матвія. «Я вчора казав Володькові про це. Добре, що ви прийшли. Зробимо діло. Землю продам. Не вмію на ній робити». Матвій затупцяв. «То знаєте, що кому? Воно так. Хочу, значить, довідатись ціну». 300 рублів. Золотом», – коротко сказав пан Рона. «Ні-ні-ні», – казав далі пан Рона, хоч Матвій йому нічого не перечив. «Ніяких інших грошей не прийму, тільки золото». Матвій згоджувався. «Золото так золото. Землі за марки не купиш. А от що 300 рублів, воно...» «Дорого?» – перебив пан Рона.
Недорого, остання земля. Дякуйте, що продаю, не продав би вам, прийшли б інші і забрали б. Матвій це сам знає. Перечити тут зайве, а до того ціна можлива. Сам колись дорожче платив. Ну, проговорив він, я нічого, будем брати, а за гроші не бійтесь. Згодились. Хай тільки приходить Василь і відкроює, скільки потрібно. Матвій вдоволений, вийшов від пана Рони осяйний і щасливий. Все-таки ще вирвав шматок землі з нероботящих рук і передав у роботящі. Це йому не первина. Вирвав її на своєму життю досить, але не задурно. Своїм потом, працею і золотом. Не хотів би інакше. Хотів, щоб було то його за всіма правилами. А Володько все йшов і йшов. Цілий день. Через ліс, просто так, як бачать очі. Часом тільки виходив на дорогу. Дорога піщана, копка. Пісок розігрівся сонцем і пече в ноги. Самота викликає безліч думок. Пригадуються минулі роки. От тут не раз ішов, отам спочивав. Знає, коли і як то було. Пригадує виразно той настрій приємно-меланхолійний, бо йшов переважно восени, коли спадало листя та шелестіло під ногами. Завжди із радістю йшов туди, на північ. Там все-таки якось інакше. Завжди це виразно відчував. Трохи інакше і тепер. Весна, все зеленіє, співають птахи. В сосновому борі сильний запах живиці. Сам вже не той, майже мужчина з довгими ногами і міцними м'язами. За собою лишив село, а там його любов. Ось вийде вона сьогодні в село і ніде його не побачить, а вечором також даремно чекатиме. Так воно тепер. І багато воно тепер змінилося. Навіть дерева, здається, не ті. І небо. Не так промовляє до тебе, інакше дивиться, не ті думки викликає. Аж дивно, яке то було тихе життя. І верби, і біла хатка, і лагідний захід сонця. Зорі з неба лагідно дивились. Де те все ділось тепер? Нічого нема. В очах все ще розбурхані хлопці. Спів учорашнього вечора, сердитий йон. З його уст вискакують слова, мов жарини. Кожне болить і пече. Знов ті різні уряди, і ті також сердиті. По всіх містах, при бюрках люди і ні одного лагідного обличчя. Чим далі йшов Володько, тим більше пробирала втома. Перш усього ноги. Вже від зеленого дуба почали поболювати. Коли вийшов за мости, боліли зовсім. Але йшов. Сонце ховається, а спереду шмат дороги. Поки вибрався з лісу, настала темнота. Повіяло рідним вітром. Все-таки це багато значить. Тут воно не так. Ось і дерманські поля. За цей час, що їх не бачив, вони ще більше промовляють до душі. Ішов, трохи похитувався, але знайомі дорогі місця надавали сили і бадьорості. Підходив до того місця, де народився на світ. Глибока ніч. За кілька годин буде ранок. Все навкруги спить міцним сном. Ішов стежкою від могили, через поля до запорізьких городів. Оточені високим живоплотом, сади стоять непорушно в темноті, мов чорні фантастичні замки. Стежка хвиляста, втоптана. По ній не раз колись бігли його малі дитячі ноги. По ній не раз ступали ноги його рідної матері, дитячі, коли ще його зовсім не було на цім світі. По ній ходили його діди і прадіди. Навкруги старі, вироблені, сполосовані на вузькі нивки поля. Межі біжать, мов дві колії дороги, одна коло другої, і там зараз на пригорку зливаються. Тісно тут тим полям.
вузькі й тонкі, мов черви, сповзлись під самі городи і, здається, домагаються, щоб їх визволити з цієї тісноти. Виразно чути їх пригнічену мову, їх тяжкий, беззупинний стогін. Зате сади чудові, розлогі, обсаджені від західних вітрів живим розрослим плотом. Непроглядно густо сплелось грабове, липове, ясенове пруття і творить високий зелений мур. Отам на розі, мов вежа, зіп'явся догори тонкий, підчухраний ясенок. Ряд старих череватих черешень, ніби фортеці, потужно стоїть і хоронить ті мирні, спокійні рядочки яблунь, що вже давно оцвіли і поволі вагітніють. Ніякий вітер не прорветься туди. Вдарить з розгонного поля, строщить крила і ляже тут під мурами. Володько пройшов дорожиною під живоплотом, а після звернув направо у вузьку, закриту садами вуличку, що веде аж до брами подвір'я. Колись тут бавились дітьми. Отам за брамою ховалися. На тих широких дверях та стінах малювали крейдою або вуглем страшного діда Раченця. Приглянувшись вдень, напевно, можна помітити ті дивовижні малюнки. Від брами вбік між хлівом і шопою вузенькі темні суточки. Від Тетяниного саду відгороджені плотом і зарослі густою бузиною. Там колись Володько провалився в яму. Це рештки дідівської гончарні, що були прикриті і забуті. Від брами просто дорога на подвір'я панка Івана, а наліво – до дядька. Великий мурований з каменю хлів. Фаціят з дверцятами, до яких приставлена драбина. На хліві сіно, там влітку сплять. Там і Володько спав колись. Володько звернув на подвір'я. Проти нього стояла велика біла, крита чорною бляхою хата. Направо шопа, наліво клуня і свининець. Здоровенна, широка яблуня і сливовий садок заступили північ. Перед вікнами хати широкий квітник і розлогий молодий горіх. Прокинувся старий собака Дунай. У дядька від давна давен всі собаки звуться Дунаями. Володько пам'ятає вже 2 Дунаї. Собака кілька разів ледаче брехнув, але пізнав Володька. Підбіг до нього і почав розмахувати товстим, кудлатим хвостом. Володько погладив його по голові. «Ну, що, старий, ще служиш?» – сказав уголос. Дунай не відповів нічого, але виразно дав знати, що йому мало одного хвоста, щоб висловити своє вдоволення. Тут, де тепер стіжок соломи, стояла колись старенька кривобока хатина. Та широка яблуня вже і тоді закривала її, мов хмарина. Там народився Володько. Там вперше побачив світло сонця. Звідсіль вийшов у світ, обійшов шматок життєвої дороги, але це місце завжди тягне, мов магніт. Дороге, благословенне місце на землі. Далеко від великих шляхів, заборсане в садах, крутих ярах, але його здалека видно, куди б не пішов. Де б не був, думки завжди до нього вернуться. Тут страждала мати муками пологів. Тут вперше забилось твоє серце. Тут вперше промовив слово. Величне, рідне, святе матірне слово. Благословенна будь, прийми від мене тепле, добре слово, рідна земле. Ти дала мені його через уста, через серце моєї матері. Вертаю. На, кладу у стіп твоїх, пренепорочна і свята. Я більше нічого не можу дати. Це все моє багатство. Виймаю з уст святі частинки, і кожну з них я радісно і з чистим серцем кладу на жертвенник тобі, болюче кохана, тобі, кровно рідна. Так, це, певно, втома. Це розчулення наплило зненацька проти волі. Не міг стримати себе.
Любить. Це все, що бачать очі. Це старе, це прапрадідівське. Он під шопою той великий камінь. Він вгруз у землю, бо лежить тут більше, ніж століття. Володько присів до нього. Можливо, трохи відпочине. Перед ним ліг старий Дунай. Має підняту голову і виглядає на чорну, висічену фігуру. Довго не сидів, не хоче йти до хати і будити. Повернувся до брами, підліз по драбині на горище хліва, знайшов на сіні місце, ліг і незабаром заснув сном здорової, втомленої людини. У дядька багато змін. Володько не може призвичаїтись до них. Він був тут колись, як вдома. Тепер тут інші, здається, чужі люди. Ота привітлива, білява молодиця. Це Василева жінка Маруся. У колисці малий хлопчик. Це син Василів Михайло. Андрій підріс, витягнувся. Палашка вже давно на своєму господарстві. Сам дядько значно постарів, але так само веселий, так само співає татарську пісню, так само сипле чужими словами. Дядина ще більше схудла, але завжди на ногах. Ходить, клопочеться, молиться Богу і постить. Хатні меблі ті самі. Той сам стіл, барвлений жовтою барвою, біля якого Володько завжди вчив свої шкільні завдання. Ті самі довгі з поруччям лавиці. Бувало, в революцію на них не раз сиділо багато людей. Ті самі ліжка і полик. Тільки на стінах мала зміна. Між тьмяним, великим дзеркалом і київською, видертою колись Володьком із журналу лаврою в саморобних, небарвлених рамцях висить Шевченко. Колись його не було, тепер є. Під ним стара вилиняла фотографія. Василь з черекрутом з 1914 року, у короткому піджаку, з перекинутим назад башликом і в кашкеті з напнутим дашком. З ним два його товариші – Ходь Зарову і Валентин Рогачок. Всі стоять струнко по-військовому. «Ну, от і добре», – казав Василь на звістку, що приніс Володько. «Значить, вибираємось». «Господи, Господи, як подумаєш, я знаю. Вибиратися звідсіль мусимо, але все кидати, церкву, людей, нашу хату», – це говорить Одарка. Володько пригадує ці самі слова з уст його матері. Він каже: «Дядино, мама колись казала те саме, а підіть, запитайте її сьогодні, їм ніде вже нема краще, як там». «Та правда», – весело каже Єлисей. «Що там? Там добре, де є на чому робить». «Нема що балакати», – рішуче каже Василь. «Зараз же йду шукати на нашу землю купців. Вони знайдуться, тіснота». Єлисей його перебив. «Ні, купців знайду я. Ти краще йди з Володьком, або запряжи коні і їдьте, скорше буде». «А як буде з млином?» – запитала Маруся. «Муки вже нема». «Правда, треба наперед їхати до млина. Нічого, Василь зараз же кладе на віз міхи і їде до млина, а завтра до Телявки. Раз-два». Василь з місця береться до роботи. Одарка швидко готовить їсти. Володько іде також з Василем. Ще раз погляне на Лебедщину, на знайомі місця. За годину виїхали. День погожий, ясний. Біля попового саду довжелезним валом цвіте білий і звичайний бузок. Біля монастиря також. Проїжджаючи побіля колишньої семінарії, Василь тикнув батогом. «Тепер там єпархіальна жіноча школа. Перевели з Кремінця. Щось пара десятків баришнів». Володько, як довго міг, проводив зором той будинок. Там пройшли його хлоп'ячі і юначі роки.
Тепер там порожнеча. На широкому подвір'ї буяє бурян. Стіни місцями оббиті, бляха на стрісі поржавіла. Сад також, видно, запущений. Такий хороший, великий сад. Поїхали вулицею біля Лисів і виїхали на Городнє. Боже, які знайомі місця! Просто дорога на Залужжя. Вліво до монастирського млина на Лебедщину. Отам нижче понад берегом стежка. Та сама, що нею малий Володько ходив з матір'ю до церкви. Є що згадати. Було це не раз і не два, і все воно миле, приємне, яскраве. Все стоїть у очах, ніби це діялось сьогодні. «А бачиш отам?» – обернувся до Володька і спитав Василь. Тикнув виразно в той бік батогом. Володько вже те бачив, дивився туди уважно. Це і є те сьогоднішнє, те, що ділить все, що було і що є. Цілий ряд розкиданих, недокінчених будов. Одна там, друга там. Польські осадники. Володько хотів щось питатися, але змовчав. Яка користь з порожніх слів? Минули те видовисько і поїхали далі. Скоро доїхали до млина. Там досить завізників. Володькові пригадалось колишнє. Ще стоїть та причепа хатина, де колись слухав оповідання дядьків. Постарілася. Бруси, з яких вона зложена, почорніли, порепались. Мох у шпарах погнив і висипався. Гонти на стрісі порозгорталися. Віконця стали матові від мучного пороху. А як всередині? Майже так само, тільки все старе, вичовгане. Навіть залізна грубка подібна на ту, що була колись. А навкруги стільки змін. Млин побільшав. Колеса вже не зовні, як було, а забиті дошками. Став, здається, поменшав. Заріс лататтям та рогозою. Річка значно вужча. Там, де були очерети, косять сіно. Василь зносить мішки. Володько йому поміг і пішов далі. Зараз за млином звернув на стежку через кущі верболозу. Через річечку вийшов на берег. Ґрунт під ногами м'який, приємно вгинається. Колись тут було болітце з іржавою водою. Його завжди обходили і відтоптували траву. Тепер воно висохло. Он та річка. Вона тече так само, тільки поменшала. Рідна річко, пам'ятаєш ще мене? Я бігав тут над твоїми берегами, купався у водах твоїх. Багато думок пустив з твоїми водами. Вони, мов птахи, летіли туди, на схід сонця. І тепер летять вони туди. Так, туди. Потім Володько звернув на місце, де стояв Матвіїв хутір. Нічого там нема. Рівне, засіяне житом поле. Нема ні лісу, ні рівчака з тернами та соснами, ні молодого саду. Один трепеток зістався якимсь чудом. Мила, одинока деревина. Зате трохи далі отам стоять аж дві хати. В одній живе Трихонів син Грицько. Друга невідомо чия. Вбогі, недокінчені хати на чистому полі. Біля них втицнуто кілька рядочків щепок, але вони не роблять враження саду. Навкруги жита, гарні, зелені, рівні, оточені над проваллям дороги червоним маком. Тут варто постояти. Земля, небо. На нім хмарини легкі, мов серпанок, і прозорі. Тиша дуже знайома. Хвиляста, місцями глибока, дорожина, обросла з боків орішиною, кущиками сокирок, деревієм, Петровим батогом. Володько стояв і пригадував, де росли тут дерева, де стояли будинки, де був грабовий живопліт. Потім нахилився, взяв грудочку землі і роздушив її в долоні. Свята земля! Будь і роди!
Потім він пішов поволі межею під гору, де стояв ліс. Нема тих маєстатних коренастих сосон. Під ними росли маслюки та сироїшки. Тепер навкруги жито, і тільки ген там далі кілька одиноких, підстрижених, невідомо для чого залишених сосонок. Володько йде все далі і далі. Жита, межі, коники-стрибунці, що стрибають під ногами. По часі він вийшов на Клопіцьку дорогу. Здалека видно ряд широких черешень і кілька хат. Юхимів хутір. Старий вже не живе, але Володько хоче зайти туди. Тут також зміна. Залізне покриття хати перемальоване на чорно. Пасіка зникла. Довгий, зі стрижкою плід, розірваний на дві частини і замінений частоколом зі сливового дерева. Нема також великого пса, що колись так рвався на ланцюгу під шопою. Володько заходить до Клима. Привітався. Його ледве пізнали. Климова жінка вагітна. У хаті і на дворі якісь діти. «Зайшов отак подивитись, як живете, та згадати діда», – казав Володько. «Вони, царство їм небесне, і вас не раз згадували», – відповів Клим. Потім він показав Володькові господарство. «Нічого, якось воно йде, тільки дітей багато. Треба шукати для них місця». «Шукайте землі», – казав Володько. «Шукаю. Оце недавно їздив геть аж туди у ваші краї. Біля Шумська в одному селі гарний маєток, тільки над самою границею». «Так, над границею тепер життя тяжке. За поріг свобідно не вийдеш. Люди живуть, як у в'язниці». «Але доведеться взяти. Маю 6 хлопців», – закінчив свою мову Клим. Потім Володька вгостили кислим молоком зі сметаною та коржем. Наостанку він захотів побачити Юхимову кімнату. Зайшли. Його поличка з книжками. Так само лежать товсті у шкіряних палітурках книги. Он та Біблія, з якої старий прочитував Володькові. «Можна подивитися?» – спитав Володька. «Можна. Чому ні?» Володько повернув голову на другий бік і дуже здивувався. «А це що?» – здивовано спитав. Клим не знав, як відповісти. «То ще батько зробили. Не знаю, що на них прийшло. Пішли до Мізоча, купили і повісили». «А де ж отой освободітель цар?» «Самі винесли. Тепер, казали, наш освободітель він». І вказували на цей образ. Володько був здивований. Юхим є Юхим. Образ, що висів на місці царя, був Шевченко. Ще більше здивувався Володько, коли, здіймаючи Біблію, натрапив на Кобзаря. Так само, як Біблія, дбайливо і охайно переплетений. Ця маленька подія приємно підсилює Володька. У душі зробилось ясніше. Коли повертався, йому здавалось, що над цими полями вже зводиться дбайлива Божа десниця і благословляє їх. Не шкода тих верб колишніх, ні спокою, ні іделічних вечорів із запахом меду і бренькотом комарів. У цей мир, між ці жита, поля, між тих людей вступає повільним, певним кроком свідомість. У них вже є душа, вони вже не вмруть. З таким настроєм Володько вернувся до млина. Василь вже молов, але це буде тривати з годину. Володько не мусить на нього чекати, він собі пройдеться пішки. Пішов. Понад берегом, стежкою, старою знайомою стежкою, попід Городним аж до Лисів. Сонце привітливо сповзало вниз. Цвів бузок, бамкав вечірній дзвін. До села верталися з полів дівчата. Вони співали знайому стару пісню, а в кожній на плечі копалиця. Це від буряків. Потім гнали пастушки отари корів.
зводилась курява, мечали корови, чулись вигуки. Володько йде швидко. До темноти хотів би дійти додому. Біля монастиря не звернув наліво від Яна вниз, а пішов просто до Приходської церкви. Мав намір поглянути ще раз на стару церкву, а як відчинена, то і зайти до неї. Але так не сталося. Коли виходив знизу глибокою дорогою від Земської народної школи з наміром повернути вправо до Приходської церкви, він зненацька почув за собою «Гальо!». Несподіваний, але знайомий оклик. Мав нагоду не раз щось подібне чути в минулому. Неприємне відчуття поняло його, він миттю оглянувся. Знизу від монастиря з рушницями за плечима йшло за ним двоє поліцаїв. Володько зупинився і одразу сягнув рукою до кишені за документом. Поліцаї повільно, мовчазно підійшли. Володько так само мовчазно подав їм стару свою витерту особисту виказку. Вони оглянули його документ, після його самого, і один з них буркнув: «Сконт естесце?» Володько відповів: «Цо ту робіце?» Володько відповів: «Для чого не замельдован у Солтиса?» І, не чекаючи відповіді, поліцай відкрив свою шкіряну торбину, вийняв чорну записну книжечку і чорнильний олівець. Володько намагався щось вияснити, але поліцай холодним, методичним тоном питав його ім'я, його прізвище, його місце народження, його заняття. Все це заносилось до чорної книжечки, і після цього її було заховано назад до шкіряної торби, але вже не одну, а разом з Володьковою виказкою. І одночасно Володько довідується, що може дістати назад свій документ аж завтра, і то лиш у коменданта поліції в Мізочі. І не сказавши більше нічого, поліцаї байдуже відійшли. Володько залишився на місці і був, здавалось, вдарений громом. І то з ясного неба. Йти аж до Мізоча, 8 кілометрів зайвої дороги, і невідомо, що його там чекає. Гостре, отруйне почуття заповняло душу, серце і мозок. Мав такий причудовий, чистий настрій, і все це так нагло, безоглядно змінилося. Вертався до дядька на Запорожжя злий, пригноблений, вибитий з колії. Розповів дядькові про свою біду. «Так то воно тепер у нас крізь. Запоріг, різун його матері, бійся вийти», – казав своєю чіткою мовою дядько Єлисей і з серцем сплюнув. Приїхав з млина Василь, насходились сусіди. Ця вістка всіх ранила, всі гостре реагували, а найбільше старий Трихон, який тих ляхів не міг переварити. «Чортова голота! Що я, злодій? Бандит? Не на своїй землі живу? Не свій хліб їм? Зібрались на чуже і не дають тобі кроку ступити. Одного разу ми їм ще покажемо, де ті раки зимують». Виникла жвава розмова. Згадав хтось і царя, хтось знов натякнув про Україну. За царя, мовляв, на цілу волость було 2 стражники, а тепер онде не ступиш, на собаку кинеш, а на поліцая потрапиш. Володько, що прислухався до розмови, додав до цього: «Воно так то так, але за царя нас не боялись, а тепер…» Дядькам ця думка сподобалася, їх настрій одразу змінився, почали сміятися. Говорили про все і довго, і розійшлися ген біля півночі. А другого дня Володько вставав рано, але Василь ще раніше, бо на подвір'ї вже стояв високо вимощений, готовий до виїзду віз. Запрягти лиш коні і їхати. Вони мали разом їхати до Телявки, але тепер Володькові треба йти до Мізоча за тим чортовим пашпортом. Це їх обох лютить, але нема ради.
Вони проїхали разом лишень до Черешеськи і тут розлучились. Василь позичив Володькові на потяг грошей, бо, може, прийдеться вертатись додому залізницею через Крем'янець, а сам поїхав далі на Мости. Володько пішов пішки через Осовець в напрямку Мізоча. Ранок барвистий, свіжий, радісний. Лишень думи тяжкі і гнітючі. Знав ці стежки і ці дороги з раннього дитинства і не міг згодитися, що якась чужа сила має вносити сюди це пониження і цю зневагу. До всього не застав коменданта в уряді. Довго на нього чекав. Настрій мав препоганий. Нарешті з'явився і той комендант. Володька покликали до головної канцелярії. Комендант сидів за великим столом. Перед ним лежав потріпаний Володьків документ. Він мав сердитий ворожий вигляд. Ставив знов ті самі питання: а хто, а звідки, а чого сюди прибув? Володько намагався все це вияснити, і нарешті комендант заявив, що той документ тепер вже не важний, що він відсилає його до староства в Крем'янці, куди Володько має звернутися за новим пашпортом. Тим часом Володько не має що тут робити, а тому хай негайно вертається назад до свого села. Чи він зрозумів? Негайно, інакше може бути погано. О, так, він це зрозумів. І йому це дуже і дуже не імпонує. Розуміє, що справа тут далеко не в документах, а в чомусь зовсім іншому, і що вона ускладнюється та набирає загрозливого вигляду. Володько вже без ніякого документу залишає поліційний уряд і одразу бере напрям спочатку пішки 8 кілометрів до станції Озеране, а вже звідтіль потягом до Крем'янця. Була година 11:45, а о 1:00 відходить його потяг. Чи він встигне його піймати? А тому він вирушив і майже побіг старим залізничним насипом з погнилими шпалами, що по ньому до війни ходив невеликий локальний потяжок, якого скасувала революція і ще не відбудувала нова влада. Революція була тут вельми злюча, сліди її ще й тепер на кожному кроці. Розметені рейки, зірвані мости, постріляні написи, розшарпані буди. Щастя Володькове і на цей раз йому не сприяло. Засапаний і впотілий, він прибіг майже під станцію саме тоді, коли невеликий потяг Рівне-Львів зі старим чорним паротягом, який розкидав по полях шмати чорного диму, відірвався від станції і прочмихав сливи перед самим його носом, щоб десь там далі, за горбами, розчинитися в просторі. Дуже невелика це втіха. Наступний такий саме потяг, що має сполучення до його фатального Крем'янця, відійде звідсіль аж по 12-й годині ночі, а прибуде до Крем'янця десь біля 6-ї рано. Володько, розуміється, лютий до краю. Він вже без поспіху дійшов до станції, знайшов її почекальню, сів на найближчій вичовганій лавиці, розгорнув пакуночок з їжею, хліб із салом, що йому загорнула у шматину дядина, їв повільно і оглядав порожню, невелику залу з її спорожнілим в куті буфетом, за яким молода панночка з великою чорною родинкою на щоці збирала посуд. На передній стіні зали висів портрет Пілсудського у сірому військовому одязі і мацеювці з орликом, а трохи далі від нього, над буфетом, такий самий портрет президента Войцеховського з вусиками у цивільному одязі. На бічній стіні зліва вивішено кілька оголошень, а між ними також плакат корабельної лінії Кюнард, який закликав їхати до якоїсь незнаної і далекої Канади. Великі червоні на синьому тлі кораблі, а над ними зграя білих альбатросів. Ними можна відплисти за океан і взагалі кудись далеко поза межі цієї невеселої дійсності.
Години чекання, як звичайно і як завжди, дуже ліниві і проходять вони дуже повільно. Володько сидів, нудився, думав свої турботні думки, виходив на двір, ішов куряною дорогою геть туди далі аж до поля, оглядав довкілля, приліг було під кущем бузини з наміром заснути. Але сон не квапився на очі. Його розганяли і проганяли далі ті самі настирливі думки. Так багато є про що думати, він такий ще молодий. Його умови тут такі безвиглядні, його майбутнє таке невиразне. Гнітить і болить тупим болем поневолення чужого, ворожого займання. Ніяких надій, ніколи ніякого вдоволення, вічна туга за повнотою самого себе. Довго і барвисто заходило сонце, довго тягнулось смеркання. Біля 10-ї години вечора до станції почали стягатись люди. Переважно селянські жінки, босі, з великими за плечима клунками. Це ж післязавтра вшестя, і вони, напевно, їдуть до Почаєва на прощу. А все-таки їдуть, як і колись, як і давно, як і завжди. І моляться. Переважно старі, спрацьовані, добрячі бабусі. Голова кожної пов'язана старосвітською ритуальною пов'язкою з великої тернової хустки. З часом їх прибувало все більше і більше. Засіли всі лави почекальні, а не хватило місця на лавах, щось розстеляли і сідали, де лиш було місце на брудній бетоновій долівці. Їх босі худі ноги віднілися скрізь по залі. Сиділи мовчазно або потихо між собою гомоніли. Ще далеко перед 12-ю годиною всі бабусі заворушилися, вставали і юрбою виходили на перон. Стояли там збиті гуртами довго і терпеливо, а коли по 12-й годині з гуркотом прибув потяг, бабусі з клунками на плечах пішли в наступ на вагони, чіплялися за поруччя східців і силою втискались у вузькі двері переділів. Їх сила не дуже велика, їм нелегко здолати труднощі такої операції, одначе всі вони настирливо, крок за кроком здобували собі місце і заповнили сливи всі вагони. Потяг рушає і поволі їде далі. У Дубні Володько висідає і довго чекає на пересадку до Крем'янця. Бабусі їхали далі до Почаївської Рудні. О 6-й рано Володько все-таки висідав на останній зупинці Крем'янець, Дубенська Рогачка. Земля прагнула дощу, а його не було. Безхмарне, чисте небо і яскраве сліпуче сонце. Дорога вкрита грубою верствою куряви. Підводи збивають їх хмарами, що повільно осідають по полях. Жита саме квітнуть. Кожне їх стебло стоїть тихо, ніби у щось заслухалось. Пшениця вибиває колос. З полів раз по раз випурхують такі і інші птахи. П'яні, крикливі жайворонки висять у небі. Таємнича і скромна перепілка зненацька вкрадливо визирне на межі, зирне туди і сюди і знову пірне у гущавину збіжжя. Жита, пшениці, знов жита. Отам далі темно-зелена купа дерев. Невеликий, застиглий хуторець, біла хата, сіра клуня, кудлатий, як вівця вишняк. Лінива, поплямлена маковим цвітом долина, таємничий, закритий величезною черешнею ярок. А поміж цим на схід і захід дорога, знана як старий на покуті образ. Тією дорогою вертався зі своєї подорожі Володько. Обвітрений, опалений, втомлений. Курява підфарбувала його шапку, одяг і взуття на сіре. У правиці мав кострубатий кий. І коли сонце застигло над Башковецьким лісом, він підходив до свого села. Воно. І ще раз воно.
зачароване царство його мороки. Завжди переходив його зі спрагою на устах, а цього разу особливо. І не пішов одразу на другий його кінець до свого дому, а завернув у суточки до Сергія. Чи застане бодай дома? Є, застане. Дай Боже! Голос його ніби після тяжкого перепою. Сів тяжко на лаву біля столу, відкинув на бік шапку. «І де ти в дідька пропадав?» – питав Сергій. «Давай бодай води, але свіжої, проклята пелюга», – відповів на це Володько. Сергій подав йому велику, мідяну з гарматної гільзи кварту. Володько перейняв її посередині палькатою рукою і перехилив над устами. Пив жадібно. Краплі води спадали на запорошену пазуху. Під підборіддям моргало Адамове яблуко. Випив воду до дна, відірвав від уст кварту, хвилину потримав її в руці, глянув по хаті, тупнув ногою і поставив кварту на стіл. Поставив твердо, із серцем. «Де пропадав, питаєш? Не повіриш. Гонився за Хмарою і не догнав. І буде кара. Чорт з ними. Плюю я на цілу ту їх ойчизну. Дай ще води». Сергій подав. Дивився здивовано на Володька, не зовсім його розумів. «Як то?» – запитав він, а його тонкі уста з молодим пушком на верхній губі болісно всміхались. «То ж пашпорти! А чи пригадуєш, як 2 роки тому їх нам видавали? Як ми днями стояли у чергах? Отам, біля староства, у Кремінці. Тепер вони на сміття, вимагають інших. А чи коли хто нам казав, що їх треба міняти?» – казав Володько. Слова виривалися так, що мусив кричати. І при цьому викричав Сергієві цілу свою макабричну пригоду. І так дихав, ніби боровся з биком. «Ну, а що тут?» Хотів змінити мову. «Нічого», – буркнув Сергій. І одразу додав. «Тож на зелені свята у Наталки весілля». Володько відчув, що його чимось дошкульним шмагнули через голову. Вийняв з кишені зім'яту і нечисту, як помисли злодія, хустину, витер чоло, уста. Тоді встав. «Треба йти», – сказав напружено, ніби боявся звалитися. 5 днів не був дома. Може, проведеш?» Сергій безсловесно насунув свою заяложену кашкету, і обидва вийшли. Йшли мовчазно. По якомусь часі вже на вулиці Володько порушив мовчанку. «Знаєш, йду. Рішився. Будь-що будь». І після короткої перерви додав. «Але ти не думай, що я тікаю. Ні. Так не думай. Просто піду. Мені тут тісно». А ще по хвилині мовчанки продовжував. «Потребую світу, простору, знання. Мені треба вчитись, шукати якогось права, якоїсь правди, місця. Йшов я оце й думав, дуже невесело думав». Сергій, можливо, ще ніколи не бачив Володька з таким настроєм. Розумів його мову, бо ж вони не раз про це говорили, але до цього часу не брав її аж так поважно. Мало того, люди не говорять. Він був проти такого рішення, не бажав стратити такого товариша, одначе на цей раз відчував, що перечити тут було б зайво. Не мав аргументів, намагався перевести розмову на інше. Нагадав, що і Ганка пішла зі села кудись на Міщани, до тітки чи щось таке. А потім перейшли на Йона. Збирає біля себе хлопців і щось затіває. Невідомо поки що. «Хай збирає і хай затіває», – зі серцем казав Володько.
Хочуть ніби перебрати читальню, вів своє Сергій. Хай. Йон проти церкви. Бо знайшов віру, а церква безвірна. Кар'єристи, інтригани. Візьми той наш Крем'янець. Самі брати Борецькі чого варті. А та єпископська пані Радченко. А весь той славетний прит церковний. А йон – душа, жадоба, суцільна людина, і він шукає повноти. Ти ж знаєш, коли одна віра вигоряє, її заповняє інша. Відчуваю, що і ми тут роздвоєні. Навіть я сам. Я ще лиш шукаю себе і свого місця. Відчуваю, що я половина чогось, а міцні люди є цілість. Ось, як мій батько. Це був несподіваний під тиском настрою провокаційний вибух. Володько сам не сподівався такого, а тому швидко отямився і замовк. Він глибоко в собі відчув, що відруховим, недодуманим спротивом тут не зарадиш. Треба віднайти також міру своїх почуттів, а головне – характер. Самі балаганні протести – солом'яний спалах. Характер, послідовність, логіка. Ах, це так все гарно сказати. Треба все це наперед перевірити. Все. Далі йшли мовчки, дарма що виповнені думками. Ішли здовж села. Починало вечоріти. У вікнах хат появились бліді світла. Зустрічались люди, мінялись добрим вечором. Володько все був під тиском протестаційного настрою і не міг стримати свого язика. «І взагалі, – казав він, – всі ті наші порядки, де наші ідеали, чим цікавимось? Пригадую, Лазюк колись казав, немає в світі менше зацікавлених проблемами людей, ніж і інтелігенція. Нічого не знають, нічого не хочуть знати, живуть днем заїжджені провінції. Зрештою, чи мені це казати? Питання, що я сам зробив. Ось лише серджусь на всіх і все. І себе не люблю, і інших дорікаю. Але інколи Сергію так виразно здається, що я міг би багато зробити чогось доброго. Чогось. Зрештою, це невловима тема, але було б образливо для людського роду з'явитись на цій планеті, з'їсти 40 вагонів хліба і відійти з чим і йшов. До дідька ясного. Треба ж залишити по собі якийсь слід, і ця думка не дає мені спокою. А може, це лише зарозуміння? У таких випадках Сергій, як зазвичай, мовчить, але слухає дуже уважно. Ціла його, на вигляд спокійна істота майже помітно насторожується. Він також щось би хотів сказати, але, мабуть, слова його не конче слухняні на таке. Чи не краще тоді помовчати і вже самою мовчанкою стверджувати погодження? Коли дійшли до колоди, що лежить в долині між селом і Дерманським хуторами, ставав кольоровий, сизо-синій, теплий, як кожух, вечір. Володько втомлений, голодний, розбурханий. А тому чи не краще розпрощатися з товаришем і розійтися? Завтра свято, і вони, напевно, знов стрінуться. А другого дня у четвер було вшестя. У Жолобках храмове свято. Вже зрання відійшли туди цілі юрби дівчат і хлопців у святочних одягах. Кликали і Володька, але він відмовився. Далебі, чи не краще йому побути дома, походити по садку, на полях. Батько ось уже другий день з дядьковим Василем, що прибув з Дерманя. Вони обидва люблять бути разом, мають багато спільної мови. Ходили разом оглядати Ронівське поле, обговорювали ціну. Матвій в таких випадках ще раз переживав свою молодість, а Василь набирався досвіду свого улюбленого дядька.
разом пройшлися вздовж і впоперек Матвієвим полем. Василь весь вдоволення, отакий би і йому шматочок землі, а тоді розгорнись душа. Цілими годинами на полях та на полях, під сонцем і вітром, міркували, купували, будували. Їх постаті видно було здалека, і, здавалось, вони не йдуть, а пливуть у високому збіжжі. Володькові не хотілося сказати батькові про свої пригоди, не хотілося нівечити його доброго святочного настрою. О, і забрали там документ, велика біда, дістанем інший. Він такий захоплений тим своїм чудовим ланом, тими переливами жита, тими пшеничними, золотими килимами, що було б гріхом руйнувати його це близьке, рідне щастя. Під вечір Володько йде до села. Йому хотілося бачити Наталку. Відколи Сергій нагадав про неї, думка Володька не могла звільнитися від її присутності. Її образ переслідував його уяву, і хотілося її бачити, чути, бути з нею. Але як? Але де її зустріти? Зайшов знов до Сергія, одинокої його поради. На щастя, застав його дома. Був розкошлений, майже заспаний, невдоволений. Зі Сергієм пішли до Мокрини. Мокрина пішла до Наталки, але даремно, бо не застала Наталки дома. Хто зна, чи не пішла вона до Жолобок на відпуст. Але вечором, зовсім випадково на вигоні біля званих колод, Володько зустрів Наталку, коли вона йшла з дівчатами на музики. Відкликав її набік. Були такі близькі й подібні, загорілі, засмажені сонцем, свіжі, молоді і здорові. Як звичайно, йшли далі від зору людського вздовж долиною понад річкою. Десь там далі у селі грали музики, бухкав барабан, співали парубки. Але їм обом це нічого тепер не казало. Вони ось знов разом, такі безмовні і такі напружені. Над ними лиш зоряне небо, довкруги весна, так багато треба б сказати. Він питає її, вона питає його, і обоє знають, що їм не знайти відповіді, бо між ними не лише їх велика любов, гаряча, майже огненна сила, яка їх розриває на кусся, мов звір свою жертву. Володько не раз казав їй про свої наміри відійти. Вона це знає, але цього ніяк не досить. Ніч, така сила втоми, така жагуча заграва ранкового неба. І півні довкруги по селі сповіщають світання, і втихла музика, і роса холодна по траві. «Як буду без тебе? Як? Скажи, Володику, як?» – шептала вона. Нема на це відповіді. Ніхто не може сказати як. Це приречення. Домовлялися не сходитися більше, але що ті їх домовляння, коли над ними така велика сила іншого, незнаного, Божого примусу? Ти будеш мені як радісний, чарівний сон життя, як казка, що її я одного разу пережив тілом, духом, натхненням. Ти зоря, що родилась у синьому далекому просторі і що світила мені полум'яним сяйвом недосяжного щастя. Ми розійшлись, але я понесу тебе зі собою на всі боки світу, цього і поза цього, до кінця, до краю, до останньої секунди буття. Це, можливо, те, що хотів би сказати їй Володько, але в такий час такі слова не приходять. Вони бояться торкнутися цього напруження, як голі пальці бояться торкнутися проводу високого наладування електрики. У п'ятницю Володько працював біля будови хати. Підвозив тачкою мулярам цеглу, повільно здіймалися вгору стіни, підносилось рештування, вставлялись одвірки, рами дверей і вікон,
але це діяння було для Володька ніби чужим і, можливо, зайвим. Його думи, як завжди, відносять його у ті інші заморські царства-государства, де він має зустріти своєї якесь незнане призначення. Але поки що він ось тут, сьогодні, і завтра, і післязавтра. У суботу знов на будові і тільки вечором прибув зі села староста і вручив йому ту фатальну повістку – з'явитися в повітовому старостві вже в понеділок рано о 9 годині. І це отруїло йому весь наступний недільний день. Не міг цього прогнати з думки. Був на музиках, танцював і співав з хлопцями, але нерви, ніби струни перетягнуті, грали фальшиво. Відчув жаль і зневагу. Головне, що не міг боронитися, що не мав для цього сили. Ах, ті його товариші – Антін, Сергій, Демид, Кіндрат. Ніколи не любив їх із такою гострою, відданою силою. У них стільки ще молодості, і яка шкода, що вона змарнується у цій затруєній атмосфері чужої, насильницької влади. А в понеділок раненько мовчазно зібрався, не сказав нічого ні батькові, ні матері і відійшов до Кремінця. А там набридло знаний, червоний урядовий будинок. Володька направили одразу до карного референта. Довго сидів і чекав разом з іншими незнаними людьми на вимір своєї кари. І щойно біля першої години відчинилися високі, вузькі, руді двері, і з них вийшов малого росту, передчасно лисий, у сірому одязі референт карний. Викликали з прізвища, а коли дійшло до Володька – Володимир Довбенко, син Матвія. Пан староста карає вас за несвоєчасну зміну особистого документу 30 злотими гривни і заміну, в разі незаплачення, 2 тижнями арешту. Підписати. Владзімєш, син Матея. Володько знає, що в його роду ще не було караних ні судом, ні адміністрацією, і справа тут не у висоті кари, а в її суті. Він знає, що це лиш шикане, попередження, що далі чекає багато іншого, що він натрапив зуб за зуб, що він ображений і що цього він ніколи не викине з пам'яті. Коли вийшов зі староства і опинився на вулиці, все довкруги видавалось йому чужим, ворожим, зненавидженим. Назви вулиць, написи крамниць, нічого ніде свого, ніяких ознак співжиття. Ти тут, хлопче, чужий, це все не твоє, тобі все забрали, заперечили, вимазали із життя. Ішов без поспіху вверх Костельною вулицею. Невдовзі повернув попід мури ліцею. Дуже потребував з кимсь говорити і думав, куди б його зайти, щоб знайти когось зі своїх людей. Пригадав Лазюка. Чи не зайти, бува, до нього і щось запитати? Машинально прямував попід високим сірим муром. Дійшов до ринку перед ліцеєм, що його вже касують, і на його місці мають зробити сквер, квітник, щось для розваги і окраси. На хвилинку зупинився і ніби вперше дивився і бачив велику стару барокову будову ліцею, сполучену з церквою чи тепер костелом, на вежі якої годинник показував 2 години. Саме скінчилась наука. Із широких брам ліцею юрбами виходили молоді люди. Хлопці і дівчата у синіх чотирикутних шапочках, гарних чистих одягах з книгами і портфелями. Ішли, гармидерили, пустували, сміялись і розходились хто куди на всі боки. Володько стояв і дивився на них, аж поки вони не розійшлися. І відчував виразно у своїй істоті згустки недоброго почуття, дуже виразної заздрості,
А може, не так заздрості, як гніву, почуття кривди, а одночасно і почуття гострого докору і самому собі. Пригадав і ті лави шкільні, зібрані із Дерманської семінарії і перевезені сюди, на яких колись сидів також він сам, і на яких, напевно, можна знайти його основні літери ВД, вирізані на ляді лави. Це ж твоя земля, Володьку, твій край, твоє місце на землі. Хто і яким правом заперечує твоє право до неї? І чому ти дозволив на цю ганебність? Навіщо годишся з цим грубим пониженням? Ти жива, розумна людина. І при цьому його вигляд говорив, можливо, більше, ніж його думки. Така неприхована, безпосередня погроза, такі насуплені ті молоді брови, такі сердиті сині очі, такі затиснуті уста. Дивився на ті мури ліцею і бачив їх як виклик сумління, як кару за минувшину. Колись давно прийшли вони сюди і вкопались у твердінь цієї землі, як бастіони твердині, як символи чужої надвлади. Можливо, саме вони, ці мури, і винні за цілу цю моторошну дійсність. Можливо, саме в них і таїться виправдання отих хлопців і дівчат в рогатівках. Можливо, сама гола земля ще не земля, а лиш місце змагання за владу над нею. І, можливо, ті мури є свідченням, ордером, пашпортом її приналежності. Такі ось думки бентежили того Володька, і чи знайде він місце на землі, де зможе їх висловити повним голосом з висоти якоїсь трибуни? Чи може він сказати це своїм хлопцям у Тилявці? О, він же їм про це казав, і то не раз. А все це ще мало. Це мало, це дуже мало. Треба більше, багато і більше, виразніше, глибше, сильніше. У цей саме час із-за рогу ліцейного муру, вулицею Ректорською, почали виходити також учні української гімназії. Десь звідти згори, де там далі в кінці стоїть невеличкий, жовто-рожевий старий одноповерховий будиночок, власність місцевого торгівця Лазаря Бакімера. Це там міститься та українська імені Стешенка гімназія. Без права, без місця, без якої-небудь державної допомоги. А хлопці і дівчата, що відвідують її, належать до місцевих сільських родин, розкиданих по всій цій провінції. «Здоров, Володьку!» – чує Володько знайомий голос. О, це ж Олег Левинський. Біжить назустріч з другого хідника нерівною кострубатою вулицею, весь радісний, лишень трохи зблідлий, без кашкета, волосся розкуйовди вітер. «Що тут робиш?» «Я?» – зніяковів Володько. «Так собі, от ішов, бо у старостві». «Зайди до мене», – казав Олег. «Переночуй, вечором підем на гори, у кіно. Чи маєш гроші? Чого насупився?» Володько хотів було по-своєму відповісти на це захоплення, але Олег роззброював його своєю безпосередньою безтурботністю, і йому було шкода нівечити цю щирість. Вони такі різні і такі ще не зіграні. «Зайду опісля», – сказав Володько з ноткою поблажливості. «Тим часом маю справу». А трохи згодом Володько стукався до старих, вилинялих дверей скляного ганочка на вулиці Підгірній. І йому відчинив середнього росту молодий добродій у одній сорочці без комірця і в підтяжках, не конче старанно голений. Це був Лазюк. Він зрадів Володькові, запросив до своєї невеликої зі старими меблями кімнати, де так пронизливо вражав запах якогось сильного тютюну. Володько сів на канапі, відмовився від цигарки, оглядав стіни зі старими літографіями і портретом Шевченка у відомій папасі.
етажерку з українськими, переважно неоправленими книжками, незастелену постіль, розкидані речі, убрання. Як і багато інших, Лазюк належав до ідейних, заклопотаних справою визволення людей, а тому його побут не виявляв для нього особливого значення. Володькові це кидалось у вічі, і йому здавалось, що в цьому таїться якась ще незбагнута для нього кволість істотності тіла і духа. Але цього він ще нікому не говорив. Люди назвали б це міщанством, а інколи ще гірше – буржуазним забобоном. Володько обережно розповів Лазюкові пригоди своїх останніх тижнів і нарешті висловив бажання йти до Києва. «Тепер?» – вирвалось у Лазюка. Володько підтакнув головою. Лазюк хвилинку подумав, обличчя його набрало виразу поважності. «Я б вам не радив туди. Це не вихід. Ви думаєте...» Він підійшов до заставлених книжками полиць і вийняв кілька книг. «Думаєте, там Україна?» – договорив він свою думку. «А де ж тоді Україна?» – сперечався в думці Володько, але вголос цього не висловлював. Тож мільйони людей – і Дніпро, і Київ, і оті книги, і державне видавництво. Але Лазюк вибрав одно місце з книги і своїм пальцем з довгим нігтем підкреслено вказував. «Ви ось читайте! Ви ось тільки читайте! Дивіться!» І він прочитав кілька речень, у яких говорилось про пролетаріат, про спільність його інтересів, про злиття мов, культур. І нарешті про, Лазюк це особливо наголошував, про велику мову Леніна, що на ній висловлені найбільші правди людства. «І так», – казав Лазюк, – «дуже виразні ті правди». Хоча Володькові вони не були аж так виразні, і десь в душі він не погоджувався з Лазюком. «Це писано, щоб когось дурити. Нас, мене і вас», – казав далі Лазюк. «Я мушу вчитися», – відповів на це спокійно Володько. «Я десь мушу вчитися. Я не маю де. Я мушу щось робити». Володько повільно перегортав сторінки книги, очі мав опущені. Книга друкована в Києві, рідною мовою. Чого той Лазюк ще хоче? «Знайте, мій друже, тут у нас у Кремінці діє Пілсудський з отими чотирикутними шапочками, і він хоче лиш Польщі від моря до моря. Але там, у Києві, там діє Ленін. І він хоче все, весь світ. Пролетарі всіх країн, єднайтеся на мові Леніна. Про Україну там не може бути й мови». «Але ж ми люди, і ми маємо право», – хотів було відповісти Володько, одначе вийшло це у нього не досить переконливо. «Там, мій голубе, не думають категоріями людей. Там думають категоріями чотирикутних шапочок або пролетарів всіх країн. Це, мій милий, це епоха, така епоха, на краю між чуттям і глуздом. Ви хочете вчитися. Наша школа ось тут», – вказав він на чоло. «І тут», – вказав ще на серце. «Мусимо самі створити свою школу. Думати треба. Самостійно. По-своєму. Їдьте до Праги». Несподівано закінчив він свою думку. Володька ця думка, здавалось, заскочила. Він хвилину вагається. «За що? Мені навіть не дадуть пашпорта», – відповів. Відчувалось, що він тут сперечається сам зі собою, що і наміри інші. «Їдьте до Праги, без нічого, без пашпорта, йдіть пішки, ламайте закон, але йдіть, і більше нічого, туди,
ще є живий людський глузд. Шукайте людського глузду, бо тут у нас його ще немає. Просто немає. Пам'ятайте, що одного разу і шапочки, і ті пролетарі полетять до чортової матері, а без глузду не можна. Без глузду не можна. Раз назавжди це затямте. Володько виразно збентежений. Він не був готовий на такий вибух саме такої думки. У ньому вже горить і пече зовсім щось інше. Ніби розуміючи його, Лазюк зненацька пропонує. Як можете, ходіть зі мною до кіна. Там якраз дають нібелунгів. Варто це бачити. Володько розуміє тенденцію Лазюка. Він вже знає також, що таке нібелунги, і йому справді хотілося б це бачити хоч би у кіно. Але при цьому пригадав свої фінансові гаразди. «Може, іншим разом. Мушу йти додому», – відповів він. І вони розійшлися недоговорені. А коли Володько спинився знов сам і знов на вулиці, він був деякий час мов би виколієний зі свого напрямку. Чуття його виразно двоїлося, і він почувався винятково непевно. В його вухах все ще звучала мова Лазюка, але одночасно його полонило ще одно уявлення, яке ніяк не лишало його. Мати свою думку. Це дуже гарно, але я можу мати її не лишень у Празі, але й де-інде, навіть у Києві. А хіба не можна ніяк бути там самостійним? Він відчував тут вагання, він вже вистачально знав і розумів, які саме думки і сили там домінують, відчував їх настирливу динаміку. Це щось не знутра, а ззовні, і не від думки, а від простору, повітря, маси, чогось загального, з якоїсь висоти. Можливо, це є воля доби, і люди тут не мають голосу. Вони заражені, унесені, обезвладнені. Вони лиш медіум, на яких невидимий гіпнозер вправляє свою волю. Ішов поволі вузькою головною вулицею, що її назвав широкою. Проходив побіля вікна присвіт, де давали тих самих нібелунгів. Зайшов навіть оглянути рекламні образки. Зігфрід і Кримгільда. Перемога над країною туманів чарівною силою ясного сонячного генія. Ось він Зігфрід, молодий, юний, чистий, зі своїм мечем, серед білих ромашок клячить біля чистого потоку і долоною черпає прозору воду. А там він прощається з Кримгільдою. Вона благословляє його в далеку переможну дорогу. І Володько пригадав свою Наталку з її довгою косою. Зовсім як Кримгільда. Висока, струнка, спокійна. Поважно схвильована. О, коли б вона благословила мене так само віддано і спокійно. А потім він йшов далі. Проходив побіля просвіти. На цей раз оминув її, але тут трохи далі несподівано побачив невеликий, втиснений у вузьку щілину крамнички, мабуть, недавно відкритий кіоск. Книжки, картини, часописи. Невелика, виложена червоним вибійченим папером вітрина. Обрамлений також червоним портрет Шевченка поруч з таким же портретом Маркса. Внизу на передньому плані роман «Залізна п'ята» Джека Лондона у густо багряних палітурках. Володько зупинився перед цією вітриною і не міг позбутися почуття здивування, ніби він стояв перед своєрідним вівтарем чи престолом. Все тут наповнене якоюсь магічною, вражаючою і чаруючою силою. Кольори, книги, портрети мають завдання не вчити, а полонити, обезвладнювати і корити. «Вам, товаришу, що?» – почув Володько голос від дверей кіоску. «Зайдіть!»
Може, потребуєте якихось книжок? Ні, я лиш дивлюся, відповів Володько. Але все-таки чомусь зайшов до кіоску. Там, у вузькому, заставленому речами просторі, у різних позах стояло і сиділо кількох молодих людей, переважно хлопців з розкуйовдженим волоссям або у старих пом'ятих кепках. Хлопці, напевно, про щось сперечалися. Їх обличчя були розчервонілі, їх руки нервові. Один з них, одягнений у старий, рудий піджак і в кепці, що нагадувала підпалка, трохи старший, на коротких грубих ногах, запально говорив щось про просвіту. «Власне», – казав він з ораторською вирвою, – «нам якраз на цьому і залежить. Ми вимагаємо, щоб така установа, як просвіта, служила інтересам не Петлюрівщини і буржуазії, а працюючим. Нам, мені, тобі, всім, що з народом і що працюють. Розвісили гетьмани, отамани, куртизани, попи. Вимагаємо, щоб там були вожді працюючих, робітничі журнали, твори пролетарських письменників, книги радянських видань. І вимагаємо перевиборів управи. Засіли тобі всілякі буржуйчики. Розвели, ще не вмерла, і хізуються своїм жовто-блакитством. Ха! Погнати їх до 100 чортів. І саме це я хотів підкреслити. І ми будемо так довго. А його опонент, ще зовсім молодий хлопець, можливо, гімназист української гімназії, весь, як лампіон, червоний, хотів було і собі вставити до цього якесь слово, але добродій у рудому піджаку не давав йому для цього ніякої можливості. «Але», – починав він на кожній зупинці патетичного промовця, одначе ніколи не міг вияснити, що це мало значити. А коли по довгому часі йому все-таки пощастило увірватися до потоку мови добродія у рудому піджаку, він встиг лише вирікти. Але не забувайте, що для влади цього тільки й треба. Вона вже давно шукає причини закрити просвіту, а то скажуть, що вона комуністична, і закриють. Кому це потрібно? Хай, рішуче казав головний розмовник. Ми від цього не потерпимо. Потерпить хто інший. Ми своє діло знаємо. А маси будуть розбурхані. Висловив він це останнє речення з винятковим підкресленням. Притому вийняв з кишені штанів брудну, білу хустину і голосно висякав носа. І одночасно нагло помітив Володька, який переглядав збоку часописи і прислухався до розмови. «А ви, товаришу, хто будете?» Звернувся він до Володька. Володько відповів. «А, то ви, – зрадів він, – напевно, знаєте Йона Пацюка?» Володько і це підтвердив. «Як він там поживає? Добрий парубяга, люблю. Скажіть, що його вітає Шпачук. А як там взагалі?» І вони розмовились. Володько, як селюх, почував себе не конче найкраще. Названий Шпачук закидав його питаннями. Він був гаразд ознайомлений з його селом. Вимагав, щоб він зійшовся ближче з Йоном. Виясняв, пропагував, вмовляв. Тим часом хилилось до вечора. Входили і виходили інші хлопці. Всі вони між собою зналися, віталися кивками голови, кликали один одного товаришем. Обступили також Володька, і в скорому часі він був весь втягнутий у загальну течію загального настрою, так ніби він завжди сюди належав. Показували йому нові книги з Києва, цитували твори нових письменників, читали навіть листи з поштовими марками «Київ» і обіцяли додати йому повну, нову, люксусову збірку творів Лесі Українки, улюбленої його поетки, яку він давно вже хотів набути.
Але взагалі він не міг сказати, що мова з цими новими його приятелями йому подобалась. У ній було стільки своєрідного недомовлення, що робилося моторошно. Так, ніби ті люди намагалися заплутати його у якусь недозволену змову, звести його на якісь темні дороги, позбавити його власної волі і навіть відібрати від нього його ідентичність. Одначе, коли по часі він залишив цей червоний кут з тим Марксом і тією залізною п'ятою, мав враження, що він безповоротно кудись відходить і вже ніколи не знайде дороги назад. Таке якесь терпке, нищівне, обезвладнююче почуття. Він починав не думати, а вірити, не бачити, а уявляти. Речі і факти втратили вартість, і все довкруги затяглось гнівом, образою, мороком і нетерплячкою. Лазюк, з яким так недавно говорив, відійшов назад зі своєю мовою, і всі його інші клопоти, ніби на сцені, накрились завісою. Усе змінилося і затьмарилося одним одиноким стремлінням – йти до Києва. Ось завтра рано встане і піде, і ніщо не зможе його зупинити. Здавалось, він вже був в дорозі і тому відчував у собі стільки рвучої сили, що ніяка втома, ні голод не були на заваді, щоб зірватися від землі і летіти, як це інколи вижалося у сні. Там он зовсім близько границя, а за нею простір, свій, рідний. Дороги, будівлі, люди. Все живе, реальне, намацальне, повне життя і повне надії. Картина за картиною безконечного, фантастичного екрану закривала весь обрій. Малювалось місто золотих бань з вулицями, парками, краєвидами великої ріки, з історією, що вгрузла у глибінь землі. І йому хотілося самому стати частиною тієї сили, впоєної у чорнозем, у камінь, у береги ріки і будови. Як можна закрити очі, вуха, чуття, щоб не чути і не бачити, щоб не відчувати себе в собі, щоб позбавитись волі і не бажати вирватись з низин, низинності і безсилля? Так відчував Володько. Той м'який, вкритий глибокою курявою шлях Крем'янець-Телявка був його червоним килимом, простеленим у простори вічного. Доходячи до села, він вже не йшов, а майже біг. А коли затемна він прибіг додому, всі зрозуміли, що з ним нема більше мови. Він одразу почав збиратися в дорогу, дарма що ніякого особливого збирання не вимагалося, за винятком хіба вузлика на пару днів з харчами. Він гнав від себе всі розважання з цього приводу. Він йде навмання, заплющивши очі, на щастя чи нещастя, напрю з умовами, на виклик долі. Від цього залежатиме бути чи не бути, ціле його життя, яке ще цілковито у майбутньому. Треба йти, і нема відклику. Це була безсонна, напрочуд довга, хворобливо-містична, повна дивовижних уявлень ніч, що в ній брала участь ціла Матвієва родина. Для Володька вона здавалася фатально вирішальною. Це своєрідна межа долі, яка визначить його буття назавжди – в минулому, теперішньому і в майбутньому. Відійти кудись в невідоме з цього місця значило порушити приречення віків. Вирватися від коріння, залишити замкнений круг роду, переступити лінію огнища часу і, можливо, ніколи не вернутися. Це, далебі, в його застиглій від давнини уяві було б порушенням закону землі і неба цього простору. Його сливе мовчазна, насичена німою волею материнства мати, була для нього найсильнішим вузлом, що в'язав його особисту волю. Його прекрасна, ніжна і розумна сестра тримала його за руку, мов дитину. Його сухий, холодний брат
заморожував його своїм презирством, і нарешті той батько. Батько! Есе гомо! Він не скаже нічого. Його мовчанка страшна. У ньому горить огонь спротиву, але його уста затиснуті, і ні один звук скарги не вирветься крізь них назовні. Нелегко лишити його самого в такому вигляді. Ні, ні, ні. Поволі, як ціла планета, оберталась ніч борюкань зі собою. Спати не міг. Спати в такий час не можна. А рано перед сходом сонця залишив ложе і був переконаний, що повороту не може бути. Мати і сестра тихо плакали. Брат був здивований і не розумів, куди і для чого він йде. Батько перед відходом сина пішов було до комори і, вернувшись, подав синові малий, зав'язаний у шматину, тяжкий вузлик. «На, можливо, придасться. Знай, що волі моєї з тобою нема, але маєш свою голову і свій розум». У вузлику було 6 золотих з царськими головами монет, кожна у 5 карбованців. Цими днями старий продав корову. Ці монети мали було піти на закінчення хати. «Хата ще почекає», – подумав він. Потім Володько вийшов з дому. Над Жолобецьким лісом, як завжди, сходило сонце. Це так само, як і колись, коли щоосені відходив до Дерманя, сам один, за плечима клунок. Тільки цього разу він пішов не дорогою, а полями. Був вітер, і захід погрожував негодою. Володько поглядав на небо, на хмари, оглядався на поля, городи і сади села. Думав про Наталку, уявляв її і дякував їй в думці. Земля поволі відходила з-під ніг. Небо крилось хмарами. Розділ 10. У Крем'янці на Лубенській рогачці стоїть просторий, битий часом і погодою, одноповерховий будинок. Довкруги нього видимо, як туман, стояла понура тиша. Він відділений від вулиці городом і оточений високим, дерев'яним, гострошпилим частоколом. З вулиці видно лише його бляшану червоно-буру покрівлю. Це повітова тюрма. У п'ятницю о 2-й годині 2 звичайних поліцаїв у темно-синіх уніформах з білими цифрами на своїх кашкетах і рушницями за плечима привели до канцелярії цієї тюрми кількох молодих людей. Всі вони брудні, зім'яті, немиті і неголені. Всі вони мовчать і виглядають байдужими. І лише один з них проявляє трохи зацікавлення. Його помітно цікавить все. Поліцаї з їх шкіряними торбами. Меблі і люди з їх обчовганими виглядами. Тупість, безбарвність, понурість. Все манекенно штиве, кам'яно-сіре, тваринно-безмовне. Всі погрузлі самі в себе. На приведених людей не звертають уваги. Один з поліцаїв підступив до бюрка з безвиразним обличчям урядовця, відкрив свою торбу і подав кілька листків паперу. Безвиразне обличчя, навіть не глянувши на подані папери, механічно передало їх своєму довгошийому сусідові. Той прийняв папери і почав однотонно вирікати. «Платон Дуб, адміністраційно покараний, 3 місяці і 500 злотих.
Єсть! Понуро озвався голос з юрби новоприбулих. Довгошиїй вирікає далі. Іван Собчук, адміністративно покараний, місяць і 100 злотих. Єсть! Озивається ще один голос. Володимир Довбенко, адміністративно покараний і підслідний. 3 місяці і 500 злотих. Довгошиїй вперше кинув погляд на чергове єсть і побачив немите, заросле стернею волосся, виснажене обличчя із запалими синіми очима. Погляди цих двох протилежностей на мить зустрілися. Довгошиїй перший опустив очі і почав писати. Мав тонкі, худі, бліді пальці, що тримали посередині довге перо. Уста видні, ніби для поцілунку. Скінчився переклик, відбулася ревізія речей. З'явився невеличкий, округлий, одягнений у тверду синьо-сіру уніформу чоловічок, і новоприбулі йдуть за ним. Вони вже в'язні. Після канцелярії ще лиш хвилинка по цей бік брами. Дерева, зелень, люди. Брязкіт ключів. Відчиняється тяжка, обкована бляхою хвіртка. Новоприбулі один за одним переступають поріг. Зникають дерева і зелень. Довкруги частокіл. Зліва сіра, поплямлена стіна і загратовані вікна. У вікнах у кожній ґратці кругла, бліда, стрижена голова. «Скільки?» – падають запити. «Звідки?» – цікавляться стрижені голови. Ніхто не відповідає. Новоприбулі швидко перебігають подвір'я і зникають у відкритих дверях довгого, сирого з мокрою цегляною долівкою тунелю із цілим рядом позначених цифрами дверей. Всі вони, за винятком Довбенка, босі, порвані штани, блузи, пім'яті кепки. Через діри просвічує тіло. Закордонці. Всіх їх направлено до камери із числом 12. Володька натомість впущено до камери 7. І йому було шкода розставатися зі своїми новими знайомими. Особливо з тим Платоном Дубом. Міцним, широкоплечим, у підраній військовій блузі, що мав гострі розумні карі очі. Його понурість і мовчанка свідомо напущені. Його погляди завжди щось питали. Розійшовся з ним без єдиного слова і ще бачив, коли він разом з іншими зник за дверима камери, яку було з брязкотом замкнено. За пару хвилин після цього і він сам був під замком. І нарешті дивне, збаламучене, тупе і німе почуття безсилля. Невеликий, цвілий, сирий, заплямлений простір, вигнилий, полатаний, дерев'яний поміст, загратоване високе вікно, довгі широкі причі, купа сінників, сірі ковдри. Примітка. Причі – нари. І тузи різноманітних, різнокольорових, білолицих, переважно босих або в шкіряних відпорках на босу ногу людських постатей, які сиділи, лежали, ходили. Новоприбульця прийняли досить байдуже. Лишень пара питань. Звідки? За що? Скільки? Малий, щуплий, зі золотим зубом чоловічок – староста камери. Він зупинився перед Володьком, що стояв біля дверей розгублено, і польсько-московською мовою сказав: «Не бойся, все буде хорошо, а передачі будеш мати?» «Буду», – відповів Володько. «Пустоє, півроку, ха, я, браток, 2,5, і то плювать». Володько не мав наміру вдаватися в розмови. Йому хотілося лиш без перешкоди присісти. 70 кілометрів пройшов пішки, кілька ночей провів без сну, вчора, здається, востаннє поїв.
Відійшов від дверей і на першому ліпшому вільному місці присів просто на долівці під стіною. «Я втомлений», – сказав він невідомо кому. Зайві слова, і так видно. Сидів з підігнутими ногами, коліна під саме підборіддя і зовсім не збагнув, як це сталося. «Ей! Слухай, це не готель!» Почув він над собою, ніби з неба, глухий голос, і одночасно хтось скубнув його за волосся. Прокинувся. Перед ним стояв той самий староста, що сміявся золотим своїм зубом. Збоку стояв, розкарячивши ноги у шкіряних отпорках, широкоплечий чолов'яга у російській офіцерській військовій блузі. Борода його була заросла густою чорною щетиною, що гостро вирізнялася на блідому тлі обличчя. «Розкис, хлопче!» – говорив він по-українськи. «У цей час спати тут не приписано. Привикай!» Що там з ним панькатись? Я його зараз пробуджу!» – вигукнув один, що сидів на причах у мишатому тюремному одязі. Одночасно він схопив з полиці дерев'яну ринку з водою і вилив її на Володька. Володько миттю зірвався на ноги і без надуми кинувся на свого напасника. «Що?» – вириснув той високим фальцетом. «На мене? Ти паршиве щеня!» І рвонувся злісно на Володька. Володько був вищий, підняв руку, щоб відбити напасть, але його схопили ззаду. Одночасно відчув кілька ударів в лице. Він люто копнув ногою, і малий чоловічок у мишатому одязі полетів на парашу. «Гетьте!» – шарнувся зі всієї сили Володько і вишарпнув одну руку. Його блуза біля пазухи тріснула і розпоролася. На нього накинулось ще кількох в'язнів, відчув кілька ударів по голові, щось дошкульно торкнулося носа, потекло щось мокре й тепле, не міг обтертися, кілька червоних крапель впало на пазуху. Володька осадили. Мав розірвану блузу, замазане кров'ю лице і був як чорт лютий. «Битись не маєш права!» – кричали на нього. «Ти новий! Тепер ти побачиш!» «Плюю я на вас! Я бачив краще! Я 2 дні перебував на поліції!» Це, мабуть, вплинуло. «Ти, Будний, лиши його! Дай чоловікові спокій! Не бачиш хіба?» Це був той самий зарослий чорною щетиною. Володько поволі обтирав носа. Вийняв з кишені шматок брудної матерії і витирав кров. На деякий час його лишили, а один навіть підійшов і спитав: «Їв що?» «Сьогодні ще ні», – байдуже відповів Володько. Той підійшов до полиці, зняв шмат хліба і обрізану з пляшки склянку зі смальцем. Відкраяв окраєць чорного хліба, намазав смальцем і подав Володькові. Обтираючи далі кров, Володько взяв окраєць, байдуже подякував і почав їсти. Цей наглий випадок вплинув на Володька добре. Боліла голова, але сон проминув. Міг принаймні триматися на ногах або сидіти з піднятою головою. Оглядав поволі камеру. Той, що частував його хлібом, здавалось, був йому трохи знайомий. Десь його бачив. Середнього зросту, молодий, у цивільному одязі, неселянського вигляду парубок. Мабуть, вже сидить довше, блідий і ніби опухлий. О 3-й годині камера йшла на прохідку. Володько йшов також, хоча це було для нього зайве. Він і так чорний від сонця, вітру і дощу. Навіть синці обличчя, що їх дістав на поліції, майже непомітні. В'язні не ходили вколо, як це він уявляв подібні прохідки, а ходили по залитому сонцем подвір'ю свобідно, пустували, бавились,
перекидалися словами зі знайомими з інших камер під оклики відділового, що стояв з рушницею на сторожовій будці понад частоколом. До Володька також підійшов незнайомий молодий парубок інтелігентного, здавалось, вигляду, який запитав: «Слухай, ти часом не Спогорець?» «Ні», – відповів Володько. «А мені видалось, ми, здається, десь бачились», – казав той. На ньому дуже брудна, пропечена, розхристана, з позакачуваними до самих плечей рукавами синьо-смугаста сорочка. «Не пригадую вас», – каже Володько. «Чи не міг би ти позичити мені на короткий час свого пояса?» – запитав той. До речі, Володько справді мав доброго, нового, жовтої шкіри пояса, що кожному впадало у вічі. «У нас, – каже той, – позабирали пояси, а ми потребуємо нагострити бритву». Володько подивився на нього підозріло і недовірливо, але чомусь зняв свого пояса і подав його незнайомому. «На, – казав він, – поверни до 7-ї камери». Той забрав пояса, відійшов, на ходу подякував і зник у темній норі коридору. Володько залишився без пояса, йому спадали штани, підтримував їх рукою, мав розірвану, поплямлену кров'ю блузу, з-під якої визирала брудна, промочена дощами і потом, давно не біла, а майже руда сорочка. І виглядав ніби обмолочений ціпом, сніп збіжжя. І був неймовірно вибитий зі свого звичайного поточного до теперішнього життєвого наставлення, так ніби його раптом переселили на якусь іншу позаземську планету зі всім відмінними щоденними інтересами. Все ще був під тим ударом, що його дістав на самій границі тієї темної, дощової, бурхливої ночі одним тим словом «Стуй!». І що це мало те «стуй» значити? Яке його приречення? Добре, зле, фатальне, спасенне? Поки що це лиш шок, удар, прокляття. Розсипались всі його гарячі прагнення, а перед ним лиш цілий ряд гострих нових неприємностей. Але досить про це. Його мозок і так пухне від думок, що розпирають його, мов динаміт. О 6-й годині розносили коридором велику чорну діжку з паруючою юшкою, яка своїм запахом нагадувала старі залежані лахи. Це був варений у чистій, благородній воді погано дертий пенцак або перлова крупа, що міг зватися також шротом для ладування зброї. На цю появу з винятковим грюкотом відчинялися одні за одними двері, і з їх отворів витикалися переважно голі і худі руки зі всілякими черепками, до яких міцний з облізлою, мов старий кожух, головою кухар великим дерев'яним черпаком наливав юшку. Володько не мав ще своєї посудини, але йому хтось подав поливаний глечик чи краще півглечика, черепок з відбитою шийкою, і йому налили його майже повінця. Перша тепла за кілька днів рідина, яка могла навіть дуже добре заміняти їжу. А 2 години пізніше – молитва. Всі ставали у 2 ряди. Чоловічок зі золотим зубом польською мовою давав команду. Всі решта старослов'янською мовою грубими голосами співали «Отче наш». Всі вікна всього будинку були зачинені, і з їх загратованих отворів виривався одночасно той «Отче наш» і понад частоколами летів просто у високе вечірнє небо, на якому все ще десь горіло також сонце. Після цієї церемонії залишалась ще одна подібна з назвою «Апель». Ще раз всі ставали у 2 ряди. Ще раз падала та сама команда. Дуже помпезно, ніби генерал, ходив старший високий у напнутій шапці дозорець з книгою в руках.
За ним появлявся його помічник з довгим дерев'яним молотком. Старший вислухував мельдунки і рахував присутніх. Молодший постукував молотком грати, оглядав поміст, а далі «добраніч» з «добраніч, пане старший». Двері зачинялися, замикалися і починалася друга, темна половина доби. Ніч. Володько дістав місце на стертому, набитому ніби січкою, заяложеному сіннику на долівці під самим вікном. І як тільки до нього торкнувся, стрім голов провалився і зник. Це був сон. Майже смерть. Провалля, царство демонів, небуття. І коли його хтось штурхнув ніском отпорка під ребро, він нагло прокинувся. На диво це був без сумніву ранок, день другий. Ще якийсь один небувалий шматок часу. На коридорі розпачливо дзвенів дзвінок. До вікна лилось справжнє ранішнє сонце. На протилежній замацаній долонями стіні чітко зарисовувались квадрати град. Володько деяку мить не міг отямитись. Де він? Де він? Де він? Ага, є. Он біля дверей параша, і над нею за чергою стоять цибаті, голі, волохаті ноги. А який це день? Субота? Боже мій! Тож завтра зелені свята і... Наталчине весілля. Він ще раз на хвилинку закрив очі. Але лише на хвилинку. Над ним і біля нього дуже наглий обов'язок безвладної замкненої людини на самому дні існування. Він мусить швидко зриватися, згортати свого сінника, митися, виносити парашу, бігти за тим, за іншим, мовчати і не думати. Але ж як не думати? Він зараз весь переповнений найдошкульнішими враженнями свого життя. Він увійшов у одно ще незнане буття на цій землі, за яким, можливо, починається безлюддя. Он той щуплий, сухорлявий, рудий зі золотим зубом, звичайний кишеньковий злодій у лодзі, верткий, рухливий, неспокійний. Дитина вулиці і підсвіту. Йому не можна ні довіритись, ні повірити, ні сполягтись. Він може тебе вкусити кожної хвилини у кожне місце. Він бреше, він хвалиться, він залякує, він бере підступом. Ніяка мораль його не обов'язує. З ним мусиш бути обережний, мов з гієною. Ім'я йому Слюсарський, і він тут головує. Староста келії і коридорний писар. Той он, що вилив на Володька воду, пан Будний або Баня, опинився тут за зґвалтування нелітньої дівчини, за що мусить тут перебути 6 років. Куций і череватий з рудуватою твердою мефістофельською мичкою на бороді, єхидний, підлесливий, трійливий, легкодух і тиран одночасно. Ворог всіх добрих чеснот, що завжди носиться з молитовником. Той блідий із зарослою бородою – колишній царський старшина, твердої волі і добрих намірів і оскаржений за вбивство власного батька на тлі любовної трагедії з власною жінкою. 11 місяців чекає на закінчення слідства і всіх докруги запевняє, що він лише жертва неймовірного збігу обставин. А між ними і той, що подав Володькові шмат хліба. Молодий, натхненний, з ясними блискучими синіми очима, і сидить він, загально знано, за Україну. Поповнення найбільшого злочину доби, поборюваного писаними, а ще більше неписаними законами і надзаконними молодого ладу двох держав, побудованого після останньої Великої війни. Він тут вперто мовчав. Така глумлива неспівзвучність душ і сердець, що годі знайти для цього потрібне слово. Але з Володьком він міг говорити. А що він був поет серця,
то намагався сказати більше, ніж міг сказати, бо висловити цей згусток надмірної його правди було для нього найвищою вимогою. «Знаєте, що таке Україна?» – питав він з тихим пафосом, і очі його горіли тим огником святості, що його можна бачити лишень у натхненно віруючих. «Це наш закон, мораль, приречення. Це не тільки те, що бачимо, а також те, що не бачимо. Запізнене вийшло з минулого і йде неухильно назустріч, як день, як ніч, як смерть, як народження. З глибинності життя, від серця планети, із кожного нас. З частинок нашого щоденного думання, з болів наших, нервів і кожного тільця крові. Покоління, історія, могили, кохані люди, народження і кості в землі. І я вам ще такому молодому хочу сказати, України до цього часу ще не було. Вона щойно тепер на очах наших родиться. Воістину, вона щойно родиться». Вони, звичайно, ходили поруч по камері зі заложеними назад руками кілька кроків вперед, кілька кроків назад, як це роблять часто замкнуті до клітки звірі. І їм здавалося, що саме вони є учасниками такого народження. І ніхто не звертав на них уваги тут, у цьому маленькому просторі, але здавалося, що їх бачили з багатьох високих місць ген там у просторах поза гратами. «Ви, – казав той поет, – йшли туди. Не шукайте її виключно там. Шукайте її також в Нью-Йорку, Лондоні, Харбіні. Вона в цілому світі, у всій планеті. Хіба ви цього не чуєте?» Володькові хотілося іноді запитати, за що саме конкретно його післали сюди, але відчував, що таке питання зайве. Навіть Слюсарський, навіть Баня знали його параграф, і всім їм тут здавалося, що це один з найбільших і найнебезпечніших злочинців світу. Їх карають і тут, і там, і завжди за те саме, бо вони родилися не так і не там, як це подобається багатьом іншим. Трохи згодом Володько довідався, що тих за Україну у цьому повітовому ув'язненні багато більше. Він знайомився з ними по всіх камерах і пізнав їх серед людських відпадків на перший погляд ока. Вони були всі різні, але в чомусь також подібні. Завжди незалежні, не пов'язані з цим місцем, з думками у якомусь для них знаному просторі майбутнього. І особливо цікавила Володька камера число 12, а згодом також 2. Там закордонні. Їх пригонили цілими юрбами майже щодня. Однаково всі босі, завжди обідрані, так ніби вони верталися з якоїсь довгої подорожі по недоступних диких країнах. «І чого вони йдуть сюди?» – питав себе Володько, маючи на увазі свою останню мандрівку туди. Він намагався їх пізнати і почути їх думку. Але всі вони були німі і не тільки замкнуті на замки камер, але також самі в собі. Кожний з них був силою вирваний зі землі предків, і його тисячолітнє коріння кривавилось тяжкими згустками болю. Кілька разів то там, то сям зустрічав свого знайомого Платона Дуба. Хто його знає, яке його справжнє прізвище? Вітався з ним, намагався розмовитись, але той так само, як і інші, виглядав понуро і не прозраджував наміру наближення. Володько приносив йому кусники хліба, які він почав діставати через сестру Василину з дому. Той приймав хліб раз мовчазно без подяки, другий раз подякував, за третім разом посміхнувся. Ще іншим разом промовив кілька слів. Володько не був настирливим. Зустрічалися в робітні кошиків. Десь випадково на коридорі,
на дворі під час прохідок. І одного разу дуб запитав: «Ви, напевно, тутешній?» «Так», – відповів Володько. «Ви йшли до большевиків?» – питав той далі. «Не до большевиків, на Україну». «То, чоловіче, Совдепія, окрема планета. Затямте собі це, раз назавжди». Він висловив це з таким притиском, що Володько відчув удар. Те депія – щось як деспотія. Подражнена уява верталася до років недавнього минулого. Большевики, курява, їх обози, їх брудні обличчя, пошарпане лахміття, матюки. Пролетіли ватагами на худих конях і, думалось, зникли. Ні, вони десь є. За тією границею, там їх царство, Совдепія. Розмови на цю тему множились. Володько довідався більше, дальше, глибше про ГПУ, про допри, про радянське правосуддя, про тисячі вигнаних, засланих, знищених, розбитих, змарнованих. Від цього ставало сумно, соромно, тісно. Не хотілося вірити, але вірилось і дивувалось, чому саме все це мусило діятись на землі наших предків. А трохи згодом Володькові випадково пощастило побувати кілька днів у найбільшій гущі совдепських жертв 12-ї камери. 500 люду, тіло на тілі, голодні, сухоребрі, бліді, нагі і брудні, і справді вирвані і викинуті під ноги життя. Володько ніколи не був большевиком. Він лише з болем мирився з цим все-таки людським явищем. Але після 12-ї камери йому спротивилась сама ця назва. Він її зненавидів. Йому хотілося плюнути в її лице, вирвати її зі словника, випекти з уяви. Камера 12 не стояла на місці. Вона йшла, вона поволі текла. Кожного дня притікало і витікало 5, 10, 12, більше, менше, все інших, але все таких самих. Скільки протече їх за рік? За 2, за 10? Куди жене їх той садизм? Чого шукають вони у світі? Де були до цього часу? І після цього Володько пригадував собі всю Волинь. Місто, той червоний кут з Марксом, своє село з Йоном, ті патетичні люди в кепках. Яка глибинна безодня жорстокої, первісної, дитинно чистої наївності. Яка армія напоєних дурманом патологічних покручів. Ніколи, ні одно століття, ані тисячоліття не простить большевизму. Ніхто його не виправдає. Він буде вічним мінусом в історії людства. Слова Платона. Коли б їх висловив бородатий професор, чи побожний проповідник, чи знаний президент, чи великий мистець, Володько не так повірив би в них, як тепер з уст цього обідраного велетня з 12-ї камери. Слова легко кидати у простір або класти на папір, але вони мають виправдання лише тоді, коли походять з уст, на яких позначилася спрага пекла. Червень, липень, літо. Були і проходили чудові дні за мурами, за ґратами, за частоколом. Володька викликали на допити, вимагали признання. Чого йшов? Що там шукав? А чи справді з власної волі? І сам? Хто його посилав? І з якою метою? Пороли одяги, взуття, шукали доказів. Не вірили ні одному його слову. Та, зрештою, нелегко було й повірити, що він хотів лишень до Києва, а тому ламав границі і порушував закони. А йому хотілося крикнути йому вічі: «Для мене ваші границі не границі, а кайдани, і я не визнаю їх ніде й ніколи». Вони це по-своєму також розуміли,
А тому він не міг знати, коли він звільниться з цього павутиння, і чи звільниться взагалі. Формально це мало б бути лише 3 місяці і 500 злотих, що мало б значити 3 додаткові місяці, бо ніяких злотих він не міг платити. А до того додатковий суд за відібрані золоті монета, яких він не мав права виносити за кордон. А ще до того невирівнені залеглості у справі пашпорту. А на завершення слідство з вимогами признання до неіснуючих гріхів. Направду цей хлопець мав над чим думати, бо відчував, що ґрунт під ним западає, і він грузне і грузне в якесь багно, і що годі з нього вирватись. Він був ще далебі надто молодий і не конче вправний до такої безглуздої акробатики цього трагікумедного цирку. Були ще й деякі інші, також дошкульно болючі, але все-таки зрозуміліші моменти його теперішнього борюкання за життя. Кожного понеділка і кожної п'ятниці під тюремну браму приходили мати або сестра і приносили ті ославлені передачі. Приходили, просили побачення, їм відмовляли, але вони все-таки вперто і довго чекали, безнадійно надіючись. Засуджених, звичайно, випускали за браму, вони могли бачитися з рідними, але Володько, як підслідний, до таких не належав. Та одного разу падав якраз дощ. Володько випадково був на подвір'ї, і йому пощастило підбігти до брами і через дірку виглянути назовні. Побачив багато людей, переважно жінок з пакунками, які просто під дощем без ніякого накриття чекали перед брамою, і між ними побачив також і свою так знану, близьку, рідну і таку несказано скорбну, втомлену матір, яка мусила дуже рано встати, зробити пішки 15 кілометрів дороги і стояти тут під дощем у тому своєму старенькому темно-синьому жакетику, пов'язана старосвітською обрядовою пов'язкою тернової хустки з тим повним рогозовим кошиком. Її глибокі, сірі, вигорілі очі були вперті в браму, а її округле, порізане зморшками обличчя, як здавалось, було мокре не лишень від дощу, а й від сліз. Потім вона підійшла до дозорця у світлій синьо-сірій уніформі, що стояв з рушницею біля брами, і мішаниною українсько-польської мови просила: «Пане, а може б ви пустили? Прошу, прошу!» «Казав же вам, що не можна!» Такою ж мішаниною відповів дозорець. «Не од мене це залежить. Ідіть до слідчого, хай вам дасть дозвіл». Мати не знала, що далі робити. Вона повернулася, розгублено постояла, верхом долоні обтерла очі і відійшла від воріт. Володька це ранило, гнобило, викликало почуття вини, бо в його роду ще ніхто ніколи не бував за ґратами, а також ще ніколи нічия мати не мусила переходити такого тяжкого пониження. Але він також починав розуміти добу, у якій народився. Він бачив у камері 11 багато матерів, подібних до його, які мусили десь так кинути свою дому взагалі, переходити кордони, щоб дійти ось сюди, а далі невідомо куди. А скільки їх таких по всій його замученій землі? Гноблених, морених, гнаних, ображених. І з цього моторошного видива почали виринати одно за одним нові питання. А що, як ми тут ще сліпі, немічні і безпорадні, дарма що пишемо томи книг, кладемо границі і виголошуємо так багато пустослов'я про справи, яких не знаємо? Ціле сплетіння моторошних питань. Він ще також далеко не готовий давати на них відповіді, бо це лише перші натяки сумнівів, перші проблиски власного думання, але це ще далеко, дуже далеко не відповіді. І, можливо, Лазюк мав рацію,
Не хапайся беззастережно магічних фраз, унесених магів словоблуддя про чудодійне спасіння людства, а намагайся знайти дорогу до звичайного, простого, але ясного людського глузду. Але як і де його знайти? Одначе цього самого гострого навражіння дня, ген по обіді, майже під вечір, коли вже давно скінчились передачі, Володька викликають знов до брами. О, напевно, ті 3 посіпаки з тими сірими холодними очима дефензиви, що викликають його на постійно нові і нові допити. Але був здивований, що на цей раз його вели не до вузенької тюремної санітарної амбулаторії, де, звичайно, ті допити відбувалися, а просто до брами. І коли відчинили хвіртку, він одразу за нею побачив знов свою матір. Вона там зовсім сама стояла з тим своїм кошиком і якось незграбно крізь сльози посміхалася. Володько кинувся до неї, обняв таку маленьку і хистку, ніби перший раз у житті, і відчував, як тремтіли її руки, а коли цілував її щоку, відчував солоність її сліз. І хоча давно перестав дощ, але її одяг був все ще мокрий. І так хотів їй щось виняткове сказати, що від цього зворушення забув і ті найпростіші слова, а жив лишень глибинним віддихом відчуття єдності з цією силою любові. «Ну, все буде добре», – казав він у відповідь на її сльози, що лилися з глибоких її очей. «А тебе не б'ють?» – було першим питанням. «Ні», – відповів він з притиском. «А я чула, що б'ють. Хтось там тебе в старостві бачив. Боже, що я пережила. Кожний тиждень у понеділок і п'ятницю то я, то Василинка йдемо. А дома жнива, роботи стільки. Батько сердитий, каже, і чого ти ходиш? А до нас, чуєш, 2 рази зі староства приїжджали. Все шукали чогось. Хто їх знає, чого шукали? Перерили, перекидали, всі твої папірці забрали». «Я знаю», – казав Володько. «Знаєш, тобі казали? Приїхали раз, шукали, нічого не знайшли і поїхали. Потім знов приїхали. Людоньки божі, кажу, і чого ви шукаєте? У нас нічого нема. Комуністического ніби шукали. Господи, а батько, чуєш, сердитий, страх сердитий. Каже йому, не хотів слухати. Пішов знайти собі біду. Кажуть мені, там, чуєте, б'ють. Там всіх б'ють. А я не сплю і не їм. Били тебе?» І вона дивилася на сина такими очима, що той не міг перед тим поглядом встояти. Ні, хто вам таке казав? Бачите ж, все добре, я скоро вийду». «Вийдеш? А мене не хотять все пустити. А сьогодні пішла до того слідчого. Що я, дитино, находилася? Шукала того слідчого по цілому місту. Питалася, а найшла, то знов пустити не хочуть. Кажуть, пізно. А я стала вже і плачу. Потім все-таки змилувався, написав якогось папірця і каже, «Ідьце з тим папірком. Вас пустять». Прийшла і ото пустили. А Василинка, що вона, бідачисько, поплаче? Господи. Вона говорила швидко, хотіла все сказати і боялася, що не хватить їй ані слів, ані часу, а тому решту договорювала сльозами, які вона витирала своєю шорсткою, брудною долонею. Біля них, на щастя, не було нікого, а дозорець, що трохи далі стояв зі своєю рушницею, мабуть, навмисне одвернувся. З часом вона трохи заспокоїлась, бачила, що її син виглядав непогано, намагався допомогти їй прийти до себе і навіть посміхався. «Тепер, мамо, – сказав він, – до такого треба призвичаюватись. Нас не залишать спокою.
А це ще тільки початки. Потім Володько мусив відійти. Мати стояла і дивилася, поки він не зник за брамою. Їй було все це дивне і незрозуміле. І те, що він сказав востаннє, а ще більше те, що ось вона його мати, яка його породила і яка вже більше не має на нього права. А мають тепер право інші, чужі, грубі, нерозумні, які беруть її сина, замикають його мов худобу, разом зі злодіями та розбійниками. І вона не може нічим запобігти, нічого помогти, нічого навіть сказати. Місяці йшли далі. Володько знав вже добре цей свій інший світ за замками і гратами. Кожна його камера – це окремий розділ однієї повісті, яку він перечитує просто з долоні буття. Ті натовпи різних людей, що проходили перед його зором, залишали в його істоті безліч цінного матеріалу для пізнання істини, байдуже якої вартості вона була. Такого він не міг бачити там на своїх рідних полях, на ріллі, між деревами, будовами, звірятами і птахами свого старого, одноманітного села. І одно лишень турбувало – коли він звідсіль вийде. Слідство затягалося, і, здавалось, воно не скінчиться. Йому просто не вірили, що він не шпигун, не вивротовець. Примітка. Вивротовець – бунтівник. Не змовник, а просто молода людина, яка шукає на землі свого законного людського права і місця. Їм хотілося б конче бачити його в ролі найбільш зрозумілій для їх нескладної, дитинячої, елементарної наївної уяви. Вони вдиралися до його дому, грабували його власність, копалися в його думках, влазили до святого святих людини з брудом, злом, руїною в переконанню, що цим вони оберігають границі своєї держави. Ніколи не догадуючись, що безпека тих границь таїться в мозку, серці і душі звичайного Володька зі звичайного села Телявки. Тисячі і мільйони нещасливих душ і сердець не гарантують безпеки границь. Байдуже, скільки поставити на них охоронників у тих чи інших уніформах. Серпень, вересень, жовтень. На дворі сіро, дощі лють, сонце виглядає рідше. Одного негожого понеділка Володька покликали за браму. Напевно, на побачення, дарма, що він просив матір у такий час не приходити. За брамою, як звичайно, багато матерів, жінок і сестер, які прийшли навідати своїх синів, чоловіків, братів. Володько сподівався побачити між ними також своїх рідних, але нікого з них не міг вгледіти. А натомість до нього підступила одягнута у міський одяг чужа, молода жінка. «Це ти?» – здивувався Володько. Це була Ганка. Була спокійна, вирівняна, здавалось, похорошіла. Володько ніколи не сподівався її тут побачити. «Пізнав мене?» – питала вона з ноткою кокетства. «Я тут на міщанах у тітки. Почула, що і ти тут. Моя тітка має знайомого дозорця. Той дістав мені дозвіл. Ну, то як?» Вона дивилась на нього все тими самими синіми, злегка посмішкуватими очима, які він знав ще з дитинства. Тепер вона направду була здивована, коли бачила Володька в цьому мишатому тюремному бушлаті. Володько не знав, що й відповісти, така далебі несподіванка. «Принесла тобі ось!» і подала йому невеликий пакунок. «Була ти в Телявці?» – запитав він нарешті і прийняв без подяки пакунок. «Була, на чесного хреста». «Що ж там?» «Нічого, все добре. На праздник були музики, танцювала». Володькові захотілося знати, чи не забули там його, але вагався про це питати. Вона відгадала його думку.
Тебе також згадують. Сергій хотів навіть зайти сюди, але його не пустили. Я танцювала з Йоном». Ці її останні кілька слів хотіли, мабуть, сказати значно більше, ніж лишень про танець з Йоном. І Володько це відчув також. Здавалось, він бачив її такою ж, як колись, давно над Угорською долиною з пучечком білих пролісків, і тепер йому було ніяково дивитися їй у вічі. «Ага», – відповів він невиразним звуком. «А як там читальня?» Квапився перейти на іншу мову. «Добре, читальня йде. Йон трохи проти Ронни, але Сергій з Роною. Не розумію того Сергія. А знаєш?» Ганка на мить завагалася. «Наталка не вийшла заміж». Володько швидко глянув на неї, ніби його вкололи. «Як то?» «Не знаю, як воно сталося. Перед зеленими святами вона тяжко захворіла. Мала запалення легенів». І Ганка замовкла. «Ну і що?» Хотів він довідатися більше, але очі їх зустрілися. І настала незручна мовчанка. Володько бачив в її очах докір, жаль і щось ще інше, чого б не міг висловити. Після цього Ганка скоро відійшла. Але залишила по собі враження. Навіть вже в камері Володько все ще бачив її докірливий погляд, а разом чув її голос, повний натяків і тривоги. Як також та вістка про Наталку. Така справді болюча рана в його серці. Хотів було і позбутися цього разом з усім тим, що там було, але один і тільки маленький натяк, і все знов оживало величезними хвилюючими картинами чогось такого, що раз приходить у житті і лишається в ньому назавжди. Дарма, що за цей короткий час його мандрів Володько помітно змінився. Змінився сам його м'який, довірливий погляд і навіть лагідність усмішки. І вдача його затратила, можливо, ту найдорожчу свою прикмету – безпосередність і довір'я, особливо те до людини. Починав бачити противенства між думками і ділами, однаково як там десь високо на горі, так і тут на цьому найглибшому дні. Правдоподібно, людина не хоче або не може бути такою, якою вона хоче бути, а мусить бути такою, якою хоче її мати вища сила поза нею. Поняття доброго і недоброго дуже виразно розмежовані, і треба бути дуже вправним знавцем цієї штуки, щоб ці речі відповідно бачити. Змінився Володько і зовнішньо, зорово, тілесно. Здавалось, він виріс, змужнів, згрубів, спотужнів. У кутиках його рота залягла твердість. Міг бути різким і міг без надуми кинутись у бійку і битись до крові за передачу, які хотіли йому викрасти, за незнаного хлопчиська, якого кривдили інші, за свій пояс, якого не хотіло йому повернути. При цьому міг впасти скривавлений, бути побитий, але не упокорений. Набув переконання, що в цьому тваринному світі упокорені можуть мало сподіватися від норовистої фортуни, байдуже до яких категорій добра і зла вони б не належали. Місяці йшли далі. Листопад, грудень, Різдво, Новий рік, січень, лютий. Розділ 11. У Матвієвій хаті вже давно не було так тісно.
Вечір. Над столом висить 8-номерна нафтова лампа. У плиті топиться. На лаві сидять Стратон, Іван Кушка, Кузьма Запорука, Хома Еттоє. Всі вони курять. Над їх головами стоять хмари диму. За столом сидить Володько. Він роздягнутий до сорочки, комір розщеплений, обличчя виголене, вимите, свіже. Волосся дбайливо зачесане і розділене зліва проділом. Перед ним тарілка яєшні. Їсть виделкою і розмовляє із сусідами. Матвій сидить збоку на полику, заложив ногу на ногу і слухає оповідання сина. Той щойно вернувся з тюрми. За вікном виє метелиця і раз у раз сипле у шиби снігом. Володько говорить спокійно, байдуже, ніби він зробив звичайну прогулянку до міста і назад. Рухи його, здавалось, менше різкі, зате потрібніші і певніші. Голос ніби понищав, очі дивилися певно і рівно. «То він, їй-бо, у тій казелюпі поправився», – казав Іван Кушка, вітаючись з Володьком. «То може б і вас, куме, туди післати», – відповідав на це Стратон. На це, як велить звичай, всі відповіли дружнім сміхом. Володькові було приємно бути знов між цими сирими обрубками людських подобизн, з їх незмінністю природи, що своїм виглядом сягає, можливо, в далекі правіки минулого, і що їх думав, було, залишив назавжди, і більше ніколи до них і не вернеться. Він ще ось не може як слід прийти до себе. Сталось щось несподіване. Ще цього самого ранку. Гамір, метушня, тіснота, сморід, грати, а це ось знов запах махорки і тепло родинної берлоги. Рано о 9-й годині його викликали до канцелярії з речами. Боявся, що це може бути вивіз до іншої тюрми, а тут несподівано сказали, що він може йти на всі боки. Зайшов лишень до старости полагодити справу пашпорту. Бігав по місту, щоб знайти яку підводу, а тепер ось знов дома. Перед ним ті ось дядьки. Говорять, як і завжди, про порядки в світі, про Польщу, що, на їх думку, не вдержиться довго, про совєтів, які, кажуть, змінилися, про ціну жита, про вивіз гною на придатки. Стратон так само, як і колись, оповідає про антихриста Троцького. Безупину курить ті свої товстючі цигарки з бакуну і газетного паперу, від чого кінці його пальців і заріст під носом набрали кольору рудої глини. Іван Кушка купує знов землю і на весну виїжджає з Тилявки десь отуди за Шумське, під саму границю. Його численна родина так збільшилась, що змушений шукати також і більшого місця. Кузьма потовстів, збагатів, побудував нову муровану хату, помалював її рожевою барвою, покрив гладкою сивою черепицею. У нього сім'ї лишень 2 дочки, і цього йому досить. Хома Еттоє помітно постарів, його і так шпаковата борода побіліла зовсім. Його старший син Коваль давно відділився, перебрався на хутір, а живе він тепер з молодшим німим Романом і наймолодшим Олексою. Усі ті дядьки, що з ними свого часу мав стільки клопоту Матвій, вже давно тут обулися, вросли в нове місце і дуже його полюбили. Одначе, як і спочатку, тримаються від села здаля, їх мало обходять справи села, вони собі самі по собі. І дивуються, що отой Володько весь час тільки там і чапить. І що йому до села? Щоб тільки дражнити поліцію? Але, як відомо, Володько думав про ці речі далеко не так само. Село для нього жива, велика, кровна справа, від якої залежить майбутність цілого народу.
Усі ті сільські справи не лише сільські справи, а також його особисті справи, справи його роду, його майбутнього, його життя як життя і як місяць під сонцем. І особливо тепер. Ось він довідався, що за час його відсутності у селі збільшився один небезпечний рух. До слова прийшов Йон, що несподівано одружився з Ганкою, і тепер там на всю ширінь верховодить. І навіть ось зараз, не дивлячись на вечірню годину, ані на те, що тільки що прибув, як тільки наївся, встав і почав одягатись. Настя з Острохом лишень запитали: «Що? Ти хочеш йти? А куди?» «Вийду в село», – буркнув Володько. «Але ж там мете, світу не видно». «Кому треба, видно», – відповів спокійно він. Матвій, як звичайно, до слова не втручався, а сусіди дивувалися. Трохи згодом Володько був одягнутий, вийшов і пішов проти вітру в напрямку заходу. І коли вийшов, відчув стільки пружності і сили, що далебі не йшов, а гнався, біг, летів. Хотілося швидше там бути. О, як він все-таки зрослий з тією сірою просторовістю, заставленою купками солом'яно-білих хижок з тими прорізами розсвітлених віконець, з тими дядьками, тітками, запахом диму і гною, гавківнею собак, скрипінням воріт та криничних журавлів. Так, село. Ось воно довкруги в темноті. Тут затишніше. Вітер топчеться по верхах дерев і шумить навіжено. До очей сипле дрібним снігом. Віконечка в темноті ледве манячіють. Темна закутана постать. Добрий вечір. Копка, біла під ногами рівнина. А ось і читальня. Всі вікна світяться, через них видно людські постаті всередині. Володько рішає не заходити одразу до читальні. Це наробило б забагато метушні. Чи не краще було б знайти десь Сергія і розвідатись, що тут властиво діється, але він, напевно, тут в читальні. Вирішив все-таки йти до Сергія, і коли б не застав його дома, просив би когось, щоб його покликали. Але Сергій був дома і не сам, а з ним Кіндрат і навіть Антін. Звичайно, нудились, сиділи похнюплено, перекидались окремими словами, і коли відчинились хатні двері і в них появився у своєму жовтому кожушку і чорній кепці Володько, вони всі троє зірвали зі своїх місць, мов облиті окропом. «Свят, свят, свят! Чи не є це мара, хлопці?» – викрикнув, звичайно, неголосний Сергій. «Амінь! Справжня! Здорові, козарлюги!» Енергійно увірвався Володько і міцно потиснув кожному руку. «Що нового?» «Що нового?» – озвався бурхливо Кіндрат. «Тут, брате, без тебе просто канітель. Ось сидимо і радимось. Добре, що ти прибув. Тепер рішай. У нас війна». «Що за війна?» – сміявся Володько. «Йон! Той сучий пасинок робить наступ на читальню і кооператив. Розкажи!» – звернувся Кіндрат до Сергія. Досадно говорив Сергій, і його верхня із заростом губа помітно здригалася. «Йона ти знаєш. Ходив, аж доходився. Тепер він тут пан, Троцький. Як тільки ти відійшов, почав збирати та намовляти. І на тебе вказував. Диви он, мовляв, І багато пішло за ним. Ілько вже там, і Никон там, і Демид хитається. Побрався з Ганкою, а вона тепер Кляра Цеткін, обробляє жінок. Хочуть перебрати кооперативу. Стара управа. Ти ж знаєш, Рона голова, Ілько секретар, я бухгалтер. Кіндрат, Антін і Симон – члени. Але ж Симон зайво казати. П'яниця, нероба. Його втягнув Рона задля товариства мокрого клубу.
А я оце був у Крем'янці, і мені там сказали, як тільки переберуть комуністи, кінець нашій лавочці. Тепер до нас перевели постерунок у дяковій хаті 7 поліцаїв по селі Бешкете. На Різдво йон зробив дебош у церкві, зібрав свою галайстру, зайшли до церкви в шапках з цигарками в зубах. Люди мало його не розірвали. Тепер вони збирають підписи, щоб зібрати надзвичайні збори, і завтра це має статися. Я, Антін і Кінрад вирішили воювати до останнього проти Йона. А тепер нам цікаво, що на це ти. Всі 3 дивились на Володька. «Я з вами», – промовив він. «Ясно. Я туди йшов, але не дійшов, і добре, що не дійшов. А за науку заплатив, бо бачив на власні очі людей з того ославленого раю. Тисячами тікають. А тут ми мали б самі лізти в його лабети. Хлопці, кажу, це не большевизм, це чума. З Йоном будемо боротись до останнього. Або ми, або він». На це звівся Антін, а його дебела постать сягала під самий сволок. «Ти, Володьку, викликав того вовка, ти його мусиш загнати назад. Село кипить, як казан, по хатах деруться. Я вчора одному паршукові викришив кілька зубів. Йди, ти, кажу, і к чорту з тими своїми Ленінами. А він до мене з матюком. О, коли ти вже до матері заїжджаєш, то вже зась. Мазнув його по зубах, що той полетів в коцюбник, а 2 зуби у смітник виплював. На мене хотіли накинутись, але не вдалось». І Антін байдуже підняв свого кулака. Володько з пошаною дивився на його барки. «Зате Йон, у нього ще всі зуби і тверда рука», – докинув Кінрад. «Ну що ж, у нього зуби, у мене зуби. Будемо гристись», – розвів незграбно руками Антін. «А знаєте, я чув, – заговорив Кінрад, – Йон хоче відкрити свою лавку на місці козака у Григорьковій хаті». «Та бре!» – озвався Антін. «Їй-бо, Ганка намовляє Григорка, щоб той викинув козака, а козак зв'язався з комендантом». «Ох-ха-ха! Отоді б наш кооператив дійсно ляснув», – сказав Володько. «Але ж то буде Коломийка і козак. А в нього все ще купують?» – питав Володько. «Як не будуть купувати?» – озвався Сергій. «Тож наш приказчик там днює і ночує. Рона. Казав йому не в'язатись з тим пройдисвітом. Всіх покупців до козака спрямовує. А Рона не вірить. Тож його Бухлов, інтелігентний чоловік, щоб він здох такий». Говорили довго, жваво, гаряче. У хаті дим від цигарок. На сірих стінах балухаті тіні. Аж то прийшов Сергіїв батько. Був трохи на підпитку, тому розмова припинилася. Почали про вечорниці. А трохи згодом, коли розійшлися і Володька проводив, як звичайно, Сергій, вернулися знов до тієї ж справи. «Маю найбільшого ворога – батько. Злигався з ними. І все за мокрину. Доносить їм на мене». Метелиця не втихала. Біля церкви зайшли під дзвіницю і стали в затишку. «А, – казав Сергій, – тут, знаєш, все так чортяче сплелося, що сам дідько не розбереться. Село дійсно кипить, і я не знаю, яка з цього вийде юшка. Як завтра програємо, все пропало. Козак веде свою лінію, злигався з поліцією, доносить, що у нас тут діється. Але добре, що він стявся з Йоном». Володько вислухав цілий довгий звіт про ці справи до найменших подробиць. Йому ця картина стає ясною.
відчуває і свою вину. А головне – повна несвідомість людини у всіх її промірах. Вкинуто бацилу класової боротьби туди, де не існувало ніяких класів, а тому постала боротьба для боротьби. Гарячка мікробів тифу в примітивно здоровому організмі недорозвиненого інтелектуально-людського єства. Розуміється, що це пов'язане із національною амбіцією цих людей. Вони тут під Польщею, а там же Україна. Байдуже яка за формою. А коли це лиш трудящі, робітники і селяни, то, можливо, ще краще, дарма, що і тут ніяких інших класів, за винятком до кінця спролетаризованого колишнього поміщика Рони, вони не бачать. Але він лиш одна, в деяких справах дуже корисна та морально знищена алкоголем істота. І ніякої небезпеки для трудящого народу вона не може творити. Чому ж тоді боротьба з поміщиками і буржуазією? На це питання ніхто не збирається відповідати, бо його давно вияснив Карло Маркс і Володимир Ленін. Тому навіщо про це думати? «А слухай, що з Наталкою?» – обережно запитав Володько. «Хворіє. Тяжко. Сухоти чи що? Не виходить ніде. Зараз, як ти відійшов, лягла. Кажуть, дуже простудилася. Десь там на полях ходила. Була, мов непритомна. Мокрина відвідує її. Я казав Ількові, не силу її. Не хоче, то не хоче, але Ілько, як Ілько, розуму в нього, як у доброго козла. Боїться, що заміж не вийде і зістанеться йому на шиї. Хіба ж Наталка з таких, що сидітиме комусь на шиї? Ілько страх проти тебе. То, каже, він все наробив. Його стримував Йон. Думає, що ти з ним. Але тепер як довідається. Знаєш, як то там у них водиться? Поки ти з ними – все добре. Не з ними – біда. З тебе зроблять сміття. Це їх етика. Також для добра людства. Володько мовчав. Згори, з-під даща, особливо коли повівав вітер, сипало дрібним снігом. Але холодно не було, а було тихо і навіть затишно. Лишень ті неспокійні думки і ті болючі відчування. «Наталка ані тепер не виходить?» – запитав Володько. «Ні. Лежить?» «І лежить, і не лежить. Ти б її тепер не впізнав. Один кістяк. Я оце було до неї зайшов. Вона запитала, думаєш, він мене ще буде любити? Я кажу, а хіба я знаю? Зовсім занепала. Зовсім. Каже, я хочу вмерти. Попівська Ольга також вмирає. І взагалі у Левинських, продовжував Сергій, тепер дуже кепсько. Вмирає також отець Клавдій. У хаті двоє вмираючих і обоє на сухоти. Гліба інспектор хоче перевести на інше місце. Роман пиячить. Олег залишив гімназію і перейшов до духовної семінарії, щоб уникнути побору. Одна матушка все ще держиться на ногах, але також дуже підупала. Володько, розуміється, мав про що думати. Йшов поволі додому, темна ніч, засипана снігом дорога, шумів вітер. І всі ці клопоти, що зібралися нараз, ніби зграя хижого вороння. Ще ж треба платити 30 злотих кари за пашпорт. А де ті гроші взяти? Нема ось за що сестрі чобіт купити. На сіль, на сірники, на нафту не хватає. А тут ще один суд над головою. Не сьогодні-завтра викличуть на суд за ті золоті монети, що їх відобрали на границі. І мало відобрали. Прийде нова кара. Добре, що бодай слідство припинили. Невідомо як надовго, але поки що видається все гаразд. А головне – те село. Те село.
його болюча рана. Так багато було зроблено. Що буде з ним? Воно зовсім хворе. Воно в гарячці лихоліття, і треба негайно щось робити. Другого дня Володько встав рано. Метелиця трохи ущухла, збиралося на відлигу. Матвієве подвір'я завалене заметами. Володько одразу взявся прочищати сніг, кормити коней, худобу. Матвій знов мав діло зі своєю спиною, а тому мусив зрання полежати. Настя зробила сніданок і покликала Володька. Снідали самі чоловіки, батько і сини. Мати поралася біля печі, а Василина виносила свиням помиї. За звичкою Настя почала бідкатися за Володька. Знов з тим селом. Мало йому старої біди, то шукає ще нової. Володько відповідав рішуче і остаточно. «Це, мамо, треба. Не можу стояти осторонь. Я мушу там бути. Господи, хоч щоб знов замкнули». «Замкнуть, то замкнуть». До розмови встрявав батько. «То є, як було і зо мною. Я вивів людей з Дерманя, купив їм тут землю, а ти бачила, що вони робили? Тепер господарі, а тоді мало мене не загризли. Коли б був піддався, затоптали б. Такі ми люди». Володькові ця батькова мова не дуже подобалась. Сподівався іншого. Він знає, що старому та його мандрівка дуже не була до серця. Він сердився, ні разу не відвідав у тюрмі. Старий як сердився, то сердився, але тепер це, здається, минуло. Володько розповів про кооператив. «Я то вже чув», – сказав старий. «Того чортового комунізму не допустіть. Я вже раз бачив його. В революцію. Досить». Володько не гаяв часу. Настрій йому сприяв. Надворі розпогодилось, потепліло, світило сонце. Сліпуче блищало біле рівне снігове поле. Він одразу вибрався просто через поля, сади і долину до Рони. Було біля години 10-ї, але Рону застав ще у постелі. Він читав щось з Купріна. У кімнаті, як звичайно, ліричний непорядок. А до того сьогодні додався ще й собачий холод. У сінях розчухраний Марко возився зі самоваром. «Володько!» – викрикнув Андрій Андрійович, коли Марко доповів про його прибуття. Прошу, розуміється!» Володьків вхід нагадував вихід на сцену якогось артиста. Рона був дійсно несподівано заскочений, не міг заховати свого вдоволення, просто як був у нижній білизні, зірвався з постелі і почав швидко натягати зім'яті, доброї темно-синьої матерії штани. «Марку, швидше самовара! У мене тут чортячий холод. Немає дров. А це прекрасно. Коли ви прибули? А що там? А як там? Кажіть, кажіть, кажіть. І дуже добре, що вас там на тій границі. Що? Недобре? Посидів трохи, велика справа. А ми тут по шию в клопотах. Безліч, жах. Сьогодні у нас загальні збори. Чули? Хочуть нас викинути. Ну, що ви скажете? Мене? З мого кооперативу? Тож я його викохав. Я вдержав його при житті. Тож туди пішли всі мої... У мене он нема за що дров купити, а йон – буржуй. Тобто за йоном я буржуй. Ну? Що ви? Кажіть. Ви, напевно, за йоном?» Володько спокійно посміхнувся. «Ні, Андрію Андрійовичу», – відповів він. «З нами? Чудово! То ми будемо дужі. Але чого хоче той самий святий пролетарій Йон? Я ж йому казав,
Йоне Трохимовичу, хочете до управи? Прошу, дамо вам функцію. Тільки працюйте. Ні, він, бачите, хоче сам керувати. Хоче викинути мене, Сергія, Антона. Але ж дурень, не розуміє, що без нас це діло не піде. Не хочу хвалитися, але ж всі недобори покривав я. Зі своєї і так порожньої кишені. Десятини продавав. Загляньте тільки до книг. Приватники нас б'ють і в хвіст, і в гриву. А він тут з тим комунізмом. Тож там ні одної грамотної людини. І сам Йон женився на куркульці і затіває он забрати місце козака. Як вам це подобається? А влада матиме блискучий претекст розв'язати всю ту нашу лавочку. Рона говорив поспіхом, шукав безпенсне на столику цигарки. Нічого не бачив, нервувався. «Марку, давай чай. Ви, Володя, вип'єте також скляночку». «Дякую, я вже поснідав». Вип'єте. Це вже обід. Не роздягайтесь, замерзнете. У мене недавно був турнір. Грали і комуністи. Але мене ті турніри зажируть. Ледве хватає на призи. А ваш браток вже засіяв на моєму озимину. Чули? Навесні переїде. 13 десятин відпустив і вже просвистав. Хай хоч хтось працює. Який я, скажіть, господар? Шахові турніри після кооперативу, театру, футбольної гри і пиятики – ще одна хронічна пристрасть цієї своєрідної, загубленої у глибокій провінції людини. Він помітно, добровільно, добродійно здавав своє життя в ломбард, і єдиною його чеснотою було не сперечатися з долею. Так, мабуть, хтось хоче, і нема потреби робити якісь зусилля спротиву. Марко приніс на дерев'яній таці 2 порцелянові чашки чаю. Обидва присіли до круглого, розколотого посередині мармурового холодного столика. Пили чай, і Володько своєю плутаною мовою – він завжди в товаристві Рони почував себе несвобідно – намагався пояснити поступування Йона. «Я знаю Йона», – казав він. «Як також, про що їм ходить. По-перше, Йон не з тих, щоб ділився з кимсь владою. По-друге, вони мають згори інструкції перебирати на місцях всі організації. Що ті організації під претекстом комунізму влада може закрити, це їх мало турбує. Для них важливе не організації, а настрій народних мас. По-друге, це буде корисне і цим, і тим, і там у Москві, і тут у Варшаві. Буде рух, фермент, невдоволення, покривджені. Причина для визволення тим і причина для ліквідації цим». «Можливо, – байдуже казав Рона. – Але у нас тут, то ж кооператив народові, це його хліб. Коли я відійду, що це їм дасть?» Володько делікатно перебив. «Дозвольте, Андрію Андрійовичу, хочу звернути вашу увагу на одну справу. Оповідають, що ваш приказчик приятелює з козаком». Володько на хвильку замовк. «І ще більше, що він посилає покупців до козака, навіть коли має потрібні товари у себе». «Не вірю», – рішуче відповів Рона. «Не може бути. Що Бухлов сволота – так, але що аж така сволота – не вірю». «Але чим пояснити, що постійно маємо недобір?» «Бо мало купують, всі ідуть до міста». «А чому козак не має недобору?» «Бо він, по-перше, сам, по-друге, наш народ ще не звик до кооперації. Це, зрештою, ви це добре знаєте», – казав Рона. «За 6 років був час призвичаїтись, коли же торгівля йшла, і були зиски.
Розуміється, були зиски, бо були люди, зацікавлення. Тепер молодь думає за все, лише й не за те, що треба. Володько не вважав за потрібне вдаватися в суперечки. Він мав на це свій усталений погляд. Козак вів справу сам, особисто, незалежно. Кооператив – це інституція, форма, бюрократія, все догори ногами. У м'ясниці привезуть оселедців, у піст їх забракне. Але такі думки на Рону не впливали. До того ж він не економіст. Він тільки цю справу любив і в неї вірить. Хоча самої віри для цього мало. Зрештою, це ціла філософія. Тим часом треба думати про конкретне. Всі їх справи поважно загрожені і треба знаходити вихід. І саме про це йде мова, яка кінчається ген по обіді. «Ах, Володимире Матвійовичу!» – казав на закінчення Рона, весь зачаджений тютюновим димом. «Село – страшна потвора. Головне, що воно дуже глибоко вросло у землю, а треба б трохи і неба». Цього самого часу у хаті Трохима Пацюка, у тій самій низькій з малими вікнами кімнаті, де то за війни штабс-капітан Смірнов робив, звичайно, свій розчот за працю на окопах, велася жива нарада. Сиділи, стояли, ходили Йон, Ілько, Никон, Демид, кілька молодших парубків. Було і пару старших хазяїв – Терешко Соловей і Гнат Чорноокий. Одягнені у чорні ватові піджаки, настроєні ударно. Йон вів промову. Одруження надало йому поваги, і взагалі він, як казав Сергій, є дурний дядько. «Отже, кажу вам, товариші, наша перемога в наших руках. Маємо 75% членства. Я був у старости. Так і так кажу. Мусимо забрати діло в наші руки. Дамо молодших людей рухливішу управу. А то ці проп'ють. Сам пан Рона проп'є ту крамничку. Тепер ніби він її підтримує, але питаємо чому? Бо вложив туди свої гроші. А коли не стане грошей, що тоді? Пан Рона набирає все в борг, розплачується раз на півроку, капіталу нема. Його приказчик веде коншахти з козаком. Це ж ми всі знаємо і знає це пан Рона. Але чому не розчитають Бухлова? Бо ж з ким пан Рона, коли прийде до крамниці, буде грати в шахи? Це, товариші, ніякий жарт, а правда. Гниль, залишки зі старого часу. І чи треба це терпіти далі? Відповідь на це була проста. «Викинути їх всіх до 100 чортів і все!» Загули всі майже в один голос. «В кооперативі треба навести порядок!» До Йона підступив маленький, згорблений, у підраному ватовому піджаку, спитий дядьчина. Це Сергіїв батько Макар. «Знаєш, Йона, – казав він, – вернувся Володько». «Товариші, вернувся Володько», – оголосив на голос Йон. «Вернувся? Гов!» – загули довкруги голоси. І в цьому гаморі була ще одна мовчазна людина, яка почула цю вістку і сприйняла її діткливо. Це молода Йонова жінка Ганка, яка поралась у ванкірі за бугаєм і виглянула на хату, ніби хотіла краще чути, що скаже Йон. «Ви його бачили, Макаре?» – запитав він. «Був у нас вчора». Йон не питав більше, але Макар сам додав. «Було там більше, мабуть, радились». «Нам їх наради не цікаві», – відповів Йон рішуче. «Хочу сам з ним бачитись». Йон довго не роздумував, зняв з вішака короткого кожушка, підтягнувся поясом, нічого не сказав і вийшов. Було після полудня.
Через молочно-сіру поволоку неба просвічувало сонце. Зі заходу подував теплий, одлежаний вітер. Йон одразу подався на дерманці. Мав намір зайти до Володька, не застав його дома. Невдоволений вертався назад. Але біля Стратонової хати вони все-таки зустрілися. Володько вертався від Рони. «Здоров, товаришу!» – весело привітався Йон. Його широкі енергійні уста дійсно посміхалися. Міцне підборіддя напружено витягнулось. «Здоров, Йоне!» І потиснули міцно руки. «А виглядаєш добре. Коли прибув? Не хотів би пройтися зі мною?» Енергійно говорив Йон. «Спішу додому, ще не обідав. А в чому справа?» Відповів у тон Володько. Вони пішли в напрямку дерманських хуторів. Йон не гаяв часу і одразу коротко, ясно і рішуче вияснив своє становище. Володько уважно його вислухав і без вагання заявив. «Я, Йоне, не схвалюю твоїх намірів. Можливо, маєш на це свій план?» – запитав він стримано. «Мій план простіший простого. Не розбивати села партійними чварами, кооператив лишити кооперативом, увести хіба до управи кількох енергійніших членів і звільнити Бухлова. Залишити Рону? Симона? Чайо, шахо, пияцтво?» – підносив тон Йон. «Краще це, ніж мали б закрити її взагалі. Її закриють так чи так, не сьогодні, так завтра. Всі ті ваші чудові читальні та просвіти закриють геть чисто до цурупалка. Треба лишень, щоб закрили не за дурно, не за прекрасне спасибі. Забрати все в народні руки, і тоді хай нам вирвуть». «Про які такі народні руки мова?» – питав невинно Володько. «Трудящі руки комунізму», – патетично відповів Йон. «А, Йоне, які там трудящі і якого там комунізму? Коли ти став комуністом, і що ти на цьому тямиш? От пішов би краще та побачив, а тоді й казав, скільки їх там щодня тікає. З наших селян такі ж комуністи, як з тебе китайський мандарин. Я ніколи не мав ілюзій з цього приводу, але після того, що я там побачив, ні-ні-ні, тепер мене на це не візьмеш. Бачу, і не сумніваюся. Видно, там тебе напомпували. І так скоро. Не маємо про що говорити. Ти там не був, а судити по втікачах може хіба сліпа курка. Всіляка та буржуазна сволота, класова наволоч, відпадки народу. Тікають, бо знають чому». «О, напевно, знають. Але ти не знаєш. Ти лиш можеш сердечно блюзнірити. І коли б ти це розумів, це був би страшний гріх. Але ти, не дивлячись на всю твою бундючність, звичайна жалюгідна, замотиличена вівця. І одного разу, пам'ятай, ти будеш гірко розчарований», – казав Володько і дивився гостро до очей Йона. «Так ось за що пустила тебе офензива», – відповів в'їдливо Йон. «Ніяке диво. Аж тепер ми тебе розкусили, куркульська тивоша. Має щастя, що ти туди не попав, але ми і тут з тобою порахуємось». «Ха-ха-ха», – розсміявся Володько. «Бідний, зворушливий біднячок Йон, світовий пролетар. Ха-ха-ха. До побачення». І Володько приспішив крок. Йон було на хвилинку зупинився, був приголомшений. Спочатку не знав, що сказати, такої реакції він ніяк не сподівався. Сердито дивився у спину противника, ніби бажав і його знищити, а потім круто повернувся і швидко пішов назад. Ці дві чорні постаті на білому тлі землі таїли в собі початок глибинної і вічної протидійності.
що на тій, можливо, побудовано і саму цілість дії у всій її маєстатній красі і славі. «Тут приходив отой, як його?» – казав Матвій, що зустрів Володька, виходячи з клуні запорошений, як мірошник. «Йон!» – допоміг пригадати йому Володько. «Еге, хотів з тобою говорити», – казав Матвій, обкидаючи з бороди куряву, що набралася цілими френдлями. І до цього додав: «А як воно там? Чи не міг би і я заглянути на ті ваші збори?» Володько здивовано глянув на батька. Що це, мовляв, має значити? Він ще ніколи не чув, щоб батько якось цими справами цікавився. «Певно, що можете», – відповів він. «Це дуже важливі збори, навіть дуже важливі». Одразу, як тільки Володько пообідав, він знов подався на село. Не міг допустити, щоб не бути там завчасно. Ціле село було на ногах. Ще далеко перед початком зборів люди стягалися під будову кооперативу. У самій будові, у малій кімнатці продавця, відбувалося приспішене, надзвичайне засідання управи. Володько не був її членом, але попросив дозволу там бути. Андрій Андрійович сидів на своєму місці голови, курив цигарку за цигаркою, дивився поверх свого пенсне і нервово ворушив своїми повними устами. Всі члени, навіть збунтований Ілько, були присутні, але в цей момент центром уваги був Симон. З ним діялось щось дивне. Він сидів збоку на лаві розчервонілий і розгублений. Про нього саме йшла мова. «А, Володько, сідайте. У нас тут забавна штука», – казав Андрій Андрійович. «Гідна пера, як не Шекспіра, то бодай Гоголя. Наш старий, добрий, бідний чоловік Симон, іменуємий Зелотом, задумав нас залишити. Признатися, я завжди був переконаний, що він майстер на всі руки, але такого, їй-богу, не сподівався. Ось послухайте, яким обдарував він нас апостольським посланням», – казав Андрій Андрійович своєю вченою мовою. Симон, як жар червоний, звівся на ноги і, затинаючись, почав говорити. Андрію Андрійовичу, я прошу не робити з цього кпини. Кожна людина має своє сумління і...» Андрій Андрійович йому в тон перебив. «Дорогий Симоне, дуже прошу, не думаємо гвалтувати вашого сумління. Ми тільки ще раз хочемо посмакувати вашою пречудовою, високовченою теологічною елаборацією». Невідомо, чи Симон зрозумів відповідно ці слова, але він, заїкаючись, сказав: «Ну то, може, я з дозволенієм вийду. І звільняйте, будьте всі со Христом». Він встав, смиренно зігнувся, втягнув голову у плечі і вийшов. Виглядав на блаженного, і коли за ним зачинилися двері, захриплий Кіндрат зауважив: «Трохи забагато пив. Вступило в голову. Ось прочитай, що він там накатав». Кіндрат взяв зі столу сірий папірець і подав його Володькові. Володько намірився читати мовчки, але Кіндрат вимагав: «Вголос! Хочемо всі чути! Маємо другого Йона з другого кінця». Володько читав: «До управи кооперативу в селі Телявці заява. Я, нижче підписаний член кооперативу в селі Телявці, бажаю уступити з партії КООП на підставі Слова Божого, а саме другого послання до Коринфіян, 6 і 14 вірші, і от святого Іоанна, 18:4 вірш. І за того я не хочу бути в спілці.
До Галаматів 5 розділ, 20-21 вірш. До Ефесіян 4:31-32. Філіянців 4Р, 5 вірш. «Зістаюсь, люблячий вас брат Симон Кісілюк», прочитав Володько і мовчки положив папірець на столі. І при тому думав, і що це справді з тими людьми діється? Рона мав свій іронічний вигляд. Кіндрат затиснув міцно зуби, щоб не лайнутися, як він казав, по матушки, а всі інші безвиразно мовчали. Сергій запропонував поставити ту заяву на голосування. Більшість було за. І Симона виключено з партії кооперативу. Розібрали ще кілька питань, оминали справу опозиції, переглянули книговодство, і на цьому скінчилося. Швидко хилилося до вечора. У головній кімнаті читальні збиралися люди. Їх було скрізь повно. На вулиці, у сінях, у крамниці. Курили, спльовували, гуторили, сміялися. О 7 годині, як було заповіджено, розпочато збори. Відкривав їх Рона. На голову пропонував Миколу Кочмарука. Саме в той час дуже шумно, демонстративно прибув Йон із цілим своїм штабом, а що всі передні місця були зайняті, вони розмістилися ззаду по обох боках зали, переважно навстоячки. Йон якраз зачув пропозицію Рони і одразу попросив слова. «Я пропоную на голову дядька Семена». Щинилось замішання. Всі знали Семена як того, що возив Габльові горілку, що добре пив горілку, але не того, що вмів би провадити зборами. Одразу підняв руку Володько. «Я би пропонував Сергія», – сказав він рішуче. Взагалі Володько мав поважний і рішучий вигляд, що скоро всі помітили. Більше не було зголошень. Рона подав всі 3 кандидатури на голосування. Голосували одверто підняттям рук. І... О, Сергій дістав більшість. Навіть чималу більшість. Це Володька підбадьорило. Вважав це за добрий знак. Сергій зайняв місце голови. Це вперше головував такий молодик, що не конче всім подобалось. Дарма, що Сергій намагався втримати поважний і діловий вигляд. А вже ніяк не подобалось це Йонові, який, одначе, намагався цього не виявляти. Народу було багато, але постійно прибували все нові і нові члени. Простора кімната читальні ледве могла всіх вмістити. Далеко не всі могли сидіти, а чимало мусило просто стояти по кутах і ззаду поза рядами лавиць. Було душно. Світилась велика лампа-молнія. Над головами стояла паволока диму. І було порівняно тихо. Спереду говорив той чи інший член президії. Але ось багато голів повернулося назад. Що сталося? Нічого особливого. Це тільки повільно, незграбно втиснувся у двері дядько Матвій. У своєму жовтому кожусі, дебелий, широкий, повільний. Увійшов, сказав байдуже добрий вечір, зняв чорну вовняну шапку і розглянувся по читальні. Багато здивування, бо ж, як відомо, останніми роками Матвія рідко бачили між громадою, перестав навіть приходити на сходки, за винятком хіба церковних відправ. Але він завжди робив особливе враження, де б він і коли б не появлявся, що одразу відчувалося і тут. Сергій перервав свою мову, а Рона встав і церемонно промовив. «Дядьку Матвію, ми дуже втішені, що бачимо вас на наших зборах. Прошу, панове, зробіть десь місце». Матвій сприйняв ці слова дуже спокійно. Ніякої зміни виразу не виявив, а лишень сказав. «Та я от так зайшов. Як дозволите, послухаю. Я можу і постояти».
Але десь там з другої кімнати видобули розхитане крісло і підставили його Матвієві. Він сів обережно на краю. Лівою рукою обтер мокрі вуса, у правій держав на коліні шапку і почав слухати. Управа робила звіти, які були досить довгі, а згодом почалась над ними дискусія. Перше слово над звітами забрав Йон. Він зупинився спочатку над звітом культурно-освітньої комісії, а опісля перейшов до касового. Не конче тримався змісту звітів, і мова його була обов'язково напаслива. «Отже, товариші, ми тут заслухали звіти нашої управи. Звіти, як звичайно, звіти. Вислухали, скільки то зроблено відчитів, як то страшенно багато маємо різних газет, як намучились наші інструктори, і, розуміється, багато такого іншого. Але не було багато говорено, що то були за звіти, який був їх зміст, і які це були газети, та які то завелися у нас інструктори. Голос з місця. Правильно. Йон ще вище підносить голову. М'язи його шиї напинаються, його погляд обіймає цілу залу. Одні слухають його дуже уважно, сливи натхненно, інші знов з упередливою усмішкою. Йому не подобаються відчити, не подобаються книжки, не подобаються газети. Все це відома жовто-блакитна макулатура, слинява петлюрівська агітка. Не подобається йому також торговельна справа. Млява, хронічний дефіцит, вічний непорядок. З кожним реченням його голос набирає все більшої і більшої гостроти, вислови все менше і менше вибагливості, рухи все гвалтовнішої різкості. Зала починає хвилюватися. Там то там встають то сідають неспокійні постаті, ніби їм хочеться щось також казати або кудись звідтіль тікати. Обличчя їх набирають барви, очі огню, падають вирази. «Правильно! Так! Геть з ними!» «Я думаю, товариші, – казав переконано Йон, – що вже давно настав час, і то найбільший, зробити з цим якийсь порядок. Ті люди мають бути там, куди вони належать, але не тут, у нашому кооперативі. Хай хто скаже мені, що кажу неправду. Хай хто спробує виправдати їх злочини перед працюючими людьми, що їм повірили, що за ними пішли і що нарешті довірили в їх руки свої тяжко запрацьовані гроші». Він розвиває це своє твердження все новими і новими зворушливими, повними розпачу фразами і завершує мову гострим закликом. «Взиваю до всіх тут присутніх, не майте до них милосердя, женіть їх від себе. Кермо і влада належать нам, працюючим». Мова урвалася. Буревій криків і оплесків покрив останні слова промовця. На залі щинилась метушня. Деякі зриваються з місця. Сергій відчайдушно дзвонить і на ціле горло кричить. «Тихо! Це не ярмарок, а збори!» «Геть! Не хочемо тебе слухати! Ти з буржуями!» «Прихвостень! Сволота!» На весь зріст зривається могутня постать Кіндрата. «Хочете битись? Битись хочете! Хто перший? Ходи!» І при цьому здвигнув свого тяжкого стільця, але бурю втихомирив Йон. «Товариші!» – казав він вже спокійно. «Прошу спокою!» Зала поволі затихла. Всі сідали на місця. Останній сів Кіндрат. Він попередливо ще раз оглянув всіх присутніх, поставив на місце стільця і обережно присів. Слово забрав Рона. Він був вже знервований,
а тому його мова втратила, звичайно, його грайливу блискучість. «Так», – казав він, – «вам тепер можна все казати. Язик без костей, розуміється. Тепер може кожний щось казати. І те не так, і там зле, і того їм ще бракує. Тепер, само собою, все дозволяється. Особливо, коли ми тут, а не там, де-інде. Коли вже маємо ці ось наші, напевно, не такі, як хотів би товариш Хьон, але все-таки певні реальні здобутки. Коли маємо тепло огрітий і ясно освічений будинок, і крамницю, і читальню, і часописи. Але де, питаємо, були ті мудрі голосні люди, коли нічого цього не було? О, вони були, розуміється, зайняті. Наприклад, розбивали один одному голови. На залі свист. Сердито задзвенів Сергіїв дзвоник, і його глухий голос викрикнув: «Прошу не перешкоджати говорити. Хто буде робити непорядки, попросимо за двері». Рона продовжував далі. «Так, визнаю, маємо чимало недоліків. Бракує і досвіду, і традиції, і взагалі того всього, що зветься культурою. Але поки що ми горді і тим, що маємо, що ми нашими власними, дуже скромними силами досягли те, що ось вже є. А коли є то зле, прошу направити, прошу. Ходіть, беріть у руки книги, працюйте. Перешкоджаю я, буржуй, експлуататор, народна п'явка. Дуже добре, я відійду. І так я вже більше нічого не зможу на це давати. Всі мої десятини вже пішли. І здебільша на це саме. Але для чого той вереск та істерія? Ми ж, дяка Богові, не циганський балаган, ані большевицький мітинг, а загальні скромні збори кооперативу. У залі нова буря. Крики, свисти. Рона розводить руками, дивиться понад головами. Його шкельця пенсне поблискують. Крики не втихають, і Рона зрезигновано сідає. Його повні уста нервово стискаються. Йому, напевно, смертельно хочеться курити. До слова зголосився Володько. «Поки що слово має Андрій Андрійович», – кричав Сергій. «Я зрікаюся», – махнув той рукою. «Тоді прошу Довбенка», – сказав Сергій. Володько встав, гамір на залі втихомирився. Його давно вже не бачили і були цікаві, що він скаже. «Я», – почав він, – «не маю наміру і не можу говорити багато і красно. Є дивно і одночасно приємно ствердити, що, порівнюючи за короткий час, я не пізнав свого власного села. Видно, життя жене нас в шию, і ми все-таки рухаємось. Ще вчора ми німі раби, а сьогодні, диви, вже кричимо на ціле горло. І непогані маємо голоси. Шкода, що нема диригента, а то вийшов би добрий хор. Хочеться думати, що старі знані часи святителів архієпископів Антонія та Євлогія минули безповоротно, коли то було «молчать і не розсуждать». Трохи гірше, що вони лишили по собі спадщину. І досить таки тяжку, досить глибоку і досить погану, якої ми ще не скоро позбудемось. Ми ще все і все, паки і паки, не знаємо самі себе. Раз монголи, раз хахли, раз малороси, а тепер ось ще одна нація – товариші. Хтось звідкільсь щось нам нашепче до вуха, і ми вже готові за те розпинатися, битися, ненавидіти один одного. Отже ж, здавалося б, що кожний з нас має на плечах свого власного баняка, і кожний щось там у ньому варить. Та будьмо ж нарешті самі собою, думаймо своїми головами. Тож маємо ми і свої справи, наші, кровні,
тутешні і нетутешні. І мова, і освіта, і культура, і господарство, і політика. Чи маємо розпинатися лишень за когось? Кажемо «товариші». Певно, що товариші. Але мусимо також знати, хто вони, звідки вони і чого вони від нас хочуть. Ви знаєте ось мене, я знаю вас. Знаємо себе як облуплених. Скільки з'їджено разом капусти, скільки випито оковитої, скільки наспівано, натанцьовано. Але ось враз ми чуємо, що ми, тобто моя скромна особа, є якийсь непрацюючий елемент, що я надавав вам якихось недобрих газет, поганих книжок, що я буржуй, що Сергій мало не якийсь банкір Морган. Тут ось між вами і мій батько. Хочете мені вірте, а хочете ні. А я ніяк не менше працюючий, ніж наш шановний товариш Йон. І книги, які ми тут читаємо, все-таки наші книги, нами написані і про нас написані. І газети, які ми читаємо, наші газети, видані у Львові, у Луцьку, і нашими людьми, про наші справи. І я ніяк не можу зрозуміти, чому вони не подобаються нашому товаришові Йонові. Але я чую і бачу, що йому подобаються інші книги і інші газети, видані десь інше, і кимсь іншим. Дуже добре знаємо, що то за книги і що то за газети. Там на них написано «Пролетарі всіх країн, єднаймося». А хіба ж ми пролетарі? Ви, я, всі тут присутні. Ось хай нам наш товариш Йон пояснить, що то є пролетарі. Це є ті люди, що нічого не мають. Ні кола, ні двора, ні навіть імені. Їм навіть кажуть, що вони не мають батьківщини. Маркс каже їм дуже виразно: пролетар не має батьківщини. Він лиш сам по собі голий, босий пролетар. І що такі люди мають в цілому світі поєднатися? Добре, хай собі на здоров'я єднаються. Але мені невідомо, чому товариш Йон і нас закликає до їх товариства. Ми тут у нашому селі живемо з діда, прадіда і ще прапрадіда. Тисячі і тисячі років. Це наша земля, наша батьківщина. І маємо ми тут поля, городи, садки, хати, клуні. І кумів, і сватів, і будні, і свята. Ні, мої милі, ми тут ніякі пролетарі. І я ось вас тут одверто питаю, чи хотіли б ви ними стати? Тобто стати тими самими пролетарями? Дуже п'яний вопрос, як сказав би наш товариш Корній. Бо ціла кумедія в тому, що ті самі святі пролетарі, об'єднавшись поки що лишень на території Царської імперії під командою поміщицького сина Леніна і куркульського сина Троцького, рішили силою накинути свою владу всім людям усієї країни і все населення обернути в пролетарів, відобрати від них все, хто що мав, зрівняти їх з тими найбіднішими і почати життя від печі. На їх мові це зветься диктатурою пролетаріату. На мові людській це було б насильством, безправ'ям, грабунком. Але саме така штука на нашій землі, отам далі, за Шумськом вже переведена. Пролетарями Леніном і Троцьким, за допомогою таких пролетарів, як наш бундючний товариш Йон. На залі почувся сміх. Смійтесь, не смійтесь, але це гіркий жарт. За це мільйони людей позбавляють життя, виганяють з дому, розбивають родини, ув'язнюють, засилають. Зрештою, ви їх всі ще бачили. Пригадуєте ті всілякі розвёрстки, уравніловки, продналоги, ліквідації із ліжков, все на фронт. Як то частенько обчищали вони ваші хліви, комори, засіки, сади,
Обіцяли все дати, але поки що тільки все забрали. І коли дадуть, невідомо. І тепер там одно лиш виразно ясно – люди не мають чого їсти. Так, мої шановні друзі, не мають чого їсти і не мають чого одягнути. Вони обідрані, босі і голодні, і тисячами тікають через всі границі, ниби набиті всі наші тюрми. Їх ув'язнюють, їх вертають назад. Найнещасливіші сотворіння роду людського – пролетарі над пролетарями. Колишні такі ж селяни, як ось ми тут, на цій землі. Батьки, мами, брати, сестри. Дорослі, старі і діти. Чи хотіли б і ви такими стати? Відповідь тепер за вами. Закінчив Володько свою мову. І після цього сів. Це зробило помітне враження. На залі щинились оплески. Йон миттю зірвався з місця і викрикнув: «Я прошу слова!» «Поступила пропозиція припинити дискусії», – відповів Сергій. «І мушу подати її на голосування». «Я прошу слова!» – вперто домагався Йон. «Не можу дати слова, поки не проголосуємо пропозиції», – стояв на своєму Сергій. «Слова! Слова! Слова!» – кричали прихильники Йона. «Тихо! Ви не худоба, і це не є хлів!» – безцеремонно відповів Сергій. Але зала не втихала, а скорше навпаки. Всі встали з місць, і ті, що були за, і ті, що проти. Кіндрат не витерпів і знов вхопився з стільця. Навіть Матвій, що так уважно і спокійно слухав все, що говорили, не видержав і встав. «Люди добрі!» – казав він. Хтось з публіки викрикнув: «Тихо! Дядько Матвій хочуть слово сказати!» Всі оглянулись на Матвія. Зала поволі втихала. Деякі сідали на свої місця, а згодом трохи заспокоїлись. Матвій незграбно, як завжди, як і все, вів свою мову. «Люди добрі!» Повторив він ще раз те саме речення. Його голос спокійний, майже тихий, але слова звучали твердо і виразно. «Помиріться! Ну, за що тут мова? Я не маю що більше сказати. За мене сказав син. Я ще трохи додам ясніше. З большевизмом нам не по дорозі. Ми люди, а там злодії. Я їх бачив не раз і ніколи не забуду». «Правильно!» – викрикнув якийсь дядько високим фальцетом. «Так, правильно! Бачили їх! Досить!» – встало ще кілька дядьків. «Геть з большевизмом! До чортової матері!» Здавалось, прихильники Йона, як звичайно, піднімуть бучу, але цього не сталося. Було помітно, що їх значно зменшилось, а ті, що далі стояли на своєму, стратили свій порив. Сергій знов почав дзвонити. «Люди добрі!» – гукав він. «Це ж не політичне віче, а загальні збори кооперативу. Прошу до діла. Забороняю говорити не на тему, особливо тим, що не є членами. Ставлю на голосування пропозицію припинити дискусію. Хто за, прошу підняти руку». Більшість було за. Володько підняв також руку. Йон не підняв, був червоний, сидів насуплено. Він уважно слідкував за залою і був виразно невдоволений. Дискусія припинилася. Дальша точка – вибір нової управи. Володько запропонував уділити старій управі абсолюторію. Більшість було за резолюцією. Стара управа уступила. Оголошено 5 хвилин перерви, щоб скласти список нової управи. Було вже досить пізно, люди вставали з місць, збивались у гурти, заставляли проходи. Йон був сердитий, він намагався цього не показати,
але його намагання були марні. Він склав також свій список і подав Сергієві. Рона підійшов до Матвія. «Дякую вам», – казав він. «Без вас було б тут погано». Матвій, здавалось, не звертав на ці слова уваги. Він збирається додому, більше він не має що тут робити, і непомітно відійшов. Збори тривали далі. Складали списки, голосували. Йон був остаточно збентежений, коли його список перепав. Він домагався переголосування. Йому дозволили. Голосували вдруге. Його прихильники підносили по 2 руки, але і це їм не помогло, а скорше пошкодило. Управу вибрано за списком Сергій, Володько, Рона. Залишились переважно старі члени. На місце великого товариша Ілька увійшов Володько. На місце блаженного Симона – дядько Михалко. Йон, Ілько, Никон і Демид лишились без нічого. Демидові ніяково і прикро. Він потрапив до тієї партії тільки тому, що був старий приятель Йона, але він ніяк з ним не годився колись, а ще менше тепер. Тепер він хотів би вернутись, бо що мені з того пролітарства? І кому воно потрібне взагалі? Але Йон мав ще досить своїх прихильників і без Демида, особливо з молодших хлопців, як Трохимів Кіндрат, як Деберний Сидір. Хлопці хоч і молоді, зате бойові, і для Йона це добра потуга. «О, ні!» – намагався він бадьоритися. «На цьому ще не скінчилося. Ми ще поборемось, повоюємо. Большевики так легко не здаються». І він відійшов. За ним відійшли всі його поплічники. Люди розходились взагалі і згодом залишились тільки найвірніші, старі, випробувані члени нової управи. Рона тріумфував. «Ой, чую, що буде у нас знов мокро», – казав він, натякаючи на гостину, яку він любив робити з приводу своїх успіхів. «Кіндрате, кажу, буде дощ». «І є за що», – казав Кіндрат. «Їй-богу, є за що, Андрію Андрійовичу. А я, знаєте, вже був готовий розколоти крісло на чиїсь голові». «Но-но-но! У нас крісла дорогі. Дядько Матвій зробив краще. Одно добре, просте слово. І крапка. Кажу, для селянина часом важить одно слово, коли воно в точку. Але, панове, завтра неділя. Вечір у мене», – казав Рона. Розходились. Була туманна, нехолодна ніч. Село спало, але там, то там все ще стояли гурти дядьків, які захоплено обговорювали свої останні збори. Таких зборів у цьому селі не було, як світ світом. Свята, чиста правда. Кіндрат пішов проводити Рону, а Володько пройшовся трохи зі Сергієм. «Знаєш, – казав Сергій, – твій старий сьогодні себе показав. Ніколи не сподівався». «Він може. Він завжди був такий. Але Роне він не похвалює. Не за те, що Йон, не за панство, а за те, що той не вміє бути паном. На його мові – господарем». І дивись, як послухали. А там же були вперті йонівці. Як ось мій власний батько. Я помітив, що і він підняв руку за нашу управу. А диви, у Ливинських світиться. Змінив тему Сергій. «Хворі», – відповів Володько. «Нікого з них не було на зборах». Вони ще пройшлися разом ген до школи і розійшлися. Володько вертався, мав добрий настрій, але, проходячи побіля церкви, знов згадав Ливинських, а в тому також Наталку, яка була так само хвора. Так би зараз пішов до неї, лише ніяк це не випадало робити. Ішов тим своїм знаним селом,
і видавалось воно йому дуже дивним, надмірно загадковим, повним всіляких таємниць, по-своєму глибоких, як сама вічність. Коли прибув додому, батько вже спав. Лежав, як звичайно, на полу під стіною горілиць, прикритий кожухом. Він не міг лежати набік з огляду на свою спину. Володько хвилинку дивився на батька, поправив на ногах покриття, а мати з другого кінця полу тихо сказала: «Там на плиті юшка, вже зовсім вихолола». «Нічого», – відповів Володько. Йому не хотілося навіть їсти, був надто схвильований. І, напевно, йому не вдасться одразу заснути. Натомість йому хотілося присісти до столу і щось писати. Байдуже, що всі тут вже спали, був звиклий, як також були звиклі всі інші в цьому маленькому просторі. Останніми часами на нього часто налягало це дошкульне бажання щось писати. Здавалося, ціле життя спиралося в його голові і вимагало, щоб про нього сказати людським словом. І Володько дійсно роздобув шматок паперу зі звичайного шкільного зшитка і присів до столу. За тим шматком прийшов другий, опісля третій. Писав про минулий день. В його уяві, ніби на екрані кіна, мигали гарячі червоні обличчя, блискучі очі, звучали голоси. Він зовсім забув, що це ніч і що треба також віддати їй данину. Отямився, коли у вікна ліз сірий світанок і за вікнами виводив свою ранішню оперу «Півень». А коли прокинулась мати, вона злякалась. «Дитино, то ти ще не спав?» Я зараз, мамо!» – відповів він, дуже швидко роздягнувся, приліг тут же на лаві біля столу на готову постіль, прикрився грубим рядном і заснув. Юшка на плиті так і зісталась стояти прохолола. Володькові приснився сон. Він стояв на подвір'ю Левинських і бачив, як з того подвір'я через сад в глибину відходили дві глибокі колії, так ніби туди хтось від'їхав тяжким возом. У цей час він також і прокинувся, або краще його розбудили, бо у хаті було зовсім ясно і велася голосна розмова. Говорила якась незнайома людина, а потім говорив батько. «Ну, що ж, так мусило бути, Божа воля!» Чужа людина говорила далі. «Бідна матушка, вона стільки витерпіла!» А далі запитала мати. «А коли буде похорон, не знаєте?» Володько розплющив очі і підняв голову. Біля другого кінця столу сидів довгоногий Архип, і його направду довгі ноги були далеко виставлені на хату, так що вони одразу кинулись у вічі Володька. Руді, вузькі штани залатані на колінах круглими чорними латами. До Володька підійшла Василинка. «Попівська Ольга померла», – шепнула вона. «Ще не знати, коли буде похорон», – тим часом відповідав Архип. «Панич Гліб поїхали до Кременця замовляти труну». Володько ліг знову на подушку і дивився на низьку, закоптілу стелю. Ця вістка не здивувала його. Він знав, що Ольга давно хворіла і цього можна було завжди сподіватися. Але вона навела його на інші думки. Померла. Не стало Ольги. Така молода. Так часто її бачив, жартував, грав з нею на сцені, танцював гопака. І її вже нема. І ніколи не буде. Отець Клавдій все-таки пережив її. Ішли ось такі прості, короткі думки. Вони зв'язували його ще живого з тією дівчиною вже неживою. То значить, думка живе довше, ніж ми. Особливо, коли вона кимсь висловлена. Тривалішою, ніж людське тіло мовою. По обіді Володько пішов до Левинських.
Саме вернувся з Кремінця Гліб. З ним прибув також Олег. Не було ні бурхливого вітання, ні радісних усмішок. Гліб виступив із саней у своїй довгій чорній з вовнистим коміром шубі, Олег у легкому сірому реглані. На санях лежала обкидана зверху шматками мокрого снігу бараниця. Коні мокрі, з позав'язуваними хвостами. З них хмарою піднімалась пара. Володько висловив братам співчуття, і всі разом пішли до хати. У кухні поралася заклопотана матушка. У неї бліде, опале, мішкувате обличчя. Володькового співчуття і привітання вона майже не помітила. «Глібчику, а Льовочка? Приїде Льовочка?» – питала вона швидко. «Вони приїдуть. Ніна і він. Мабуть, і Женя. Я замовив. Завтра буде готова». Це малася на увазі домовина. Галя, Роман, Саша. Короткі привітання. Дитяча кімната прибрана, одно вікно відчинене, посередині катафалк і на нім витягнута, прикрита серпанком Ольга. Кілька свічок і хрест стояло в її головах. Обличчя її зовсім маленьке і зовсім воскове. Чорне, гладенько причесане волосся облямовує вузьке, делікатне чоло. Білий, штучний віночок оздоблює голову. Ніхто не плаче, обличчя всіх спокійні. Це витворює настрій побожності. Всі люди видаються добрими, навіть Саша, навіть Роман. Ольга, хоч мертва, впливає своєю добротою, усмішкою, що застигла на воскових устах, спокоєм, що сьогодні втілився і стоїть перед очима присутніх. Полум'я свічок освічує його втілення. Потім всі зібрались в їдальні, радились над похороном, де копати могилу, хто буде нести, які мають бути вінки. «Ну, а як вам?» – спитала після Володька Галя. Вона має на увазі тюрму. «Нічого», – відповів Володько. «Виглядаєте добре. Не боялися бандитів? А як є в тюрмі? Мені цікаво. А ми не раз вас згадували. Оля також. Восени якось був дуже гарний день. Їй було зовсім добре. Так добре, що забажала проїхатись. У нас якраз були Женя, башковецька учителька. Гліб мав час. Ми запрягли коні і поїхали. Боже, як вона раділа! Ви ж знаєте Ольгу. Вона така мила, така наївна. Сміялася, хотіла кілька разів злізти з воза і бігти. Ми їй заборонили. Од'їхали до Жолобок, потім ліс, потім назад Дібровою, долиною, аж до озера. Але на другий день вона лягла і вже не встала. Але вмерла легко. Вчора, вночі. Десь так біля 12-ї. Володько вислухав це, а потім оповів трохи про свої переживання. «Ну що ж, нічого особливого. Я колись уявляв тюрму страшнішою. Збита купа людей, сморід, крик, брязкіт ключів, вічне тупотіння на коридорі. Але видержати можна. Призвичаюєшся». Гліб на хвильку також присів до Володька. «Ви зовсім не з тюрми вийшли. Повний, рожевий», – сказав він жартом. «Ну, а як ваші справи?» – запитав Володько. Ліпше мовчати». Нахилився до Володькового вуха і прошепотів кілька слів. «На другу осінь мене пересадять», – добавив уголос. «Пан інспектор цього року був до мене так ласкавий, що сказав: пане колего, віншуй пану, пан бєнзе пщеложний до ліпшого місця». А коли були в моїй кімнаті, знов зачепив портрет Шевченка.
Щось йому той Шевченко страшенно не подобається. А куди, не сказав? Запитав Володько. Ні, не сказав, але я вже знаю. До Шумська. Буду вчити жиденят. Мені все одно, але мама, вона буде сама. Школа вже пропала. Я вже вчу тільки 2 рази русинського. Це на тиждень. Навесні має бути тут плебісцит. То нічого не поможе. То все так собі, забавки. Перейшли на вчорашні загальні збори. Але Гліб не має багато часу. Треба йти. Прийшов Олег. «Що тепер робиш?» – спитав він Володька. «Може б ти розповів про своє, як там велося?» Олег також питає за тюрму. Володькові вже набридло відповідати. Він жартівливо сказав. «Тюрма – чудова річ. Це є теперішня школа. Ціле наше покоління відвідає цю установу. А ти в семінарії?» «Як бачиш. Не зайдеш сьогодні вечором до Рони?» «Пішов би, але... Ти ж знаєш, хто там буде?» «Багато. Андрій Андрійович святкує перемогу. Вчора ж був бій». «І ти підеш?» «Мабуть. Я тепер мушу скрізь бути. Тюрма збільшує бажання жити. Ніде не здавалось життя таким привабливим, як там. І тепер дійсно хочеться жити, хочеться змагатися. У мене кругом неприємності. Маю ще суд, але все-таки настрій добрий». «Суд?» «Так. Батько мав необережність дати мені перед відходом 6 золотих 5-рублівок. Їх у мене забрали, та ще й подали до суду. За моє жито мене і набито. Але пусте, вишкрябаюсь. Тепер не хочеться про таке думати. А знаєш, що мені влізло в голову?» «Ну?» «Думаю заснувати в нас дружину копаного м'яча. З театром кінець. Більше дозволу не дістанемо». «А думаєш, піде?» «Чому б ні? Тільки шкода, що хлопці розбились на 2 половини. Але все одно, на весну беруся за це діло. Я вже над цим думав. Нема кому тренувати. Я ж нічого не тямлюся в тій справі. А Михайло Рона, він грає добре, тільки чи захоче він йти на село. А ти спробуй з ним поговорити, він ентузіаст». Потім Володько встав. Треба йти. До Левинських приходили і відходили різні люди. Приїхала стара Роничка. Ольга була її похресниця. Стара увійшла, вся закутана старомодними шалями, і одразу пішла в дитячу кімнату. Олег провів трохи Володька. Прийшли аж до церкви. Вечоріло. Небо затягнуте сірою хмарою, і починає падати рідкий, тихий, лапатий сніг. На вулиці проти козака стояв гурт людей – чоловіки і жінки. Між ними Володько пізнав Ганку. У чорному, довгому пальті, зав'язана гнідою теплою хусткою. Вона тепер ще покращила – повновида, рожева, міцна, з ясними синіми очима. Володько не зупинявся, йшов швидко, сказав добрий вечір і звернув у напрямку до Сергія. Не застав його дома. Був тільки його батько Макар і сестра Мотря. Макар, видно, спав, тепер звівся з розбитого ліжка і закурив цигарку. Голова його розкошлена. «Не знаю, де він», – понуро буркнув на Володькове запитання. А після додав. «Ну що ж, ти з панами?» «З якими панами?» «Хіба не знаєш?» «Знаєш добре, но, тобі то не мене даром». Володько подивився на нього. Той курив, дивився вниз, спльовував собі під ноги і розтирав чоботом. «Сергій пішов до Рони», – сказала Мотря.
Прибігала 2 рази Григоркова Вірка, щось йому шептала. А потім він пішов, взяв книжку і пішов. Володько вийшов з хати і подався назад вулицею. Біля школи зустрів ту саму Вірку. «А я вас шукаю», – сказала вона. «Була в Сергія, і то 2 рази». Вона дивилася на Володька весело, її гарні карі очі сміються. «Може, ви зайдете до нас? І тата нема, і мами нема, а Терешко десь повіявся. Я сама. Вас хтось хоче бачити. Зайдете? Можемо задніми дверима. Перед Козаковою лавкою багато людей». «Хто ж то хоче бачити?» «Все будете знати, постарієтесь. Побачите». Володько зайшов з Віркою до хати. Дійсно, не було нікого. За стіною в крамниці Козака чути гамір. Перед вікнами на вулиці гурти людей. Часом хтось приходить новий, чи відділяється і відходить. Дехто йде вуличкою до Ливинських. Швидко проїхали санки, запряжені парою гарних коней з балабонами. Хата розділена на 2 кімнати. Вікна від дороги завішені серпанковими завісками. «Зайдіть до кімнати», – сказала Вірка. Володько зайшов. Біля столу сиділа Ганка. Нероздягнута, так як її перед тим він бачив. Володько не виявив ні здивування, ні радості, звичайно привітався. Вона була також поважна і байдужа. «Я хотіла тебе бачити», – сказала вона. «Ще вчора почула, що ти вернувся». Коротка перерва. Вірка в цей час вийшла. «Ти здивований?» «Ні, Ганко». «Я вже 2 тижні Йонова». «Знаю». «Так сталося. Вона опустила очі вниз. Довгі вії прикрили їх. «Я не знала, як все буде». Мова її затиналася. Слова виходили нерівні. Володько присів на лаві, заложив руки в кишені і витягнув ноги. Дивився в її обличчя. «Все добре, Ганко, так», – сказав Володько. «Ти добре зробила. Я не маю нічого сказати. Те, що між нами було, ну, Боже мій, так буває не раз і не тільки з нами. Життя обертається і все обертає з собою». Ганка мовчала. Володько встав. «Я мушу йти», – сказав він. Ганка підняла на нього очі. Її погляд можна було читати. Такий він був виразний і ясний. Він казав: «Ще почекай, ще не все сказано», але слів не було. І Володько намірився вийти. Навіть не подаючи руки, вже на порозі почув: «Володьку!» Він повернувся і зупинився біля одвірка. Допитливо дивився на неї. «Я хотіла тобі сказати, вчора Йон був дуже сердитий, дуже сердитий. Ти його оберігайся». В той час у сінях хтось застукав. Чути рішучі, енергійні кроки. Ганка швидко привстає, вона когось пізнала. Так, швидко відчинились двері і увійшов Йон. Володько не встиг відступити в другу кімнату. До того він і не мав наміру це робити. У хаті робилось темно. Першу хвилину Йон не міг роздивитися, хто є. Він ще раз обтупав сніг на чоботях і швидко проговорив: «Є хто? А, ти? Дядько є?» Кинув погляд далі і побачив Володька. Це Йона здивувало. «Здоров! Що тут робиш? Бавиш мою жінку?» – сказав він енергійно. «Це добре. Старе приятельство. А де дядько?» – звернувся знов до Ганки. Ганка була схвильована, але відповіла спокійно: «Дядько з тіткою на хрестинах». Володько насторожився. В його вухах звучали ще останні Ганчині слова:
І ось перед ним сам Йон. Високий, дуже сердитий. Ні, він не сердитий, але пруткий і енергійний. Він зробив кілька кроків до Володька, круто повернув, швидко присів, але по часі встав знову. Володько слідкує за ним очима. Ось він підходить щільно до Володька. Руки має в кишенях, очі мружить, уста кривить у в'їдливу усмішку. «Ти мав би бути сьогодні, Вроне!» – процідив він крізь зуби. «Один з ідіотів буде справляти перемогу! Ха-ха-ха!» Зайшовся він зненацька реготом. «Ти мене вважаєш за великого дурня!» – спокійно відповів Володько. «За середнього! Йди, голубе! Будь свідком, як стікатиме гіркою чаркою ронова земля в кіндратове черево. Ідіоти думають, що це перемога. Рятують себе шахами, кооперацією. Все одно, що вже гниє, зігниє». Володько дивився йому напрю. Коли той скінчив, він йому відповів. «Ех, Йоне!» На це Йон. «Ха-ха-ха!» Засміявся так само в'їдливо, обернувся і вийшов. Двері за ним брязнули. Ганка зісталася на тому самому місці, що й була. Вона уважно слідкувала за обома. Її зір перескакував з одного на другого. Володькові ця сцена здавалася дивною. Так ніби хтось її підготовив. Але Йонів сміх загачив його. Йому було прикро, що той кпиться над ним. Так, це кпине. Йон чує у всьому свою силу. Володько проти нього хрущ. «От бачиш», – впало два слова. Це проговорила Ганка. Володько повернув до неї голову. У хаті вже настільки стемніло, що на віддалі видно її тільки загально. «Він такий завжди», – казала вона. «Я сама його боюсь. Я його боюсь. Мені здається, що він мене один раз задушить. Думаєш, він любить мене? І ні, мені це боляче. На другий день по весіллі я відчула це». «А було весілля?» – запитав Володько. «Не в церкві. Він не захотів. Ми тільки записалися у волості». «І ти згодилась?» На цей запит не було відповіді. Хвилинка тиші. За стіною в козака вибухнув регіт. Потім регіт втих. Щось ніби впало, вдарилось об землю. Потім почувся крик, і перед вікнами побігло кілька людей. «Б'ються!» – викрикнула Ганка. Вона підбігла до вікна, потім вибігла на двір. Володько не хотів показуватись між люди. Він дивився через вікно. Було видно натовп людей, рух, чути невиразні вигуки. Всі тиснулися до порога крамниці, і далі їх вже не видно. Але це тривало коротко. Ось вивели під руки Йона. Він сильно шарпався, але кілька дядьків міцно його тримали. Навколо них великий натовп людей, а між ними видно Ганку. Володько залишив своє місце. Задніми дверима вийшов на подвір'я, обійшов хату і зупинився збоку на дорозі. У дверях козакової крамниці все ще товпляться люди, але що там сталося, не можна бачити. Отам стоїть Вірка. Володько покликав її. «Йон побив козака!» – сказала вона. «Зайшов до крамниці. Там були люди. Йон почав придиратися. Каже, ви козак? Ви козак? Ви, каже, не соромитесь в'язатись? Козак агне шию». Тут він сказав погане слово. Люди засміялись. Козак йому сказав: «Йоне, вийди з моєї крамниці». «Як?» – крикнув Йон. Тріснув козака в вухо. Козак на нього. Перекинули прилавок, розбили лампи. Йон схопив пляшку і вдарив козака по голові. Той впав. Йона схопили і повели. Смеркало.
Володько покинув Вірку і пішов дорогою. Біля поліції знов натовп. Володько на хвилинку зупинився і довідався, що Йона заарештували. Люди самі придержали його і віддали комендантові. Потім Володько пішов до Рони. Йшов півгодини. Там повно своїх людей. Кіндрат, Сергій, Антін, навіть Демид. Всі веселі, червоні, на столі пляшки, світиться велика лампа, топиться в грубці. Проти Володька появився Рона із пляшкою та шклянкою в руках. «Швидко, в стелю!» – наказував Рона. Володько випив. «В стелю!» «Ні!» – протестував Володько. «Тепер за ваше здоров'я!» «В стелю!» – крикнув Рона. «Кіндрате, скільки ми випили?» «Незвісно!» – хрипло відповів Кіндрат. Володько ще раз випив у стелю, зробив рішучі кроки до столу і твердо поставив шклянку. Він швидко п'янів. «Сідай! Де був?» – казав Кіндрат. «Справимо перемогу і твій вихід. Хай згине наша комуна, хай живе. Ех, все одно, ми трохи дійсно ідіоти, але мусить і так бути». «Брось дурака валять!» – крикнув Рона. «Ідіоти, хто не вміє жити, а ми живем». «Правильно!» – крикнули всі хором. «Быстры, как волны, все дни нашей жизни, что часто короче к могиле наш путь. Налей, налей, товарищ, за здравную чару!» Затягнув фальшиво Рона. Йому підтягнули Антін, Кіндрат. Володько мовчав. Йому хотілося закусити поганий смак горілки, але не було чим. Відчував, що всі його нерви опадають, що голова туманіє. Вже давно не пив горілки. Голова не хотіла триматись на в'язах і все хилилась. Кіндрат міцно вдарив рукою по плечах. «Що?» – крикнув він. «Втомивсь? Володькові ще одну. Гей, хто п'є, тому наливайте. Хто не п'є, тому не давайте. Закури. Ось табак, перший сорт місаксудій. Не куриш? Чорт з тобою!» «Іди геть, Кіндрате!» – грубо сказав Володько. Його нападає злість. Якого чорта він сюди зайшов? Встати і говорити? Що? До кого? Проповідувати? Йому стає шкода Йона. Зараз він думає про нього, а головне чує Йонів сміх. Гордий, в'їдливий сміх. «Ти, Кіндрате, як барило. Лєш у себе, і нема кінця. Коли перестанеш пити? Он Йон побив козака». «Побив козака?» – здивувався Рона. «Побив козака?» – відгукнулись решта. «Хлопці!» – заговорив Кіндрат. «Вип'ємо за Тьху, чорт, за Йона, за хороброго Йона!» Рона вже був підняв шклянку, але одразу роздумав. Він ще був здібний думати. «Дядько!» – так звав він Кіндрата. «Забігаєш наперед! Наш Йон скінчить на шибениці. Так, це безперечно. А цікавий і винятковий тип. У своїй останній п'єсі...» У цей час увійшов новий гість. Всі знов встали. Був це Олег. Олег!» – продовжував мову Рона. «Якими вітрами?» Пригадав, що в Олега померла сестра. Намагався стримати настрій. «Пробачте, дуже і дуже пробачте. І матушку Лідію Константинівну перепросіть за мене. Сьогодні я не міг. Якраз веселе перебило смутне. Але я заїду завтра зложити мої співчуття». «Але ти все-таки вип'єш? Вип'єш?» – переставав Кіндрат. Не чекав на відповідь і наливав.
Олег, між іншим, розмовляючи з Роною, взяв чарку, не дивився на неї, а говорив. Потім ніби пригадав, що в нього чарка, кинув на неї побіжний погляд, проговорив за здоров'я всіх і вихилив. Кіндрат налив ще. «Я, – казав він, – розумію. У мене також вмирали сестри. Пий, пий, брате. І предки наші колись пили за померлих. А ми також. Як це ти кажеш, Володьку? Тра-тра. Традиція, – підказав йому Олег. Трамтадиція. Чудово. От слово, хоч і не наше. А що всі пили, то це так. Пили, небіжчики, завжди і скрізь. Родились, пили, женились, пили, вмирали, пили. Купували щось, також пили. А продавали, пили. Ух, і пили. А ми, браття, також. Не відстаємо й ми. О, ні. Бо от я так думаю. Наша родина, ну, як вам сказати, мала, безсловесна, нудна. Сидить, чухається, як Сергіїв батько, і думає, як наш Тараско. Все думає та зо всіх боків думає. А вип'є чарку і одразу рух, мова, спів. Гори верне. Подивись на одного, коли під чаркою. Не мужик, а людина. Щось їм, нам, вам, усім бракує. Мабуть, ми надто тверезі. Ні, Володьку? Скажи от ти. Ти завжди нас навчав, а тепер мовчиш і також думаєш. І горілки не п'єш, і дівчат не так любиш, і не куриш. Ну, от кажи, неправду кажу, га? Не є ми до чорта тверезі, і коли щось до чогось мусимо трошки п'яніти, щоб показати себе. Юнаки. Ми всі юнаки. З бородами. Невідважні, і віриться, і хочеться, та мама боронить. Кіндрате, закрий сплювачку, проревів Антін. Кіндрат урвав мову і подивився на Антона, на Сергія, на Рону, на всіх по черзі. Що? Гостро запитав він. Образив кого? Бога. Ні, жартуєш. Бог на таких не гнівається. На п'яних ніхто не гнівається. П'яні роблять гріх? Нічого. Б'ють слабших? Добре. Рвуться наперед і завжди своє беруть. Але я тебе, мудреця, одного й другого спитаю, як бути п'яним без оцього? Він загорнув широкою долонею пляшку і стукнув нею об стіл. Швидко подивився на всіх, очі бігали. Мовчите? Так. Ніхто не скаже. Без цього ми швах. Ми ніщо. Ми отакі. І показав рукою при самій землі. А я вам скажу, що є люди на землі, що й без цього п'яні. От як завжди п'яні. От такі, як ми тепер. Ні, Володьку? Йон каже, що ми ідіоти, проговорив понуро Володько. Ха-ха-ха, розреготався Кіндрат. За ним посміхнулись інші, кожний на свій лад. Кажеш, Йон? Йон ще нічого не знає. Йон ще зелене. Він на фронті не був. Він смерті не бачив. Він ще літає. А-а-а. Зненацька зупинився Кіндрат з піднесеним, брудним, зачовганим пальцем. А знаєте, ми маємо п'яного і без цього. Йон. Він. Ах, чорт бери. Він большевик, а ті п'яні. І через те вони беруть. Ні, Андрію Андрійовичу. Тож ми з вами як-не-як, а гниємо. Ми старі, добрі люди, що л'ємо пляшками горілку. А ті сучі діти. Треба б хіба й нам щось таке. П'янюче, отруйне, щоб кров заграла, щоб ми могли бити козака за те,
що той зі злими людьми, що видає нас, що продає. Та ж ми мовчимо, ні? Мовчимо. А йон б'є його». Тут Кіндрат різко урвав слова. Дивився на всіх своїми глибокими, малими очима, що бігали ніби в сліпця. Здавалось, він намагається щось особливе побачити. Здавалось, перед ним завіса димова, і він швидко шукає місця, куди б можна глянути і побачити. З його уст виривались і бризкали навкруги слова. Спочатку смішні, потім поважні, ще потім сердиті. Всі дивилися на нього, і, хоч у всіх очі п'яні, бачили, що Кіндрат паленіє не тільки від горілки, але і сам від себе. У ньому вже щось засіло і вимагало прояву. У ньому є другий Кіндрат, і це всі відчули. Ну, але де його прояв? Це питання вже не раз ставив собі Володько. Це розумів також Сергій. Рона над цим не думав, бо його думки йшли в іншому напрямку, але йому не чуже розуміння дійсності. Хворої дійсності, п'яної і нерозумної. Одначе цього досить. Всім обридає таке положення, і всі піднімають чарки. Дзвенить шкло, переломлюється світло в чистій рідині, горять променисті очі, гримить сильна пісня. Антін, Демид, Олег. З другого боку Кіндрат, Сергій, а над всім Рона. Десь опівночі всі вийшли. Глибока, чорна, мов угіль ніч. Все мовчить, тільки вітер поволі по верхах дерев ступає, зачіпаючи ту чи іншу галузку. Але внизу кущі бозу, що от чують ронівський будинок, мовчать зовсім. І молоді смеречки мовчать. Грабовий висад також стоїть непорушно і мовчки. Далі садові дерева, яблуні, що закривають гіллям і невидиме небо, творячи темноту густим мороком. Парубки йшли поволі. Спереду Володько і Олег. За ними сам Сергій. Кіндрат зістався в ронівської наймички. Антін з Демидом обнялись, тупали по вогкому снігу і намагались співати. Трохи нижче над самою дорогою, де було кілька кущів ліщини, на стежці щось лежить. Щось чорне. Володько і Олег на силу помітили і майже спіткнулись. Чорне миттю зривається і світить Володькові в обличчя електричним ліхтариком. «Який чорт?» – вигукнув Володько. Але в той час зо всіх кущів вибігли люди. Володько відчув на голові міцні удари чимсь твердим. Миттю підняв руки і схопив чийсь кілок. Від несподіванки з'явилось безліч сили. Рванув кілок через голову наперед, відчув на плечах тягар, але крутнувся, і тягар спав. Кілок зістався в його руках. Був на пригірку. Знизу бігли проти нього 3 чи 4 чорні постаті, але він розмахував кілком і бив зверху просто по головах. Бив пристрасно, із запалом. Чув, що влучає добре, і, хоч це йшло швидко, відчув насолоду справжнього небезпечного бою. Але саме тоді його вдарено по голові. Раз, раз, раз. Чути – б'ють. Хоч не болить, тільки бризнула кров і посочилося з-під кепки на чоло. Потім хтось схопив його кілок. На голову падали все нові удари. Він пригнувся, і кілок виховзнув з його рук. Почав тікати і біг вниз понад проваллям дороги. Не бачив нічого, крім снігу під ногами. Нічого не чув і навіть забув, що тут десь його товариші. Здавалось, що вони десь зникли, а все, що сталося, рухнуло на нього самого. Пробіг кроків 15 і оглянувся. Майже за його плечима хтось гнався з довгим кілком.
і Володько побіг далі. За ним чути матюк, і одночасно на його голову вище вуха над чолом паде сильний удар. Володько одразу клякнув і пальцями обох рук торкнувся снігу. Але зараз зірвався знов і смертельно схвильованим голосом викрикнув: «Ільку!» Він не здавав собі рахунку, що це дійсно Ілько, але голос, що матюкав, здавався Ільковим. Володько побіг 3 кроки і клякнув знов. Знов торкнувся пальцями снігу і знов зірвався. Потім ще раз клякнув над самим проваллям дороги, причому послизнувся і полетів сторч голів. На цьому скінчилось. Ця подія налетіла несподівано і швидко, як буревій. Загуло, закрутило, кілька неясних викриків, тупіт і зникло. 5-7 хвилин, не більше. «Володьку! Володьку!» Це біжить згори Олег. «Олег!» – викрикує Володько. Олег пробіг було, але круто повернув і стрибнув просто в провалля до Володька. Той намагався звестися. У голові і шуміло, і очі запливали мокрим. «Ах, чорт! Ах, чорт!» – повторяв він. Правою рукою впирався в сніг, лівою згрібав з чола кров, що лилася безупинно. Болю не відчував, тільки в голові шуміло. Олег був надзвичайно схвильований. «Що тобі? Що тобі? А я пізнав. То був Ілько. Я спіймав за полу його венгерки, але він мене навідмаш вдарив. Ах, коли б я мав кілка!» А Антін одного здушив, повалив на землю і здушив. Йон також був. Він вдарив Демида. Їх було із 10. Але ж Йон у поліції. Демид добре його бачив. Мабуть, пустили. Надійшли Антін, Сергій і Демид. Володько вже вилазив з провалля. Сергій засвітив ліхтарку. «У-у-у!» – вигукнули всі, побачивши Володька. «Що?» – казав він спокійно і посміхався. Той сміх виглядав дивно. Криваве обличчя і білі зуби. «Розбили голову?» – падали запити. «Це так, як мені у Башківцях», – сказав байдуже Антін. «Ах, шкода, у нас не було ніякого патика, а напали на одного, всі погналися вниз. І Йон, він був, я бачив». «І я бачив», – сказав Демид. «Він мене потягнув через спину. Я розмахнувся, але він втік. А я підбив одного, здається, Трохимового Кіндрата. Впав на нього, а він вереснув, як заєць, так запищав». «Куди ж тепер?» – питав Сергій. «Тільки не додому», – сказав Володько. «Вернемось назад. Я мушу обмитися». Він зняв кепку і обережно обмацував голову. «Ціла ще. Нічого. Загоїться. Той останній удар мене зрізав. Це був Ілько. Чув його лайку. Хто б не був, але ми їм цього не подаруємо. Як війна, то війна», – сказав рішуче Антін. Розділ 12. На голову Володька, крім тих кілків, валилось все більше і більше неприємностей. Кожний день приносив нове. Воно входило у його звичку. Боліла голова. Не зав'язував її, щоб не страшити матері.
прикрив струпаки волоссям і так ходив. Але з кожним днем біль не зменшувався, а навпаки. По селі скрізь говорили про нього, про Йона, про козака. Втручалась поліція, кликали всіх і питали. У понеділок прийшла повістка на суд. У вівторок мав іти на похорон, але замість того пішов до суду. Приніс 30 злотих кари. Фатальне число. 30, 30 і 30. Запас 30, рублів 30, кара 30. Читальня йшла зле. Село поділилося на два табори. Після останніх подій не було вигляду на якесь примирення. Навпаки. Кіндрат не хотів нічого чути. «Зіб'ю Йона на квашу і кінець. Говори з ним». Вечором село жило обережно. Ті і другі ходили з дрюками. Червоні, до них придали цю назву, сходилися в хаті Йона або в когось з товаришів. У читальні грали в шахи, співали, читали часописи. Вечорниці частинно скасовано. Останніми днями село облетіла вістка, що в хаті Симона Кисилюка сходяться якісь баптисти. Кажуть, сходяться, Симон їм читає, вони слухають. Потім Симон проповідує, що настав час наближення страшного суду. На землю зійде Христос, що буде карати грішників. Має ніби приїхати якийсь чужий проповідник. Навесні буде хрещення. Вже ніби приступило 50 людей, бо кажуть, вони мають правду. Вони за те, щоб не пити горілки. Вони, щоб не вбивати. Вони, щоб не красти. Вони, щоб любити свого ближнього, як себе самого. А тут всі, як вовки. Жеруться, б'ються, розбивають голови, проливають людську кров. Нащо це людям? Краще жити за Словом Божим. А коли нема доброї церкви, коли її слуги впали в гріх і коли священики стали єретиками, тоді сам Бог посилає людей праведних, щоб виводили з неволі сатанинської грішників. І таким правовірником, таким Божим посланником у селі став колишній столяр-п'яниця, тепер брат Симон Кисилюк. Він працює кожний день у поті лиця, як Іосиф праведний. Струже, теше. З хати повиносив ідолів, бо Бога чоловіку невозможно видіти, а люди саме Святе Письмо поганять і малюють Бога з бородою, з вусами, з носами і рівняють до себе, ніби він їх брат. Симон зрозумів, що, як так буде далі, страшний суд неминучий. Земля провалиться, вибухне огонь і все спалить, як це було в Содомі і Гоморі. Переконати його нема сили. Він вже інша людина. У нього руки, ноги, голова, але він не такий, як всі. Він якесь дерево. У ньому нема ні гніву, ні сміху, ні захоплення, ні обурення. Він, мабуть, своєрідно вмер, тільки один натяк його зістався на землі. Він виразно бачить Бога. Він говорить з ним у своїй робітні, геблює, струже. З нього капає піт, а уста його шепчуть: «Так, Боже!» або «Даруй мені, Боже, ти ж знаєш, я слаба людина, я подумав зле. Грицько наді мною сміявся, я в душі сердився на нього, але це було зле. Я мусив прийти до нього і вклонитися йому до землі. Ні?» А Бог йому живими словами відповідає: «Певно, так. Ти, коли хочеш спастися від вічних мук, мусиш якраз так робити. Але це, Боже, також гріх. Я хочу себе спасти, а мої брати мають іти в гієнну огненну, у пекло. Ти думаєш правдиво,
каже Господь Бог. Але мусиш і братів вести за собою. Через те кожного тижня Симон збирав до себе братів і смиренно переказував Божі глаголи. Слухали його уважно, побожно. Приходили до нього із Жолобок, з Угорська, із Чугалів. Він ходив на Одерадівку. Це невеличке сільце далеко від шляху, у долині серед лісу. Там люди завжди були похмурі, а тепер Симон забрав їх усіх, і вони зовсім вмерли, так само, як він. Зникли пісні, зникли вечорниці, зникли музики. По хатах тихо, тільки час від часу хтось завиває побожну псальму. І взагалі село було якесь напружене. Так, ніби воно до цього часу не жило і не думало, а спало. Тепер воно зненацька прокинулось і починає швидко думати про релігію, про політику, про науку. Думає не в порядку і надто поспіхом. Збивається, заплутується, але вперто думає далі. Матвій дивився на все по-своєму. Спокійно, поважно, розумно. Раз після того, як Володька побили, сказав йому: «Знаєш, якось треба тобі змінити роботу. Так не піде. Нас заморять карами. Сам подумай, скільки я вже заплатив, а це не кінець. У нас недобудована хата». Володько мав необережність відповісти: «Я не за це думаю». Батько подивився на сина суворо. «А що?» – сказав він твердо. «Я таки тут не буду». «Ага», – кинув старий і відійшов. Другим разом він казав синові: «Як таки можна бути таким? Все кудись у чужину і в чужину. Ну, а тут? А своє? Не любиш землі?» «Я хочу здобувати право», – відповів син. «Для неї самої. Ви ж завжди мали землю, ні?» Матвій допитливо подивився. «Що, мовляв, хоч?» Володько продовжував. «Всі ми мали землю, а де було право на неї? Хто був наш дід? Раб. Прадід. Також раб. Ми?» І він зухвало підкинув головою, вимагаючи відповіді. Батько мовчав. «І через те от треба йти. Думаєте, я знаю куди? Ні, я не знаю, але йти треба, це знаю». У нього гоїлись на голові струпаки. В нього вже зріли нові плани. Бачив, що війна з червоними затягається. Ось одного разу Йона таки поважно арештували і відвели. Кажуть, він напав на екзекутора і потовк його. Потім у Гміні стявся з Вуйтом. Це трохи зменшило напруження в селі. Вечором можна було йти спокійніше. Йонові прихильники самі не відважувались нападати. Одного разу Кіндрат стявся з Ільком і розбив тому голову. Це казав за Володька. А Володько покликав Кіндрата і сказав йому: «Послухай, ти сам казав, як бути п'яним без горілки, пам'ятаєш?» Кіндрат кивнув головою. «Вони вірять, а ми? У що ми віримо? Яка наша віра? Ми розбиваємо один одному голови. Раніше це було за дівчат, тепер за Леніна». Кіндрат думав: «Я такими ділами не займаюсь. Твоє діло дати нам віру. Дивись, Симон, він найшов, а дурень набитий. Читальня, кооператива, часописи. Ну, що ще? Україна? Але в Україну тяжче повірити, ніж у манну небесну. Я так думаю». Був Великий піст. Поволі наближалася весна. Сніг гинув, знов падав, щоб міг гинути далі.
За цей час Володько нашвидко робив у читальні переорганізацію. Тепер це не було так тяжко, як спочатку. Матеріал готовий. Почали складати спортові дружини. Цілі години посвятив Володько для пояснення значення спорту. Одночасно вчився сам. Ходив до Кремінця, купив підручник копотного м'яча і самий м'яч. Міркував, де б краще зробити грище. Не було іншого місця, як там на вигоні, де лежать колоди. Треба тільки їх усунути. Вони вже вросли в землю. Робота йшла. Одно тільки турбувало Володька. Що з Наталкою? Не міг з нею зустрітися. Мокрина часом казала: «Хвора! Вас згадує!» І це все. Тоді Володько звернувся до Насті. «Вона часом до нас приходить», – казала та. «Зайдіть». Умовилися, що Володько зайде. Вечором. Хай прийде, як може, Наталка. І вони зустрілись. Наталка була бліда, худа. Очі її ще збільшились. Здавалось, вона самі очі, як це часом малюють на образах святих. Вона намагалась усміхнутися. Від хвилювання бракувало їй слів. Вона підійшла до нього зовсім близько, дивилася у вічі і обома руками гладила його плечі. Це було в хаті при Насті, але вона не звертала на нікого уваги. Володько намагався бути веселий, та це йому не виходило. «Що тобі сталося, Наталко?» – питав. Вона не відривала від нього очей і мовчки знизувала плечима, що значило «знаю». «Болить тебе що?» – питав він знов. Вона, заперечуючи, хитала головою. Він не знав, що її більше питати. «А ти за мене згадував?» – запитала вона. Це були перші її слова. «Чи згадував?» «Певно, завжди. Хотів тебе бачити, але ти ж знаєш, як воно є. Ну, от. Але скажи, що тобі? Болить що?» Вона знов заперечила похитом голови. «Нічого. Я буду здорова. Я вже починаю їсти. Була в лікаря, а той сказав, все буде добре. Мене боліли груди, але все тяжке минуло». Закінчила вона. Цим ніби хотіла змінити розмову. Дивилася на нього своїми великими очима, в їх бездонній глибині світилась радість, щастя, кохання. Було це справжнє кохання, те, що чарує, те, що в'яже і манить, те, що опановує і полонить, володіє над душами і серцями. Володько вже трохи збайдужілий, торкнувся знов його променів і відчув, що знов є такий, як був. Він любить її, хотів би взяти її в обійми і нести кудись із собою. «Моя ти, люба, мила, хороша, добра!» – кричала його захоплена істота. «Ти, що так полюбила, що так віддалася, що так зріклася всього, крім мене!» Він посадив її на лаву, взяв її руку і підніс до своїх уст. Вона злякалася. «Ні, так не треба!» – швидко заговорила вона. «Я ж не попадя, я проста дівчина, ти ж знаєш мене». Але все-таки їй це подобалось. Вона бачила і відчула, що він її не забув. Повіки його очей здригалися, самі очі горіли тим, що було в них колись. На щоках цвів рум'янець. «Сьогодні я знову щаслива», – казала вона по часі. «А думала, що вже так догорю. Жила, ах, як це сказати, Володю, чи повіриш, як ти відійшов? Чи маю я тобі казати?» Ну. Я собі подумала, більше життя не може мені дати.
Я все дістала, і тоді мені не захотілося жити. Все одно, ніщо. Я зробилась як не своя. От так іду, а землі не бачу. Здавалось мені, що лечу. Нічого не бачила, навіть людей. Бог мені свідок, що правду кажу. Я ходила по полях, руки ні до чого не піднімалися, а тут до мене з весіллям. Дайте мені спокій. Я не хочу. Відчепіться. Я ледве живу на світі. Він прийшов, а я йому кажу: Іване, бачиш сам, ліпше зречися мене. Я тебе не люблю. Потім мати, батько, Ілько, я лягла і... Вона не знаходила висловів. Ціла її істота хотіла говорити, тільки не ставало слів. Володько чув її і без слів. Я не була хвора, я тільки ниділа. Мене не брала їжа, і я навмисне не силувала себе. У мене з'явився кашель. Мені кажуть: іди до лікаря, а я навіть не могла думати за лікування. Мати були сердиті, а потім і вони зм'якли. Привели Палашку, а та подивилась і каже: вона не хворіє, а в'яне. Так і сказала. Це мене, Господи, як здивувало. Хвилина мовчанки. Потім вона дивиться і ніби сама собі не вірить. «Невже це ти?» Помацала його цілими долонями. «Все думаю, що мені це сниться. Мені не раз ти снився. Раз, чуєш?» І вона присунулась трохи ближче. Голос її став інтимніший. «Сниться мені, що я вийшла в поле за черешні. Сонце таке, жита, а між житами дорожина, тільки не та, що йде до двора, а якась інша. Йде десь туди, до Діброви, така довга, а навкруги жита. Я, знаєш, іду і зустрічаю тебе». Вона подивилась йому у вічі, так ніби ще тішилася своїм сном. «Ти тоді був у тюрмі, а я лежала. Від того дня мені полегшало». Говорили довго. Настя тим часом лягла спати. В хаті стало тихо. До того в лампі вигорає нафта, і її світло починає поволі згасати. «Треба йти», – майже пошепки говорить Володько. «Чого? Сиди!» Володько кивнув головою на тих, що сплять. Вона надула уста. «То нічого. А ти ще прийдеш? Я так давно не була в селі. Ще не зможу. А ти прийдеш?» – повторила вона. «Прийди, скорше. Я буду чекати. На наших не дивись. З Ільком я не говорю. Я в нього все одно не буду». Вона провела його в сіни, потім до порога, далі на двір. Хотіла ще далі, але він не пустив. «Змерзнеш! Вернися!» Але вона тримала його обома руками. «А ти трошки мене обійми, і я не змерзну. Ну, от! Боже мій, Боже мій!» І вона урвала слова. Він горнув її до себе щиро, обережно. Вона тулилася ціла, мовчки, із запертим диханням, підсилена і одночасно непевна. Ніч темна, передвесняна із приморозком. Небо чорне, густо втикане великими зорями. Густі обриси дерев закривали обрії, робили затишок і творили спокійний куток, де загоряла й знов пригасла любов, готова ось-ось спалахнути ще небувалою пожежею. Після того Володько мав добрий настрій, і дні були гарні. Світило сонце, гинув не тільки сніг, а й лід. Місцями земля протряхала і сіріла. Горобці радісно цвірінькали, стрибали, купалися в брудних калюжах.
Півні виводили свої родини на городи, високо піднімали горді, оздоблені голови і дивилися, чи все кругом в порядку. Час від часу вони вважали за потрібне затріпати крилами, витягнути шию і голосно на цілу околицю затягнути своє кукуріку. Це для того, щоб і сусід його чув, і заздрив йому. А заспівавши, довго вслухались, чи не почують гідної відповіді, і притому кидали оком на всі боки та похитували коралями. Люди почали ходити говіти. Ті, що мали більше часу і побожніші, не бажали тягнути сповіді до останнього тижня. Йшли до запису, чекали своєї черги і кожного вечора слухали вечірню. Настя також говіла. Потім буде тіснота, а до того не буде часу. Вона кожного вечора надягала свого критого чорним сукном кожуха Бекешу і йшла до церкви. Сповідав молодий піп, що заступав хворого отця Клавдія. Матвій все вів своє господарство. Як добрий капітан корабля, так і він не покладав ні на кого надії, а вів сам свій корабель. Він думав за те і за інше, там щось поправляв, там готував до весни якесь начиння, там виносив на сонце пашню чи одежину. Мов добрий годинник, він ішов кожний день, кожну добу за заведеним порядком, не дивлячись ні на болі, ні удари, що сипалися на його стару голову. Він ішов спокійно, певно і рівно. Хай там що робиться, а він тут на своєму господар і пан. Його око завжди дивиться за господарською машиною, і тільки помітить маленьку перешкоду, він іде, торкається вправною рукою і усуває її. А Володько, крім читальні, куди кожного вечора ходив, зайнявся писанням. Що він писав? Хто може сказати? Пише. Папір, чорнило, перо. Щось там на краєчку стола сидить і пише. Чи є хто в хаті, чи нема, найкраще ввечері. Ні батько, ні мати, ні тим більше Хведот не питали, що то буде. Колись питали, і що ж? Наговорив, а хто то второпав? Хай, зрештою, пише. Іноді він пише від самого ранку, прилипне до того столу і не відірвеш. Аж вечором якось встане, червоний, майже п'яний. Нічого не говорить, їсть, що дадуть, і відходить. Ах, Боже, Боже! Таке зітхання виривається в Насті, і коли вона в церкві, вона дуже довго молиться за сина. Так, дуже довго. Вона так за нього боїться, бо ж, Господи, та що з нього вийде? У цілому селі нема такого, і то власний син. Мати Божа з тим чорним скорботним обличчям. Охорони його і поведи по добрій дорозі, хай не зійде на безпуття. Мати Господа мого, благаю тебе я, грішна і недостойна. Молитва матері мусить бути вислухана. Нема Бога, щоб не почув її. Мати. Вона вкладає в молитву огонь своєї могутньої любові, краплини крові свого серця, свої гарячі сльози, цілує, як є, себе. Нема більшої істини, як та, що вложена в слово «мати», з якої відходить навкруги все, обняте життям. Одного дня Володько захотів до міста. А чого? Іду і вже. Він потребує на пошту. А що дорога розбита, що грязюка по коліна і що дома нема зайвого гроша, йому байдуже. Батько довго монявся в своїх хустинках, де хороняться вузлики з грошима. Потім дав синові відчіпного півзлотка. Син подивився, взяв, але не сказав нічого. Він переконаний, що це йому мало, а хто йому дасть ті 10 чи кілька грошів, що будуть йому бракувати. Але казати щось батькові не мав відваги.
Батько за нього вже стільки наплатився, що йому прикро. Дорога дійсно погана, але не стільки, щоб не можна йти. Хто потребує – йде. Ноги грузнуть у розмерзлу землю, ковзаються. За чобітьми тягнуться закарваші болота. Ну, воно погано. 15 кілометрів на пошту, цілий день, туди і назад. Але як треба. Володько вже великий парубок, а виглядає цього дня як дитина. Він ступає по болоту, ніби за те йому заплатять, ніби він дійсно піймає те, що бачить перед очима. Те щось велике, не означене ніякими словами, невловиме і неуявно далеке. Слава його манить. Цього не можна казати. Ніхто не сміє на землі знати, що і Володько хоче бути славним. Матвіїв син. Запханий в якийсь куток на землі. Трохи зацькований, зо всіх боків обставлений сторожею. Ах, яка та дорога брудна, грузька і далека. Але кому треба? На пошті сердита обов'язково. Гарна панночка кинула Володьків пакуночок назад. «Поліцоне? 60 грошей!» Він це знав. Лист тяжкий, а так, звичайно, пустити його не можна. Можна б ще зайти до Лазюка. Тих 10 грошів. Позичить. Давно в нього не був. Соромно заходити. Він, ніхто інший, казав Володькові: «Нема там України», а той не послухав. За один неповний рік людина може багато пережити і багато навчитися. Лазюка нема дома. Стара господиня сказала: «Посидьте, він на лекціях, зараз прийде». Подивилась на стінний годинник і додала: «Десь скоро». У кімнаті висить велика мапа Європи. Є ще інші оздоби, але мапа забирає всю увагу. Барвисті плями держав, державок, розкиданих випадково, в непорядку, червоні, поплутані жили залізниць, чорні – річок. Велетенська, зелена Росія. Зелена. Ціла зелена, ніби овоч недостиглий. Під нею синя Україна. Посередині розгалужений Дніпро. Йде не просто до Чорного моря, а на південний схід до Азовського, але потім роздумує і поволі вертається. Ах, Дніпре, Дніпре! Дивишся на тебе й думаєш: ми недостойні тебе, старий діду. Потім Володько дивиться на Німеччину. Ясно-жовта, ніби розлита пляма барви. Берлін, Гамбург, море. І Англія. Блідо-червоний, розтягнутий острівець, а навколо океан, вода, Атлантика. Дивно дивитися на той острівець і думати, що на ньому живуть люди. Пани світу, володарі морів, океанів. У сінях тупіт, брязкіт дверей. «Ой-ой, кого я бачу? Зараз!» Це Лазюк. Убіг розчервонілий в окулярах. За шкельцями блискучі очі. Володько уперше бачить його в окулярах. Він мусить краще витерти ноги. На вулиці таке болото. «Тепер поважання. Де пропадали? Дяка Богові, знайшлися. Ну-ну, а виглядаєте добре. Я чув, я все чув. Скільки? 7 місяців? 8? Ого, трохи багато. Але тепер, буде добре. Все буде добре. Альо, пані Веспянська, 2 борщі. Поїсте зо мною, так? От це гаразд». Перерва. Говорить Володько. Село, боротьба, читальня. Все нудні і знані речі. Приходить борщ. Один, другий. Тарілки на білому настільнику,
блискучі, витерті, мідяні ложки, ножі, видельця. Каравка з чистою прозорою водою, тонкі кришталеві шклянки. «Будь ласка, прошу». «Вам треба заходу?» Продовжує перерване Володьком Лазюк, розстеляє на колінах серветку, бере ложку. «Казав вам треба туди. Тут, так, і тут земля, своя, дідівська, але там Берлін, там Париж, там Рим. Що ви хочете? У нашому доброму Кремінці є все, тільки нема головного – Європи. А нам треба її. Треба. Більше її, як сонця. Я там був і знаю. Мусимо казати, ми і Європа. Інакше нічого не вийде». Він вдарив на нічого. «Ви пробуєте писати? А бачили ви велике місто, трамвай, копальню, готичну церкву? Тюрми та поліцая не вистачить. Ні-ні, мій голубе». Це був його тон. Слова, що від нього виходять, усмішка, відблиск шкелиць на очах, рухи – живе все, цікаве, бадьоре. У нього повно думок. Вони вибризкують у реченнях, і Володько їх приймає. Він все бере з собою так само, як 10 грошів, і відходить. Одного йому не признався, нащо потребує ті гроші. Це слава, будуче. Ні, про таке краще мовчати. Надвечір Володько ступає додому. Веселий, щасливий. Погана дорога не шкодить. Втома, дурниця, заляпані чоботи не мають найменшого значення. Він несе в собі радість. Тепер тільки чекати. Терпіння. Вже десь далеко за горою причаїлась і чекає його слава. Вона, мов любка, соромлива, але треба взяти її. Догоряє гарний передвесняний день. Над заходом кілька криваво-червоних хмарин, що погрожують нічним приморозком. Сонце пересувається з крижини на крижину, ховається, то знов виринає, а потім поволі обережно спадає десь туди за землю. На тому місці ще довго горить сяйво, ще довго, майже непорушно лежать червоні крижини хмар. Вони поволі тухнуть, бліднуть, підносяться вище. Одночасно барва неба гусне, і з нього в різних місцях виступають дрібні, мерехтячі огники. На землі в той час западає присмерк. За такого присмерку прибув Володько до села. Все ще був веселий і бадьорий. Комусь треба б це показати. Хотів зайти до Наталки. Навіть деякий час постояв на роздоріжжі перед селом, але все-таки не відважився. Ще рано. Бачили б зайві очі. Пішов своєю дорогою. Зайшов до Сергія. Нема. Кудись подався. Пішов далі. Дорога тут надзвичайно розбита. Чоботи глибоко грузнуть у болото, але вже все одно. Проти Тарасюкової хати гармидер. На вулиці в болоті троє без шапок людей. Обнімаються, пхаються, кричать. Видно, п'яні. Володько підходить. «Добрий вечір!» «А, Володько! Дай Боже!» Це сам Тараско. Товстий, куций, без шапки, з розбитим волоссям. Розставивши руки, преться на Володька. «Гість! Оце так гість!» «Що тут є?» – запитав Володько. «А, знаєш, це я справляю хрестини. Породив, сина зродив, як той Іаков. Тільки той зродив 12 колін, а я щось 15, чи скільки. А ці ось б'ються. Кум Никон за Леніна, а кум Санько проти. І розбери. А я кажу, плюньте на Леніна. У мене сьогодні праздник. Я сам комуніст, а все-таки кажу,
За царя жизнь ліпша була. Ні? Володьку, ні? Скажи сам. І водка була як слід, і свобода. Ні? Хто знає, з червоною головкою ніколи не забуде Ніколки. Я сам його портрет повісив. Їй-бо, у мене в хаті. Зайди, побачиш. Висить. Скажуть, ти комуніст. А я дивись. І на Миколку. Який я комуніст, коли в мене цар висить. Ні, Володьку? Скажи сам. А це мій кум Никон. А це Санько. Помири їх. Плюньте на Леніна. А ти, Володьку, ходи. Ні, ні, ходи. Ти ж знаєш мене. Не знаєш? Забув? Забув, як колись у Никона. Я ще тоді був халастой, вдовець, а сьогодні 15-й раз батько. Ти ж мене знаєш? Ні? Я ж Степан Тараско. Ні? Майже за кожним словом він повторяв своє «ні». До Володька підійшов також Никон. Не впирайся, йди. Кум Тараско вженив мою тітку, тепер знов став батьком, а я хотів його килинку взяти. Куме! Кричав Тараско так, ніби це вже йому остаточно вирішене. Візьмеш! Кажу, візьмеш! Даю тобі її. Моя дочка і я одно. Даю. Будемо кругом свої. Тільки ти того. Ну, комуніст. Ну, безбожник. Але, Володьку, чи правильно зробив? Скажи. Родився в мене син. Кум Никон вперся і ні за що. Не хоче до попа. А я кажу, не бійсь попа, не з'їсть. Я комуніст також, але хрестити треба. Ні? Володьку, ні? Нехрещена дитина не дитина. Ну от. А я ж 20 днецьок продав, горілки купив. Як же його не хрестити? Але зайдем, на дорозі не хрестини. Никоне, Саньку, тягніть його. Володька взяли під руки. Він пручався, Тараско підпихав. Тараскова хатка на пригірку, у сінях, у хаті люди. Не пручайся, Володьку, крекче Никон. Йди, а, чорт, побачиш, хто зо мною за куму. Ганка! Ні, стій, тримай, Саньку, не вирвешся. Гей, там! Кричав він ще з порога. Володькові горілки! Не вип'єш, вб'єм! Ти ж комуніст, якого чорта? Не ображай, Володьку, мовчи! А потім, коли вже Володько випив і сидів на покутті, Никон казав. З тим комунізмом мовчи, який я в чорта комуніст? А що ти є? Никон! Він це сказав і спохватився. А раз її нема, ні там, ні тут, так що ж, де та твоя Україна? А Ленін є? Гостро сказав Володько. Ленін? Дай Боже! Перебив веселий Тараско. Куме, а пий, Володьку, ага, ти ще не бачив? Дивись. Неправду я казав? Цар! Володько подивився на стіну. Образів на ній не було, а цар висів. У старих з образу рамцях. Володько пізнав портрет. Це зі школи, тільки обрізаний. Тараско вказував куцем грубим пальцем, і зуби його блищали від сміху. «Потягнуть вас за нього», – сказав Володько. «За царя? Ніколи. Та ж це був цар усім, ні? А Варшава не була під ним? Забув? Того!» До Володька присіла Ганка. Вона була на підпитку. Тараско заспівав. «Гей, куме, куме, добра горілка,
Вип'ємо, куме, ще й з понеділка. Ганка йому підтягнула. За нею Никон, за Никоном інші. Всі тягнули грубими, сирими і п'яними голосами. Володько відчув, що п'яніє. Йому підсунули пісну на олії смажену капусту, і він їв заржавілою, осібно для нього принесеною ложкою. Потім не видержав і сам заспівав. Ганка присунулась до нього зовсім близько. Очі її блищали. Вона обняла його за плечі і співала. Всі ці люди веселі і щасливі. Їх тут повно. На лавицях, на ліжках, у запічку. Чоловіки і жінки, кілька дітей, Тараскові дочки та сама Килинка, що її хоче взяти Никон, і Горпина, що колись за війни гуляла з капітаном, а тепер у короткій спідниці, у тухлях та довгих панчохах прибула на хрестини з міста, де служить. Тараско дивиться на неї гордо. Справжня пані, навіть коси підтяла. Володькові також добре. Всі його люблять, всі до нього п'ють, всі сміються. Перед ним вирує людська маса, і він між нею як свій, як одна цілість. Никон кілька разів намагався виправдуватись. Він тоді, знаєш, там, у панському саду. Він там, їй-богу, не був. Він має свідків. Як почув, що Володька хочуть бити, він сказав: «Хлопці, подуріли? Як можна на Володька?» Але йон побив козака і вже не міг спинитись. З поліції просто забрав хлопців і пішов. Але він туди не ходив. Їй-бо, ні. Потім він ще говорив. «Поїду, – каже, – звідсіль. Ну його к чорту. Минулої ночі хтось у Архипа вибрав з льоху бараболі, а мене знов тягали. Ну, подумай, потрібні мені бараболі? Що я, жінку, дітей маю?» Він лайнувся матюком і сплюнув. «Володьку!» – шептала з другого боку Ганка. «Проведеш мене?» Через голови Тараско подавав нову гніду пляшку. «Слухай, кумо, Ганко, вгостино його цим, га? Навмисне для нього!» То була слив'янка. Володько був п'яний, але Ганка наливала, він брав і пив. Одну чарку, потім другу. А сам Тараско, ніби розчулився власною добротою, підсів до Володька. «Тихо, не кричіть!» – умовляв його Володько. Він хотів звестися та йти. «Нє, досить мовчати!» – кричав Тараско. Схопив порожню пляшку і вимахував нею над головою. «Кричати буду, хай чують всі! Нє, ще не підеш, сиди!» Піду, я вже йду!» Він встав, а за ним встали інші. Ганка також встала. Тільки Никон сидів, опустив голову на руку і сидів. Потім зненацька голосно заридав. Всі обернулися в його бік. «Никоне!» – вдарив міцно Володько його по плечах. «Баба ти!» Никон зірвався, вдарив міцно по столі кулаком, аж підскочили шклянки, і диким п'яним голосом через плач заревів. «Не дозволю! Яке мають право мене робити злодієм? Я не крав! Я нічого не крав!» Він гатив кулаком за кожним словом. «П'яний!» – добродушно проговорив Тараско. «Лиши його!» Володько дійсно лишив його і через натовп продерся до виходу. На дворі дихнув свіжий холодний вітрець, і стало краще. Але все-таки був п'яний. Хата, люди, дерева мали особливий, незвичайний вигляд. «Ти тут?» «Це Ганка. Проведеш мене?» Володько не відповів. Пішов у сіни, знайшов Тараска, розпрощався і пішов.
Чекай!» – неголосно гукнула Ганка. «Не йди туди! Там болото! Сюдою!» Повела його городами, поза хатами, поза школою. Володько ступав навмання, спотикався. Ніч зовсім темна, тільки зорі яскраво блищать. Ганка говорила, а Володько мовчав. Прийшли попівське подвір'я. Десь там під хлівом низьким голосом гавкав казан. У кімнаті отця Клавдія світилося. Минули попівське і перейшли на цвинтар. Тут витоптана стежка до церкви. Перейшли через цвинтар до перелазу. Перейшли город. Ганка тим часом вмовкла. Тільки дійшовши до свого городу, тихо сказала: «Володьку, чекай!» Тут він ішов наперед і наголос зупинився. Вона підійшла, взяла його руку. «Володьку, ти сердишся?» «Чого?» «Чого ж мовчиш?» «А що казати?» Вона взяла його другу руку. Зробилася рівна, ніби твереза. Мовчки дивилася в його очі, цілим тілом нахилялася, щоб не схиляти голови і краще бачити його. У нього крутилась голова, намагався триматись рівно. Дивився так само на неї, а потім раптом обняв її і тісно, тісно пригорнув. Вона швидко закинула руки йому за шию і припала щокою до грудей. «Будеш?» – пристрасно, ледве чутно шептали її уста. «Будеш?» Вона сама не знала, які то слова і нащо вони. Вона швидко, тяжко дихала, все тісніше і тісніше горнулась. Потім підкинула голову і впилась в його уста. «Підем!» – так само пошепки кинула. Він піддався. Був весь обнятий жагучим, сильним почуттям. Щоки його горіли. Швидко вела його попід вікнами за руку. Широкі двері. Відчинила і потягнула його за собою. Двері знов зачинилися. Густа, мертва темнота. Далі, далі, далі. Під ногами зашелестіла солома. Обняла його знов міцно, і обоє звалились у якусь бездонну прірву. Над ранок Володько вийшов з клуні. Не хотів іти додому дорогою через село. Там болото і можуть його зустріти люди. Ганка провела його через садок на городи. Біля задніх воріт поцілував, спитала, чи прийде ще. Лишив її і пішов. Схід вже сірів. Земля трошки примерзла, йшов дуже швидко. Йому було дивно, неприємно, соромно. Зупинився аж на зрубі і зненацька згадав собі: весна, проліски, струнка дівчинка, покрапаний ластовинням носик, розумні сині очі. «Що ти тут робиш, Володьку? Де твої проліски? А хоч я дам тобі цю квітку? Ну, то хочеш цю чи цю?» Засміялася. Білі рівні дитячі зубки, білі квітки і сині блискучі очі. Тоді були діти, у душі, у серці, в голові. Спомин. Йде по тій самій землі, тільки тепер не той. Але так мусить бути. Збоку стояв дерманський ліс. Із заходу віяв холодний вітер, і ліс беззупинно шумів. Небо швидко крилось сірою хмарою і обіцяло сніг. Деякі сніжинки вже спадали, але не падали на землю, а летіли наперед по вітрі. Володькові не хотілося йти додому. Краще оминув би його. Але треба йти. Прийшов. Вже було зовсім видно. Мати поралася біля печі. Василинка пішла до льоху по капусту, Хведот ще лежав. Батька вже не було дома. Вчора приїхав з Дерманя Василь, переночував тут, і ледве світ вони обидва поїхали на Ронівське.
Володько скинув свої брудні чоботи. Відчував, що мати робить йому в душі докори. Вона мовчить, але він чує її мовчазні слова. Знає їх. Також знає, що і Василинка недобре про нього думає. Це творить негативне, прикре почуття. І він навмисно швидко зриває з себе зім'ятий одяг, падає на ліжко, огортається ковдрою і засипає. Прокинувся перед обідом. У хаті не було нікого. Він швидко почав одягатися. Увійшла мати і казала: «Там для тебе папірець. Принесла Григоркова дівчина». Папірець лежав на миснику. Взяв його і розгорнув. «Не приходь, Володьку, вернувся і он». Незграбні, криві, вправо-вліво літери, писані олівцем. Ніяких знаків, ніякого підпису, але Володько його зрозумів. Вернувся Йон. Ця звістка розлетілася миттю по цілому селі. Володько пішов до читальні і перше, що довідався, вернувся Йон. Зустрів Сергія. «Чув? Вернувся Йон». У Козака, у Габеля, у Левинських, у Ронів говорили про Йона. Він був у селі, про нього говорили, але його ніхто не бачив. Про нього тільки говорили. Кажуть, що ще більше сердитий, ніж був. У тюрмі його били. Тепер він комусь казав, що не вернеться так довго назад до тюрми, поки буде жити на світі Козак і ще дехто. Це не погроза. Це може бути. Під «ще дехто» Володько міг розуміти і себе. Тим більше, що Володька знайшла Григоркова Вірка і пошепки, хоч навкруги нікого не було, сказала: «Я бачила Ганку. Казала, ви маєте стерегтись. Йон погрожує. Лютий страшно. Ганку дуже бив, і вона втекла до своїх». Подібні чутки доходили не тільки до Володька. Вони розходились по всьому селі. По всіх хатах говорили про це і чекали чогось. Тим більше село було напружене, коли одного разу трапилася знов покража. У Дмитра Шепеля вибрали комору. Ніхто не думав на Йона, але це з ним зв'язувалось. Арештували знов Никона і його швагра з Башковець. Це було на Поклони. А за пару днів рознеслася чутка, що на Угорщині напали на 2 жандармів, одібрали від них зброю і дуже їх збили. Пустили їх живими, але хто то був, невідомо. Їх було 5 і всі в масках. Того дня захотіли знов забрати Йона. Пішли за ним, але його не знайшли дома. Перешукали скрізь, та даремно. Розпитували сусідів, робили ревізії у Тараска, у Макара, у Трохимового Кіндрата. По селі ходила озброєна поліція. Був передостанній тиждень Великого посту. Все принишкло, втихло. У церкві сповідалися. Але читальня йшла. Володько приходив, як звичайно урядував, організував свою футбольну дружину. До йонівських погроз відносився легковажно. Сергій також кожний день приходив до кооперативу. Рона грав у шахи і щочетверга скликав засідання управи. Крамниця торгувала. Перед святами купували більше, ніж звичайно. Привозили нові товари. І от у вербну суботу, коли всі були в церкві, до кооперативу хтось забрався і вибрав багато краму. Бухлова не було дома. Злодій вийняв шибу у вікні крамниці і так вліз. Це знов зворушило селом. Управа робила засідання, сходилися пайщики. Прийшла поліція. Писали, говорили, обдивляли будинок, шукали слідів, але все марно. Никона ще в селі не було. Він сидів за комору, хоча йому не могли нічого доказати. Його тримали тільки через його швагра. Тепер навіть не знали, кого арештувати. Чіплялися до Тараска,
але той ту ніч мав варту на селі. Його бачили різні люди. Володько легковажно відносився до погроз Йона, але ці крадіжі поважно його турбували. Село нервувалося. «Хто те все робить?» Це питання ставилося з усіх боків. Деякі дядьки почали натякати. Поки було по-старому, був спокій, а почав отой свої ханаберії». Ці закиди обережно підтримував Габель. Читальня йому перешкоджала, бо хоч село пило, але не так, як до цього часу. Володько сам ніколи до Габеля не заходив і ніколи не купував у нього. Навпаки, при кожній нагоді, наскільки міг, стримував хлопців від п'янства. А Габель був обережний. Він не говорив проти Володька одверто, але з приємністю підливав оливи до огню. Десь довідався, що Володько ходить за Йоновою жінкою. Зараз це пішло, куди треба. Довідався, що зустрічається з Наталкою, і уже зачепив цим Ілька. Габель знав все, що робиться в селі. Від його уваги не уникало нічого. Одночасно при зустрічі з Володьком він робив солодку міну, розпитував, коли буде нова вистава, ремствував на староство, що не дає дозволів. «Все через староство. Коли б не робили перешкод спочатку, все було б добре, а то подражнили». Володько знав, нащо то говориться. Він не відповідав Гебелеві. Намагався уникати його товариства. Але це впливало на Володька зле. Село збурене, розбите. Там Симон із своїми вірниками зачиняться і виють, кличуть Бога рятувати їх, бо наступає страшний суд. Їх виття затроювало село. Людям здавалося, що дійсно станеться щось погане. Може, той Симон щось розуміє. Під таким настроєм Володько проводив свої дні. Праця йшла і дома, і в читальні, але він кожного вечора не засиджувався довго, а вертався скорше додому. До дівчат зовсім не ходив. Ганка не показувалася в селі, а хоч Наталка кілька разів переказувала, що прийшов, одначе він відмовлявся. Бачив Мокрину, і вона сказала, що Наталка поправляється, вже ходить, була навіть на сповіді. Володько хотів її відвідати, але тим часом не міг цього зробити. На Володькове щастя, його батько не дуже переймався сільськими справами. Він мав досить своїх. Василь поволі перевозився, і Матвій весь час йому помагав. А до того треба і своє доглянути. Почали орати на весняний засів. Скрізь стільки роботи, що старий не може собі дозволити думати про село. Він має там сина. Хай той думає. На його плечах господарство. Розділ 13. Великдень злагіднив настрій села. Люди йшли до церкви. Христос воскрес. Дзвони, сонце. Дівчата співали веснянки і виводили кривого танця. Йона в селі не було. Ніхто не знає, куди він зник. Володько намагається знов обняти село. Чимсь його зацікавити. Він старанно підготовляє виступ своєї футбольної дружини. Відбулися збори, запис охочих займатися спортом, вибір капітана. Цей обов'язок взяв на себе Володько. Він весь віддається своїй дружині. Забув, що відіслав до порученого листа, що минуло стільки часу, а відповіді нема.
Було, заглядав до старости проглянути пошту, а тепер дав спокій. Земля підсохла, розцвіли черешні. Одного гарного дня під вечір на Телявецькому вигоні вперше стало 2 дружини копаного м'яча. 2 одинадцятки молодих хлопців. Ціле село зійшлося поглянути на таку дивовижу. Люди сміялися, жартували. Дівчата соромились хлопців у коротких штанцях. Тренера поки що не було. І Володько сам керував тренінгом. «Увага! Свисток!» Дружини зарухались, м'яч застрибав. Хлопці моталися по грищі, незграбно тупцяли, вимахували руками, гукали. Ось женуть у браму м'яча. Антін завзято на місці тупцяє, розмахує руками, сопе. М'яч добіг. Антін розмахнувся ногою, але поки вдарив, м'яч вже пробіг браму і був далеко за нею. Сергій на нього кричить, лається, але наступний раз та сама штука повторюється з ним самим. Володько грає в нападі, як правий Хорвард. Розігнався, жене люто м'яча. Ось йому пре назустріч Демид. Хотів вибити з-під ніг м'яча, зо всієї сили копає сильною ногою. М'яч від цього вилітає вбік, але і Володько падає, мов підтятий, на землю. З ноги рине кров. Здається, вона перебита. Поволі рухає нею і впевняється, що ще не перебита, але встати не може. «Біжи, біжи!» – кричить він лежачи. «Сергій, бий! Романе, увага! Темпо, хлопці, темпо! Браво, браво!» М'яч полетів у протилежну браму. Володько свистить, хоче зірватися на ноги, але одразу знов падає. Чортова нога!» Лається і кричить, що має сили. «Браво, хлопці, добре! Нова тура! Ти, Антоне, так не тупцяй, скорше! А ти, Демиде, женеш добре, тільки делікатніше! Не куй, а то ми скоро всі, мов снопи, лежатимем!» Через 2 години засапані, залиті потом і болотом хлопці вертаються до читальні. За ними йде ціле село. Всі регочуть. Багато з грачів шкутильгає, але ніхто не звертає на це уваги. Завзято сперечаються. «Неправда!» – перечить весь червоний Антін. «Я бив добре, але моя нога трохи тяжка. Це винен воротар». «Антоне, не роби гріха!» – перечить знову Роман, що стояв на брамі. «Коли б не я, нам вліпили б 100 голів. Ти повертаєшся, як ведмідь». «А Роман хоче, щоб Антін одразу пурхав, як метелик», – перечить котрийсь. «Ну, як нога?» – питає Володька Демид. «Я не хотів так», – вибачливо додає. «Не біда, Демиде, до весілля заживе», – казав Володько і боявся поглянути на свою ногу, що зовсім над п'ятою посиніла і скаженно боліла. Спортовий клуб почав швидко розвиватися. Утворилося 3 дружини. Прометей – перша, друга і третя. Закликали з міста тренера. Став ним молодший брат Андрія Андрійовича, Михайло, що навмисно для цього вернувся з міста на село. Село ожило. Скрізь говорили про футбол. За Йона почали забувати. Його прихильники, крім декотрих найвірніших, поволі зголошувались до читальні. З тюрми вернувся Никон. Він більше не нарікав і не плакав, а почав ходити до Кремінця. Старався дістати закордонний пашпорт і виїхати до Франції на роботу. «Ти віриш, що я крав?» – питав він Володька. «Крадуть, але тих не чіпають. Я знаю, хто». «Хто?» Никон мовчав. «Ну, кажи, кажи!» «Приказчик!» – одверто проговорив Никон. «Никоне, не жартуй! Маєш докази?»
Маю, але я не дурний мішатися. Я тобі нічого не говорив. Так і розумій. За пару днів після цієї розмови Володько вертався вечором додому. Світив місяць, цвіли дерева. У дерманському лісі на запусті виспівували соловейки. Володько був утомлений, бо цілий день працював дома, біля хати. Продовжували перервану роботу. Потім тренував із дружиною. Хутір Матвія віддалений від решти дерманських хуторів кількома полями. На полях сходить і яриться ярина. Тепло, приємно, весело. Перед своїм хутором вже здалека Володько помітив чорну постать. Підійшов ближче. «Добрий вечір» і зупинився. Перед ним стояв Йон. Володько проти волі затремтів і змішався. Йон дивився на його спокійно, з усмішкою. Він бачив, що Володько його боїться, і це його тішило. «Я тебе чекаю», – сказав він ніби спокійно, але це не зменшило Володькової неприємності. Навпаки. Тим більше, що Йон весь час тримав праву руку в кишені. Що він там має? Володько тим часом тільки стоїть і дивиться з голими руками. «Не бійся», – байдуже сказав Йон. «Не хотів би зійти зо мною трохи набік? Тут на дорозі ніяково. Хочу поговорити». «Я тебе не боюсь. Що можеш зо мною зробити?» Нарешті проговорив Володько. Намагався надати собі бадьорості, а на думці мав: що буде, то буде, а я з ним буду битися. «Можу вбити», – так само байдуже проговорив Йон і вийняв з кишені руку. В руці був револьвер. Володько випростався. Хвилинку він не знав, що йому робити. Крикнути? Хто почує? На щастя, на хуторі почав гавкати собака, і це його трошки підбадьорило. «Не бійсь, не бійсь!» – насмішкувато проговорив Йон і сховав руку з револьвером. «Нічого не зроблю. Ходім, хочу поговорити». Вернулися назад і попід Еттоєвим городом дорожиною пішли до Дерманського лісу. Володько все тримався обережно. Рука в кишені не давала йому спокою. І коли вийшли геть під ліс, Йон почав: «Та не бійся, тебе стріляти не буду. Так тільки, налякав. Хоча ти свиня, але жий. Чорт з тобою. Чую, зайнявся спортом. Втихомирюєш село? Ідіот! Культура!» Іронічно процідив він крізь зуби. Хвилинку помовчав і добавив: «А хлопців моїх не чіпай. Чуєш? Це я тобі зазначую. Жінку можеш. Полювать мені на неї, а до хлопців зась. Грай собі футбол. Можливо, виграєш свободу. Віриш ти, що так щось зробиш?» «Вірю», – твердо сказав Володько. «І дурень», – не менш твердо відповів Йон. «Ще невідомо, хто з нас двох». «Ти, це ясно. Просвіта, футбол, пан Рона. Що то ідіот? Грає в шахи і виписує ілюстрований кур'єр Цодзени? Ха-ха-ха. Культуртрегер. А ти його прибічник. Я не вірив, що ти будеш така зрадниця». «Йоне!» «Я не Йон!» Різко перебив Йон Володька. «Я був ним. Сьогодні я людина. Колись міг мене вкоськати. Сьогодні не вдасться». Стояли один проти одного. Місяць лив на них своє сяйво. Густі тіні клались набік. Недалеко чорною стіною стояв ліс. З другого боку хутори, молоді садки, білі хати під місяцем. Йон стояв спиною до місяця. Дашок його кепки кидав густу тінь, що ховала в собі чітко закроєне, виразне обличчя. Натомість Володькове моложаве, свіже лице зовсім залите місячним сяйвом.
Дашок його кашкета робить невеличку тінь над чолом. Вираз його добрий, тепер поважний і трохи схвильований. «Знаєш, Йоне», – почав Володько. Голос його зміцнів і вирівнявся. «Ну?» – відповів той понуро. «Мені здається, що ми обоє зле робимо. Що маєш на думці? І ти помиляєшся, і я помиляюсь». Йон подивився на нього, мовно божевільного. «Ти помиляєшся», – сказав він рішучо. «Але я ні. Мене розуму не вчи. Сам же виліз з пелюшок». Тут він говорив довго. Речення певні, уривні, слова сердиті, як і колись. Він розвивав перед Володьком свої плани. Видно було, що він не стратив надії переконати того ідіота спасти його, повернути на правдиву стежку. Володько мовчав. І коли той скінчив, він сказав: «Так, Йоне, коли б ми, ти і я разом, ми дещо зробили б. Можливо, коли ще зійдемось, а поки що наші дороги розходяться, і то протилежно. Але хлопців моїх не зачіпай, ще раз кажу, тепер можеш іти. Для тебе буде краще, коли будеш за мене мовчати. Йди». Володько відійшов. Йон довго стояв на місці, проводив його поглядом. Потім повернувся і швидкими кроками пішов у ліс. Ця зустріч здивувала Володька. Не знаю чому, але Йон йому подобається. Можливо, він і сам хотів би таким бути. Рішучість, певність себе, виразність. Він був так піднесений і схвильований, що не хотів йти спати, а хотів йти кудись, з кимсь бути, якось проявляти себе. Він же такий молодий. Навкруги така сильна, жагуча весна. Любити. Хай що любити. Можливо, ще крок, і він назавжди стратить молодість, весну, любов. Йонові слова влили в нього силу. Він не пішов додому, а повернув назад у село. Через кущі, через Титів город вийшов на дорогу, що веде вниз до криниці. Повернув праворуч і пішов долиною. За півгодини він піднімався під гору. Перед ним садок, хати і там Наталка. Але як її викликати? Зайшов під Настину хату і застукав у вікно. «Хто там?» – почув за хвилю, і у вікно виглянула пелехата жіноча голова. «Є Настя?» – спитав Володько. «Насте, тебе кличуть!» – чує Володько мову за вікном. «А хто там?» – питає Настір матір. «Володько, чи яка біда?» За хвилину двері сіней рипнули, і в їх обрамованні з'явилась Настя. Вона боса, у білому, накрита рядном. «Володьку, це ви? Так пізно?» «Не пізно. Нам ніколи не пізно», – весело сказав Володько. «А в мене була Наталка. Довго сиділа і недавно пішла. Йдіть за нею, Насте, йдіть!» «А Демида не бачили?» – питала вона. «Бачив. Завтра прийдемо з Демидом». Настя пішла і скоро сховалась у тіні сусідського саду. Володько зістався сам. Сів на призбі, розставив коліна, дивився вниз і посвистував. За короткий час чує тупіт босих ніг, стрибки через перелаз, тіні, тихий сміх. Він швидко встав. Назустріч бігли обидві дівчини. Наталка підбігла, кинулась Володькові на шию і при Насті почала цілувати. На, це тобі за те, що так довго не приходив. Хай Настя дивиться». «Схаменіться, не робіть на ніч оскоми. Здуріла, Наталко». Володько нагнувся, підняв її на руки і кілька разів обкрутив кругом себе. Наталка радісно притиснулась і сміялась. Серце їй било щастям,
молодістю і коханням. З неба дивиться місяць, над полем, за городами цвітуть яблуні. А за пару днів Володько був знову у тюрмі. Не сам. З ним були Сергій, Кіндрат, Антін, Тараско. Це сталося так несподівано, що ніхто не міг дати собі з того повного рахунку. Всіх заарештували. Зробили ревізію у Матвія, у Сергія, в читальні. Дуже гостру ревізію зроблено в пана Рони. Прийшли до нього серед ночі. 6 озброєних до зубів людей. Розбудили. Переляканий Марко засвітив лампу, заспаний Рона поглянув у вікно, у двері. І у вікні, і в дверях люди, багнети, кашкети з білими цифрами. «Прошен вставать! Іменем права! Ордер на ревізію! Рону набік! Ніхто не сміє виходити!» «Панове, co to єст?» Пан Рона здивований до смерті. Він весь час повторює: «Я єстем пісаж, жадний політик. Tutaj плякати мих п'єс. Естем артиста». Ті все-таки шукали. По столі, в столі, під столом. На ліжку, в ліжку, під ліжком. У шафах, під шафами, на шафах. Вийняли одяги, викинули купу черевиків, зняли з полиці книжки, колупали трухляву підлогу, заглядали за вікна. Рон стояв у одній нічній сорочці. Його волохаті ноги тремтять від хвилювання. Біля нього 2 багнети. Потім пішли в інші кімнати, до дівок у кухню, в їдальню. Тут оглядали старий закурений камін, довгий стіл, самовар. Їх гамір і стукіт розбудив стару паню. У старомодному чепці, у виступцях на босу ногу, в довгій, обшитій мережевом нічній сорочці з освічником у руках, вона відчинила із своєї спальні двері, побачила озброєних людей, крикнула і зомліла. 2 поліцаїв кинулись її піднімати. Підняли, положили на ліжко, а самі обшукали комоди, столи, старе трюмо. Їм, здається, було шкода, що тут так мало речей і нема чого розкидати, обдивлятися, забирати із собою. Жіночі старомодні спідниці, комбіне і чепці не могли їх вдовольнити, і, вернувшись до кімнати пана Рони з порожніми руками, вони уважно заявили: «Нам донесено, що маєте склад зброї». Тут настала черга зомліти самому Роні. Але він мужчина. Він вже встиг прикрити свою наготу і набратися духу. Він рішуче протестує проти такого поводження з ним органів безпеки і судовою дорогою буде шукати справедливості. Органи безпеки сказали, що він може це робити. Вибачились, взяли з собою купу невідомих їм паперів, недописані Ронові п'єси, і відійшли. Раненько пан Рона побіг у село, але вже нікого не застав. Не мав кому навіть поскаржитись. Потім найняв підводу і швидко поїхав до староства. На Лубенській рогачці в різних келіях сиділи телявецькі хлопці. Деякий час не знали за що. Їх виводили, питали: «Де були тоді й тоді? Що робили? Хто їх бачив? Чи не знають Йона Пацюка, Кіндрата Слив'юка?» Володька брали окремо. Він мусить признатись. Так, мусить признатись. Але в чому? О, він сам знає. Де він був тієї ночі? Дома? Напевно, ні. За угорським заступом вбито жандарма. Він цього не знає? Ні? Ніяк не знає. А хто знає? Де Йон Пацюк? Не бачив його? А хто бачив?
Не був з ним у спілці? Питання, питання, питання. Безконечна черга питань. Все тяжкі, болючі, а відповіді на них нема. Де відповідь? Володько може собі передумувати, має час. А вони все-таки ті відповіді десь лежать. Під землею, на землі, у душах, у природі. Бог також їх знає всі до одної. О, як приємно було б відповісти, сказати собі щиру, добру, голу правду у вічі, не боячись її наслідків, не оминаючи найменшого питання, не завиваючи його в ніяку вату. Бо чому ж так є? Чому вони себе вбивають? Закони, заповіді, добрі люди кажуть: не вбий, не вбий людини і кінець. Не можна з тим сперечатися. Так є. Правда. Не вбий, не сотвори перелюби, не кради, не бажай злого своєму ближньому, не віднімай від нього його добра, його землі, його мови. Не ображай його матері, не муч його дітей. Господи! Скільки заповідей і скільки треба скрижалів, щоб їх списати. Але заповіді пишуть, щоб їх топтати, щоб над ними кпитися, щоб навмисне робити навпаки і сердитися після, що ростуть злочини, що треба тюрму, жандарма. Радість і щастя тим, що вміють тримати за горло собі подібного, а все інше тим, що горло своє спасають і кажуть, що воно їх болить. О, світе, світе! Але за тиждень всі телявчани знов були дома. Всі питання лишились висіти в повітрі, і ні один мудрець не дав відповіді. Мовчав Володько, мовчав Кіндрат, мовчав Антін, мовчав Сергій. Тараско, і той на цей раз мовчав, хоч як любив говорити. Він би так хотів говорити. Випити чарку, говорити, захлинатися словами, судити світ, людей, царів і королів. Але на цей раз він мовчав, дивився, кліпав очима, розводив руками, шморгав носом. За той час телявка трошки змінилась. Змінився староста. У село прийшла сотня пограничників. Приїздив кілька разів вуйт. Він кричав, тряс кулаками, погрожував. У селі не стало Трохимового Кіндрата та ще кількох. На вулицях у всіх кінцях щовечора стояла варта. Тараско вернувся на своє подвір'я веселий, щасливий. Перше, що зробив, післав до Габеля свою калинку. Тепер він заговорить. Так, царя з його стіни зняли, не побоялися. Нічого. Своїх товаришів горне в широкі, щирі обійми. Ходіть, пийте, їжте. Знайте, що з вами чоловік, муж, герой. Биймо лихом об землю, плюймо на нього. Сьогодні тільки згадав свою молодість, кричав він, взявшись у боки. Жінко, в танець! Третю жінку загнав. Все танцював, все присядом ішов через життя. 15 зродив дітей. Правда? Ось вони всі, живі, здорові, тут, там у місті, в капелюхах. І він тупав пристрасно куцими ногами, тряс кудлатою головою, жмурив маленькі блискучі очі, плескав у долоні. Поля йому, місця! Танцює герой, мученик, поля йому! Цілу ніч у Тарасковій хаті повно гульні та співу. Сходились сусіди, дивились, сміялись, випивали за нього, за жінку, за дітей і за гостей. Знайшлося на всіх і за всіх. На вулиці ходила варта, а він гуляв. Не заборонять же йому молитися і гуляти. На другий день на сільському майдані, ніби нічого не було, бігають спітнілі прометеївці, б'ють мокрого м'яча, що весь час падає їм у річку.
крики, сміх, вигуки глядачів, що йшли випадково дорогою і зупинилися. Між ними і вояки КОВУ. Примітка. КОВ – прикордонний корпус. В своїх округлих, з чорним обводом кашкетах та широких, незграбних чоботях. Вони дивляться на гравців, сміються, вигукують. Їм казали, що то бандити, злодії, гайдамаки, але ось вони дивляться на тих веселих бандитів, що з таким завзяттям кують один другому ноги, падають, кричать, встають і, біль не біль, біжать за м'ячем. Дивляться, і їм в голову не приходить порівняння з бандитами. Сонце тим часом заходить на своє місце, з полів женуть худобу, мукають корови, співають босоногі пастушки із білими торбинками при боці. Згори їдуть вози з бочками по воду, йдуть молодиці з відрами на коромислі, весело вітаються, гомонять дзвінкі жіночі голоси, брящать відра. Перед заходом сонця на грищі натовп людей. Дівчата стоять гуртами. Вип'яті, міцні груди, підтикані спідниці, загорілі, тверді литки. Раз у раз заходяться реготом. Он біжить дебелий Кіндрат, що таки не видержав і вступив. Він ще не має буців, ні трусиків, а скинув куртаха, закачав рукави і в своїх тяжких чоботях гасає по грищі. Ось він женеться за м'ячем. Йому назустріч другий гравець, що намагається вирвати м'яча. Кіндрат з розгону спотикається і стрімголов вкривається ногами. «Ха-ха-ха!» – розкочується по долині. Між дівчатами також Наталка. Вона зійшла з гори, присіла на колоді, зложила руки на грудях і дивиться. Вона вже майже здорова, її великі карі очі горять, ніби агати, а на устах сміх. Свисток. Дружини зупиняють гру. Вибивають славу, і гарячі, зі зрошеним потом очами гравці збираються над річкою біля колод. Їх пружні молоді тіла виграють, їм мало того руху. Ось Юхим вийняв свою губну гармонію, обняв її обома широкими долонями, приложив до уст і заграв веселої. Хлопці беруть дівчат, і їх спідниці мають у повітрі. М'яка земля гнеться під ногами, що вибивають танець. Гарячі, червоні обличчя сміються, миготять, пашать. Володько взяв Наталку. Пішла. «Це вперше після хвороби», – сказала. Він ніс її обережно навколо. В очах пролітали постаті, барви, усмішки. Ще вчора був у тюрмі, а сьогодні ось знов свої люди – луг, річка, сади, широке небо і велика любов. Вечір швидко спадав на землю. Ясне, чисте небо вкривалось зорями. На землю впала чиста, прозора роса. Село жило. 100, 200, 300 чи скільки років стояли на тому місці купою хати і звались Телявка. Але цього, що тепер, вони не бачили. Військо, поліція, ревізія, арешти. Люди приходять, люди відходять. Матвій будує вперто хату. Василь перевозиться. Рух, рух, рух. Володько бігає і тут, і там, а одночасно уривками пише. Він купив недавно кілька десятків аркушів чистого паперу. Згортає у шиток і надписує: «Щоденник, хроніка». Котре число? Останні двоє чисел на сірому папері зістались у дефензиві. Перерва. 1 травня в п'ятницю. Виривки. «Бо цю землю люблю. Не можу дивитись на світ байдуже. Хай знають майбутні, що ми жили, що я жив, що мій батько жив. Предки лишили в землі кості.
Я хочу лишити списаний папір. Можливо, хтось прочитає. Небезпечні місця. Всього сказати не можу, бо живемо. Знов небезпечні місця. Крапки. Ті крапки хай наводять кожного на думку. Ті порожні місця хай кажуть, що в нас є думки, що їх не можна висловити тепер. Хай відгадають їх колись. У дужках завважу, що я цілий день помагав біля хати. Вечором тренували, а ще вечором у Наталки. Я її кохаю. А за 3 дні писав. 3 травня, неділя. Пан Гліб уперше святкував Конституцію. Йшов зі шкільними дітьми до церкви. Мав обв'язану шию і виглядав на хворого. Кожна дитина вперше несла державний паперовий прапорчик. У церкві були самі діти і пан Гліб. Вечором тренінг. Мені підбили знов ногу. Все-таки був у Наталки. Я її кохаю. На другий день нотував. У нашому селі не переведено шкільного плебісциту. Я не мав часу, інші не догадались. Але ось продовжили на півмісяця термін. Мені заслали на швидко декларації. Я був у пана Гліба. Він дав мені список шкільних дітей, але просив, ради Бога, не кажіть нікому. У його кімнаті зник зі стіни Шевченко. Зістались тільки 2 листівки – Міцкевича і Толстого в довгій сорочці без взуття. Я розділив декларації наполовину – собі і Сергієві. Потім ходив з хати до хати. Ось розмова з Кузьмою Музичуком. Довго і вперто пояснюю закони. «І це треба підписати?» – питає. «Так». «І йти до волості?» – знову питає. «Так». «І щоб вуйт затвердив?» «Так». Кузьма довго думає і довго чухає бороду. «А хто ще підписав?» «Кажу». Дядько довго розгойдується. «Та...» – поволі уривно говорить. «Воно, коли сказати правду, понятно, діло хороше, понятно, що по-своєму воно так. Раз я примером українець, значить, по-моєму, мусить бути. Але добре, коли дитина і чужих язиків навчиться. Примером німецького або, скажімо, французького. Когда я був на фронті, ми от примером стоїмо отак, як сусідова хата, а неприятель отак трохи далі, рукою подать. Бували перемир'я. У німців водка, у нас хліб. Вони, сукіни сини, вилізуть на окоп і махають руками. Камрад, камрад, гиб майн брод. А ти, як осел, хоч би одного слова тямив. І бачиш пляшку, і не розумієш. Аж посля догадалися, та революція прийшла. Тривало півгодини. У мене на чолі виступив піт. Дядько все-таки підписав. Обтер 2 рази руку і підписав. Уривок з розмови чорноокого Степана. Не є членом кооперативу, неграмотний, п'є в габеля, курить махорку і б'є жінку. Шкода? А на чорта вона мені. Хай там вчать і по-турецьки, мене з мужика не згадять. На його обличчі багато віків неграмотності, залізна тупота. Я все-таки вирвав його 3 хрестики на декларації. До волості також піде. Як всі підуть, піде. Фу, втомився. 37 декларацій. Те саме в Сергія. 9 і 10 травня. Пишу 11-го. 2 біди. Протокол поліції за декларації і вуйт.
На останньому треба зупинитись. Приїхав у суботу. Жовта, нова бричка, гніді, з калаталами коні. Зупинився в нового старости. Цього дня падав дощ і гриміло. Я трохи мав можливість відпочити. Зайшов до Левинських і заграв з Романом партію шахів. Він мене 3 рази обіграв. Потім прибіг десятник. Задиханий. А я, каже, за вами по цілому селу ганяю. Вуйт вас кличе. Йду. Роман каже, віднеси до читальні шахи. Я взяв шахи і думаю занести по дорозі до читальні. Але читальня закрита. Йду з шахами перед світлі Вуйтові очі. У старости велика нова хата. Кухня, кімната. У кухні смажиться ковбаса. Входжу до кімнати. Повно народу. За столом його величність Вуйт. Направо і наліво дядьки. На столі білі і гніді пляшки. Вуйт червоний, мов місяць під мороз. Побачив мене, встав, насупив брови. «Володимир Довбенко?» – суворо. «Пустіть!» Дядьки дали йому дорогу. Вийшов, заложив руки за спину, похилився допереду. «То це ти?» А очі жмуряться і губи кривляться. «Я!» – сказав я і відступив. «Бандите!» Хрипливо, п'яно вереснув. Перейшов на московську мову. «Як з'являєшся?» Вирвав від мене шахи і вдарив ними в землю. Це тривало. Я не знав, що робити. Дядьки дивилися п'яними очима, мовчали, посміхались, поважніли, знов посміхались. Вони видавались мені ідіотами. Я тут сам. Навкруги п'яні ідіоти. Я рванувся наперед, але мене схопили за руки. Я, мабуть, увесь палав, бо чув, що уста мої швидко висихають і очі горять. Вуйт мене арештував. 2 наші десятники посадили мене на лаві біля мисника. Вуйт ходив по хаті, кричав, тупав. Йому дослівно бризкала слина. Я сидів на лаві і з-під лоба дивився. Груди мої швидко піднімалися. Я задихався від люті і образи. Потім Вуйт роздумав. «Пустіть його! Тут для нього повістка! На! Маєш заплатити 30 злотих!» Дав мені наказ платничий із суду за золото. Для цього він мене викликав, але забувся. Мене пустили. Ідіоти, що дивились на мене, зітхнули вільніше. Вони були перелякані і здивовані. Я вийшов до кухні і випадково поглянув на стіл. Там стояла тарілка ковбаси і трохи далі лежала свіжа пошта. По звичці сягнув по неї. Далі писати тяжко. Там був журнал, до якого перед місяцями я вислав листа. Розгорнув. Володимир Довбенко. Це написано друкованими літерами в 2 місцях товстим чорним шрифтом. Журнал мені не належить. Він належить нашому молодому священикові, але я забрав його і стрімголов побіг. Мені хотілося скорше зникнути. Трохи далі від Вуйта, від ідіотів, десь заховатися і... Признаюсь, на очах моїх тремтіли справжні сльози. Хай мене Бог скарає, коли кажу неправду. Я вже не пам'ятаю, коли плакав, але тепер не видержав. Потім я перегортав журнал. Стара зі світової війни картина. Німці вперше пускають трійливі гази, а під нею стаття. На другій сторінці заставка і під нею моє ім'я. Кому б це показати? Батькові, чи матері, чи братові, чи сестрі? Їм всім не скажеться нічого.
Це стверджую я сам, а все-таки дуже тут самотній. У руках моїх моя новела і наказ заплатити 30 злотих. До всього новий протокол і за ним нова кара. Треба знайти слова, щоб сказати це батькові. А все-таки я щасливий. О Боже, як дякую тобі, що я борюсь. Я побіг через сад до копанки стежкою, перестрибнув 2 рази, туди і назад, через зарослу травою борозну, схватив галузку яблуні і кілька разів поцілував. Вуйта забув зовсім. Цілу ту ніч я не міг заснути. День другий. 10-го. Дуже гарний сонячний ранок і дуже погані події. Вуйт зібрав сход. Йому прийшла в голову фантазія закрити наш кооператив і читальню. Для того змушував людей підписувати приговор, що вони не бажають мати в селі такої установи. Пан Рона звернув йому увагу, що це не залежить від підписів, а від суду. Був сердитий, але підписи все-таки збирав. З цієї хмари не буде дощу. Я був під враженням своєї новели. Показав у читальні Роні. Він мені гратулював. Потім сказав, що хоче мати авторський примірник. Пригадав, що і я не дістав такого примірника. Але завтра йду до Крем'янця і куплю. І 11-го. Прийшов тільки що з Крем'янця. Швидко занотовую події. Позичив у Сергія 2 злоти і купив журнали. 2 примірники. Роні і собі. Хотів ще Лазякові, але він вже має. Він мені гратулював. Решта людей в книгарні, у просвіті, хоч знали, що я молодий автор, не звернули на це уваги. Я на них також не звернув уваги. Зате ціла моя увага скупчена на Лазюкові. Це людина. Решта – все одно. Мусив сказати батькові за 30 злотих і новий протокол. Мовчав, але це для мене було ще гірше, ніж коли б він говорив. Новелу показав також, але... Що може після того вона значити? Ага, бачив Ганку. Вона знов у тітки на Міщанах. Я показав їй свою новелу. Розібрала моє ім'я і прізвище і не вірила, що то я написав. Зараз біжу до Наталки. Мушу їй також показати. Цікаво, що скаже. 15 травня. Знов подія. Помер отець Клавдій. З цього приводу батько перервав роботу біля хати. Ми всі були на похороні. Сонце, зелень, вінки. Похорон правили кілька священників. Я спостерігав батька. Він вже давно не був такий особливий. Він любив отця Клавдія. Занотовую кілька своїх похоронних думок. Признаюся, іноді я переставав вірити в безсмертя душі і позагробове життя. Але перед обличчям небуття не хотілося допустити, що розумне, досконале єство людина вмирає і на цьому кінець. Це було б мало. Бог не мусив би тоді стільки вкладати в людину. Увійти в землю і в землю обернутись. Можливо, що раєм є не небо, а земля. В її надрах перероджуються не тільки наші тіла, а й наші душі. Тож земля вирощує овочі, що кормлять тіло. Тож земля родить у нас найкращі думки. І нарешті вона забирає нас до себе, коли ми нікому не потрібні. Вона турботливо огортає нас своїми суворими обіймами і поволі оберне нас у свою подобу. Ми перестаємо бути трупом, стратимо свій вигляд і запах, обернемось у щось живе, у квітку, у стеблину трави, у колосок жита, у яблуко на дереві.
Воістину все чудово створено, воістину великий Бог, воістину є душа, безсмертна і розумна. З похорону вертався з паном Глібом. Оповів мені, що шкільний інспектор заслав йому додатково декларації за державну мову. «Але ж минув термін», – сказав я. «Нічого», – відповів пан Гліб. «Я вже вислав декларації назад». «З підписами?» «Так». «А вуйт? А ствердження?» «Нічого того не треба. Навіть не треба мати шкільних дітей. Тільки 20 декларацій». А я все ще під враженнями своєї новели. Пан Гліб читав, але не захопився. Я розумію. 23.05. Субота. У Василя на Ронівському були зводини. Зводили хату. Мій батько дуже радів. Він уперше за останні роки випив кілька чарок горілки. «Хай буде, що буде. Знаю, що одлежу, але раз так» і випив. Дядько Єлисей співав. Він запитав малого хлопця, що придивлявся на зводинах. «А знаєш, хто була княжна Тмутараканська?» Хлопчина здивовано подивився. Потім йому зробилося ніяково. «Не бійсь, не бійсь, рости здоров. Можливо, і ти ще будеш генералом». Дивак той дядько. Я його люблю. Зі зводин пішов просто до Наталки. Вона згадувала за Ілька. Казала, що довго його не було, а то зненацька з'явився, побув вдома, говорив з батьком, переспав у клуні і знов кудись подався. 29 травня. Тільки уривки. Вчора було вшестя. Я запріг коні, і ми їздили до Жолобок на праздник. Я, Сергій, Антін, Кіндрат, Демид і Роман. Співали. Вечором тренінг. Готуємось до першого матчу. 30.05. Також уривки. Учора не встиг записати. Знову нещастя. Кооператив обкрадено вдруге. На вулиці військова і сільська варта. Саме вартував Сергій і Никон. Сергія чомусь арештовано. Трохи пізніше. Цього самого дня під вечір ми тренували на грищі. Прийшов Никон. Він був на поліції і бачив Сергія. Той казав, щоб я стерігся. Мене хочуть арештувати. А в полудень я був у читальні. Прийшов Роман. «Знаєте, – каже, – що говорив козак? Коли хочуть знати, хто обікрав кооператив, хай поглянуть на руки Володька». 31.05. Уривки. Раненько я вже був на селі. Заходив до Сергія. Його ще не випустили. Головне, щоб не довідались мої батьки, бо як могтимо їм це пояснити? Минулу ніч я не міг спати. У селі зустрів Наталку. Сказав їй все. Вона дивилась на мене перелякано. «Не бійся», – казав їй. «Хто повірить, що я можу бути злодієм? Козак, вуйт і поліція». Вона засміялась крізь сльози. Пізніше. Вернувся Сергій. «Ну, як?» Засипаю його питаннями. Він невинно сміється. Вже, каже, всі з'їхали з глузду, весь час питали за тебе. При цьому він оповів також про ту крадіж. Двері кооперативу були замкнені маленькою колодочкою. Злодій легко відкрутив її залізною палицею. Сергій, що був на варті, почув його, біг за ним і навіть схопив його за полу. Але він вдарив Сергія палицею по руці і вирвався. Трохи далі злодій заплутався в загороді колючого дроту в Семеновому саду. Тепер я розумію, чому козак радив оглянути мої руки.
Але цікаво, звідки він знав про той колючий дріт. Тут Володьків щоденник на деякий час уривається. Він не мав для цього більше нагоди. Весь час був то на селі, то на грищі, то у Сергія, то у Наталки, то у читальні. Ніколи ще не проявляв такої рухливості. Прибігав до читальні, подивився, посидів, перегорнув швидко часопис, зривався і біг далі. У Наталки сідав і мовчав. «Чого мовчиш?» – питала вона. «Хіба не можна?» – відповів. «Але ж не так, ти...» Вона не знала, як це висловити. «Не бійся, дівчино, не збожеволію!» І мовчав далі. Час до часу сердито спльовував. Наталка присідала до нього. «Не можна ж так, Володьку!» – казала вона і рукою розгортала, то згортала його волосся. Він поволі звертав на неї погляд і вперто дивився до її очей. Вона не ухилялася, а навпаки. Її погляд все глибше і глибше вникав до його очей. Він протягав руку, обіймав її, а потім казав: «Слухай, а що ти будеш робити, коли мене тут не буде?» Погляд їй швидко відривався від нього і опадав. Дивилась у землю. Потім знизувала плечима і коротко казала: «Не знаю». «Хм», – казав він сам до себе. «От так». Швидко встав. «Іду, Наталко». «Ідеш? Куди?» Вона не встала, тільки швидко підняла голову. Руки заціплені в пелені. «Іду. Сьогодні мене арештують. Так, і то за крадіж». Вона поволі піднялася, підійшла до нього. Груди її торкаються його грудей. Руками взяла його руки вище ліктів. Дивилася до очей. «Володю, я піду. Прошу, ти ж був тієї ночі зо мною. Буду свідчити». Він круто одвернув голову. «Не потребую свідків», – твердо сказав він. «Я? Свідків?» Брови його насупились. Уста майже злилися. Потім він обняв тісно Наталку, поцілував, вирвався з обіймів і пішов. Пішов просто додому. Вечоріло. Поки дійшов, на землю лягла ніч. Хотів їсти, але не пішов до хати. Спати ще рано і подався на садок. Ішов стежкою до копанки і між деревами почув батьків кашель. Зупинився. Чи знає він? Майнула в голові думка. Він був у церкві, бачив різних людей. «Це ти?» Чує Володько батьків голос. Він не називає імені, але син знає, що батько думає про нього. «Я!» – відповів Володько. Між батьком і сином стоїть дерево. Вони бачать тільки свої чорні постаті. Деякий час мовчки вони взаємно наближаються. Ось стоять зовсім близько. Батько бачить виразно синову постать, а син батькову. «Так», – біжать у Володька думки. «Він знає». Але син не відступив. «Не спите?» – спитав він. Не знає сам, чому спитав це. Не було іншого слова. Ні, такий вечір. Не спиться». Поволі, лагідно проговорив Матвій. А потім додав: «Немає сну». Краще йдіть, відпочиньте», – сказав Володько так само чужим голосом. «Ходжу от і згадую. Лізуть на думку молоді літа». Вони обидва, ніби по змові, повернули в напрямку до копанки. Там голосно скреготали жаби і зводився ледве помітний туман. Кущі густих верб поволі в загальних рисах виступали з туману. «Я оженився в 19,
а то ще було перед женячкою. Був молодий, силу мав. Дітьми нас не пестили, але, дав Бог, виросли. Я, бувало, зводив у одній руці міг 3 пуди, на плечі міг і 10 взяти. Єлисей, той трохи слабший. Зате, коли треба звинутися або підбігти, то я вже з ним не постачив. Я був трохи тяжкий. А Запорожжя наше було тоді ще мале. Трихон ще молодий. Стратон пристав пізніше, як взяв Євгенію. І ми. 2 хати і городжені клуні, а кругом були лішники, сад. Тут Матвій себе перебив. Сад? Не такий сад, як це. От сторчало безладно кілька сливок, кілька морель, кілька дичок грушок і пара ніби кращих яблунь-папірівок. Але гарно було. Весна, бувало, прийде так того квіту. Я щось тепер і не помічаю такого. А що було птаства? Бувало, ранками такий гамір, що з вух лящить. Соловії ото з граями літали. Не знаю, де вже те й поділось. А отам, знаєш, у рові біля копанок, там же було багно, і річка звідти витікала. Ми вже після. Я та Єлисей почали його гатити, а річка на наших очах висохла. Далі за нашим почали люди з-за рову копани копати на коноплі, дістали джерельну воду, і знов стала річка. Але маленька, струмочок, і тепер він є. Отак було. Наш хутор на горі, як замок, а навколо долини. Хто його Запорожжям назвав, невідомо. Ми, я та Єлисей, не раз, бувало, морочим над цим голову. Бо де ж таке Запорожжя, Запорожжя, а що то таке, ніхто не знає. Навіть ми, ніби запорожці. Та й почав я докопуватись. У монастирі був дуже старий чернець Зосима. Він знав багато. Тут Матвій трусив головою, ніби хотів підкреслити знання Зосими. Книги різні читав, старі книги, знав і перекази. Людей дуже старих пам'ятав і розпитував їх, і все списував. Такий був старий, не бачив добре. Наложить грубі окуляри, возьме в руки гусяче перо і пише. Двері його келії не замикалися. Прийдеш, постукаєш, а він не чує. Відкриєш двері, а він пише і не чує. Коли торкнеш за рукав, відірве очі від паперу. Це ти, Матвію? Мене вже знав, а говорив все по-нашому. Такий старенький, добрий дідок, царство йому небесне. Тут Матвій на хвильку вриває мову, а потім продовжує. Так от він раз мені й каже: Матвію, Матвію, не знаєш ти свого роду, а був то рід славний. Ти звешся Довбенко? По вуличному Гуца? А чи знаєш, що твій прадід звався Довбня Гуца і був козаком запорозьким? То, каже, і був то козак, каже, не посполитий, а зацний. Так і сказав. Ці слова до цього часу тямлю. І прийшов він, каже, як Січ Запорозьку розбили. Точно не знаю, якого року. Осів там на Запорожжі і хутір заложив. Це був наш предок. Матвій знову перервав свою мову. Володько ще ніколи від нього не чув такого. Його увага зовсім увійшла в батькові слова, і він ловив їх, мов щось святе. По короткій перерві Матвій продовжував. Минули роки. Рід наш не завжди був такий, щоб ним гордитись. Не знаю, як стали наші діди кріпаками. Не знаю, як забули про своє накорення. Твій дід, мій батько,
Був же мізерна людина. Пив, і це його згубило. Я, коли звівся на свої ноги, почав працювати. Не хвалюся, але я ще ніколи на своєму життю не встав пізніше за сонце. І от ти бачиш... Коротка перерва. А от сьогодні пішов я до церкви. Чую так і так. Щось там ніби у кооперативі. Говорять і чую «ти, мій син». Володько занімів. Дихання сперлось у грудях, і серце перестало битись. Матвій сам не договорив останнього слова. Він тільки вибухнув у гнів і майже вигукнув. «Ні!» – сказав я. «Не може бути! Мій син такого не зробить! Я це всім сказав! Перед церквою!» «Тату!» – крикнув Володько. Він шарпнувся вперед. Хотів обняти батька, але не відважився. Він навіть не торкнувся його. Тільки руки здіймались, то знов опускались. Серце знов билось швидко, а уста від хвилювання тремтіли. «Не треба!» – твердо сказав Матвій. «У нашому роду були всілякі люди, але ніколи не були це злодії». А по часі додав. «Не бійся, прийдуть, то прийдуть, візьмуть, то візьмуть. На небі є Бог, його ніхто ще не обдурив, не обдурять і вони». З цими словами Матвій повернувся і пішов у темноту прямком до нової недокінченої хати. Тепер він там спав. Володько не відважився йти за ним. Він зістався на місці, мов укопаний. Він дивився в темноту, куди пішов і сховався його батько. Його великий батько. Нащадок славного Довбні. Людина, що ніколи не встала пізніше за сонце. І Володько знов відогнав свою малодушність. «Прийдуть, то прийдуть. Візьмуть, то візьмуть», – звучало в його вухах. Що може торкнутись моєї душі, коли вступ до неї заставлений, а на сторожі стоїть честь? Батько вірить йому, а решта світу може і не вірити. Розділ 14. Тієї самої ночі, о 2-й годині, Володько був арештований. За ним прийшло 2 поліцаїв. Віддався в їх руки спокійно, без спротиву. Хотів було взяти кашкета, але не знайшов і пішов так. Батько одразу почув цей рейвах, а мати також. Мати зірвалася з ліжка і вибігла на двір. Щинила лемент. Але вийшов батько, і лемент втих. Хутір заворушився, схвилювався. Погавкав собака, і знову тиша. Сонце сходило того ранку так само гарно, як і завжди. Разом з його сходом вернувся також Володько. Його допитували, нічого не могли доказати і пустили. Ішов раненько через село без шапки. Його зупиняла військова варта, на нього дивилися люди, але він не соромився. Був переконаний, що соромитись мають його противники, якщо вони здібні соромитись. Надвечір того ж дня вже тренував зі своєю спортовою дружиною на вигоні. Час заповідженої зустрічі з міською дружиною швидко наближався, і не було часу на зволікання. Телявка мусить себе показати. Одначе до зустрічі не дійшло. 7 червня
на перший день зелених свят у селі знов появився вуйт. Знов розігнав по селі десятників, знов гамір, рух, крик. Нова сходка. Другого дня мала відбутися зустріч, але замість вислати підводу за гравцями, було вислано Сергія пішки до міста, щоб зустріч відмовити. Вуйт виразно цього вимагав. Мовляв, нема часу на всілякі витребеньки. І з цієї нагоди Володько пішов до Рони. Було свято, ранок, але Рона вже не спав. Він сидів у своїй порожній їдальні біля широкого, непокритого столу за великим, гарячим самоваром. Перед ним, на другому кінці столу, сидів його молодший брат Михайло, а праворуч на головному місці сиділа сама стара пані. Всі вони були заклопотані, поважні і невдоволені. Справи села вже дійшли також і сюди. «Ведь этот самий вуйт скотина!» – говорила стара пані по-московськи своїм переконливим, певним, категоричним тоном. «Почему его не выбросят? Удивляюсь!» І при тому вона демонстративно знизувала плечима. Михайло дивився крізь пенсне в золотій оправі і сардонічно казав: «Ты, мама, можешь еще удивляться. Я удивляюсь тоже, но твоей наивности». Андрій Рона п'є спокійно, повільно вихололий чай, допиває склянку і автоматично закурює. Його думки розсіяно гасають десь в інших просторах. «Андрюша, пожалуйста, ты здесь не кури!» – швидко загомоніла стара. «Пардон, мама, забыл!» – спокійно відповів Андрій. Стара пані не лишень стара, але й глуховата. У справах села і взагалі політиці вона розбирається мало, а тому Андрій підвищеним голосом старанно їй пояснював. «Все это, мама, к лучшему. Вот такие глупые вуйт учат народ. Да, мама. Ну, и что ж? Ну, уперся. Ну, выжил нас из сельского дома. Говорит, там будет школа. Никогда там школы не будет, но новый кооперативный дом будет. Да, да, будет. Мы поставим. У нас есть место, хорошее место, в центре села. И там будет стоять дом. Я повторяю. Да!» «Український?» – питає, шамкаючи беззубим ротом стара. «Какой бы он ни был, это не играет роли», – жваво і певно відповів Андрій. «Как не играет? Андрюша, как не играет? Ведь играет, играет, Андрюша. А по-моему, не так. По-моему, лучше, ежели бы в деревне стоял польский дом. Я, старуха, так рассуждаю, ведь украинцы не Польшу делят. Делят они Россию. Да, мой мальчик, Россию. Польша? Что ж, ведь его тоже часть России. За наших времен. Ведь подумай, Привислянский край. Нет, ты обожди, я говорю, наше русское село. Польским оно никогда не станет, а украинским может. Выдумали язык. Ну, как, скажи, по-украински будет рукомойник?» «Господин Довбенко!» – почувся глухий голос від дверей з темного, сирого коридору. Це Марко. Пан Андрій швидко повернув голову на голос і повторив: «Довбенко? Зови в мою комнату. Извини, мама, діла». Він встав повільно, мав заклопотане обличчя і своєю розгойданою ходою вийшов. Володько мав з ним довгу розмову. Андрій курив цигарку за цигаркою. Його мала кімната наповнилась димом, а розбита мармурова попільниця попелом. Але саме з цієї розмови зродився план побудови нового кооперативного будинку.
Вуйтові вдалося добитися свого. Читальні не було закрито, але позбавлено і приміщення. Тоді промовило село, і, можливо, вперше мовою господаря. Рона поклав перші 2000 злотих. Володько завзявся організувати робочу силу. Хлопці і дівчата кинулись до праці. Домашні справи, футбол, залицянки відійшли на бік. І вже за пару днів на подарованому Роною клині городу, що навпроти Дяківської садиби, де примістилась станиця поліції, почалася завзятюща, сливе безперервна день і ніч діяльність. 50 молодих, здорових хлопців і чоловіків, жартуючи і співаючи, копали фундамент. 20 підвід возило з долини камінь. Пара десятків дереворубів валили в жолобечині дубину. Пара тузинів-тислярів витесувало з неї підвали, стовпи, балки, крокви. Десяток мулярів заповняли рови фундаменту муром. І все це складалося, стягалося, зводилося, будова росла, як з води. А село мало велику, хвилюючу дивовижу. Завжди рух, завжди гармидер, завжди спів, безконечні жарти і гарячі залицянки ясними місячними ночами, коли розходились з роботи. Туди стікалося ціле село, прихильники і противники, націоналісти і комуністи, баптисти і православні. Бажання показати своє право і свою силу було більшим, ніж особисті розрахунки. Прийшли жнива, але праця біля будови не вгавала. Здавалося, що всім хотілося зробити це чудо за одну ніч. Це стало вимогою, щоденною потребою, обов'язком. Дні були гарячі, насичені сонцем, потом, спрагою. Випивалися бочки води, напиналися м'язи, гартувалася воля. І за 2 таких гарячо-барвистих місяців будинок був зовсім готовий. Білий, гордовитий, вкритий сірою черепицею. 7 вікон, 2 дверей, простора крамниця, кімната для засідань, мешкання продавця і зала-читальня. І все це красується на колишньому невжитку, тішить око тилявчан, наповняє гордістю кожного, хто не гляне. Чутки про це рознеслися широко і далеко по всіх селах. І святами та неділями приходили чужі люди, щоб глянути на таку несподівану дивовижу. До речі, за цей час і само село внормувалося. Зникли злаї витівки парубків, відійшло військо, не стало озброєних варт. Село готувалося до великого, ще небувалого свята. Село збиралося освятити свій будинок. Це має бути велика урочистість, це приклад, це історія. На Угорщині, в Жолобках, в Людвищах, у Башківцях знають про це. Ціла околиця, небо і земля, і навіть далекі ясні зорі готуються взяти в цьому участь. А жнива йшли своєю чергою. Поля горіли то росою, то срібно-золотими стернями, то зернистими вівсами. Перепілки, як завжди, бурхливими ранками підпадьомкали, моргасті зайчики металися полями, зграї куріпок полохливо перелітали з долини до долини. Яр-Мозолянка лежав зеленою латою на золотому савані золотих нив. Матвієве поле, як і завжди, пересічене вузькою дорожиною, справа і зліва вкрите пшеницею, житом, ячменем, вівсом із широкою і щедрою благодаттю мудрого, загорілого, як обличчя женця, неба. Божа рука була щедрою, стебло поросло густо і високо. Колос дзвенить в колос. В гущавинах велике життя всілякого гомінкого цвіркотіння. О, яке безпосереднє диво! Здійміть шапку, станьте на межі і послухайте те.
і хай вашу мокру від поту голову погладить вітер. Підніміть ваші втомлені груди, звільніть серце і беріть оберемками свіже, бадьоре, пересичене сонцем повітря. Саме такого часу там, на дорожині, раннім ранком, коли сходить із-за мозолянки сонце, а на шпоріші дорожини разом з курявою бренить роса, на південному боці за пагорбком з'являються дві постаті. Ось вони зближаються, ростуть, вилонюються з простору. Це йдуть Матвій та його син Володько. На плечах у них грабки. Ступають по звохченій за ніч землі рівним, широким кроком. Сонце лє їм назустріч просто в загорілі обличчя своє м'яке тепло, свою живучу радість, свою невсипущу бадьорість. Хода Матвія така ж, як і колись, як і завжди, розважна, певна, рішуча. На його ногах старі, великі, посірілі, з короткими халявами чоботи. Кортові його штани на колінах і ззаду залатані великими чорними латами. Біла його сорочка, як звичайно, пропечена і поруділа, а його кашкет вигорілий і просяклий мішаниною поту і куряви. Роки і все, що з ними було, залишили на Матвієві свій тривкий слід, що його не відмиєш ніякими водами і не відмолиш ніякими молитвами. Зморшки ще гостріше врізалися в загоріле, як стара бронза, порепане лице. Погляд мудро злагіднився, вилиці більше вип'ялись, борода просякла згустками сивини. Але все-таки він той самий дужий, могутній, з великими твердими руками король поля і праці Матвій. Володько зростом дорівнюється батькові, тільки у плечах вужчий та м'язи тіла молодші і пруткіші. Міцне українське сонце поклало тривку бронзовість на його юному виду. На ньому тонка, доморобна, з конопляної тканини, з позакачуваними рукавами сорочка, на голові доморобний, креслатий солом'яний бриль, на босих ногах сірі, зношені відпорки. Обидва, наперед батько, а за ним син, зайшли в покіс і, з Боже поможи, розмахнулися. Батько клав покіс рівно і методично, мов по ниточці. Син вже дорівнював до його розмаху вширінь і вздовж, але його покіс був значно гірший, ніби поломаний і рахітичний. Грубі стебла вівса зеленяка покірно клалися перед ними. Їх очі уважно стежили за лінією, м'язи їх рук напиналися, груди широко здіймалися з ритмом помаху грабок. Сонце підноситься. Його промені все більше і більше припікають спину, з чола виступає піт, груди і чоло відчувають дотики повітря. На половині покосу біля борозни косарі зупиняються. У спокійному повітрі знайомим дзвоном задзвеніли під мантачками і брусками коси. Хвилинка перерви. Кілька слів про овес і погоду, і знову покіс. Доходять до межі етоє. Закидають на плече грабки і повільно, рівним ходом вертаються назад. «Дякувати Богу!» – каже Матвій. «Погода видержала. Коли б так ще пара таких днів, і ми той овес змахнемо». А по короткій перерві додає. «Я все вагався, чи сьогодні зачинати, але добре, що почали. Хоч завтра неділя. Та що накосимо, висохне, і баби в понеділок зв'яжуть. А там і докосимо. Сонце, здається, чисте». Володькові думки інші. У нього село, будова, посвячення, але на слова батька відповідає. «А, погода видержить».
Доходили до середини поля і робили перерву. Василинка приносила обід. Борщ в близнюках з півбуханцем чорного хліба, куснем сала і огірками. Запивалось кислим молоком з гладишки або звичайною водою з баньки, що стояла в тінному місці. А все це разом смакувало хижим, нетерпеливим смаком, що його, здавалось, годі успокоїти, після чого вимагалось лягти просто на сирій землі і дозволити, щоб в'язалось сало. Але чверть години пізніше вони йшли знов далі покосом, нестримним, рівним, розрахованим кроком. Час йшов разом з ними. Це тривало, хилилося до вечора. Ось вони знов зупинилися. Матвій звичним, повільним рухом здіймає кашкета, обтирає верхом брудної руки гаряче, мокре чоло, підходить до баньки з водою, підносить її і перехиляє над головою. Сонце з кисним промінням освічує його кремезну, помітно втомлену постать. Чорна, вкрита налитими жилами рука тримає вухо баньки. Вода тепла, несмачна, і її потьоки спливають по бороді і широких, відкритих, зарослих сивастим волоссям грудях. Напившись, він ставить баньку на її місце. «Ну?» – зауважив він, оглядаючи поглядом довкілля. «Змахнемо ще пару покосів і досить». У природі відчувається наближення суботнього вечора. Здається, про це знає все. Сонце хилиться маєстатніше, барва неба спокійніша, з ледве помітним відтінком огненності в тому місці, де воно має намір зайти за почорнілу стіну лісу. Тінь від лісу відступила і поширилась. Ціле стратонове поле разом з в'язальниками на ньому затягнулось м'якою прохолодою. В'язальники помітно квапляться, дов'язують покоси. На схилах Мозолянки, куди ще сягає сонце, вовтузяться люди в білих одягах, облиті сонцем. Вище шляхом в тому місці, де він випинається за пригірка, помітно тягнуться великі фури, наладовані снопами, а між ними в різних місцях ступають повільно гурти худоби, збиваючи куряву, що її пронизує сонячний промінь і розбарвлює її матовим сріблом. І все робиться тихо, лише десь отуди з угорської сторони чути розтяжні, безконечні обжинкові співи. Нарешті і Матвій з Володьком докошують свій покіс. Майже половина ниви докошена. Густа тінь лісу затягнула ген ціле поле аж до Жолобеччини. Володько чує велику втому, але свіжість вечора так чудово злагіднює втомленість твердих м'язів, що не хочеться кінчати недокінченого діла. Матвій також із жалем поглядає на нескінченне поле і шкодує, що день був такий короткий. Але святий, великий, трудовий день скінчився. Від сходу сонця до заходу сонця, весь залитий наснагою сили тіла, природи, неба і землі огненного духа, що ним живе Всесвіт. Косарі лишають поле і йдуть, поволі, без поспіху. Тіло неохоче рухається, кожний м'яз, кожна кісточка вимагають відпочинку. Йдуть недороженою серед поля, а межею від хомового по застарілій ховській траві із посохлим бадилям деревію, громобою з його брязкучими насіннями, заплутаної кашки і повитої на стебла повійки. Зо всіх боків гомінким хором невтомно і настирливо вибивають свої одноманітні трелі цвіркуни. Нарешті вийшли на шлях. Ще кілька сотень кроків і хутір. Ось він зліва у сутінку вечора, такий знаний, рідний, свій. Густий малинник перед хатою, широкий, молодий горіх,
кілька рядків малих щаслив і високий, густий живопліт від дороги. З димаря хати майже сторч догори зводиться дим. Широка, немощена дорога вкрита грубою верствою м'якої куряви. Весь час тягнуться скриплі вози, повільно котяться тяжкі колеса, з-під кінських копит збивається хмарками курява. «Добрий вечір!» – озивається кожний, що порівнюється з косарями. «Як косилося?» «Слава Богу!» «Чи видержить погода?» «Дасть Бог видержить!» Із села чути бамкання дзвону. Його звуки повільно вириваються із садів і розливаються ген навкруги. Десь там на полях далеко зливаються вони зі звуками обженкових пісень. Дома чекає на косарів вечеря. Хведот привів від води коні. Василина порається з коровами. Настя попідтикала спідницю, позакачувала рукави і бігає біля печі. По хвилі на столі парує гаряча, бараболяна, затерта затіркою юшка. По вечері Володько одразу береться за бритву. Після вже смерком бере відро, рушника, мило та йде через город стежкою до копанки. Приємно йти вузькою стежкою між маком, що вже доспіває, коноплями, буряками та капустою. На все впала роса. Біля обсадженої вербами копанки піднімається ледь помітний теплий туман і чути скрикотіння жаб. Вода в копанці тепла, дощова і чиста. Володько швидко роздягається до нога, набирає відро води і обливає себе цілого. Після натирається міцно милом. Розтирає набряклі м'язи рук, спини, живота. Йому робиться дуже приємно. Чується сильним, пружним, молодим. Після виливає на себе ще кілька відер води і швидко витирається. До тіла з ледве чуйним бренькотом торкаються комарі. Він швидко надягає сорочку, штани і почуває себе обновленим. Втома десь зникає. Ціле тіло поволі відпружується. Навкруги так приємно, так гарно. Не хочеться ще кидати такий вечір та йти спати. Через те Володько сідає на м'якій траві і дивиться. Ціле небо всіяне зорями. Десь далеко за селом, туди, де панський двір, чути ще обженковий спів. Це йдуть запізнені жінці, запізнених чиїхось жнив. Одна дівчина несе на голові вінок, а решта йдуть коло неї і співають. Знайомі, гарні, повні якоїсь туги і одночасно радощів співи. Володько вслухається в ті звуки. Думка відлітає далеко. Земля ділиться, небо нахиляється нижче. Душа поволі відкривається, мов двері великого храму, і в ній починає діяти щось особливе. Виходять дивовижні образи, встають надзвичайні неземні люди, починає грати чудова музика. Боже мій, та ж це страшний суд! А за Жолобецького дубового лісу поволі випливає велетенський, запізнений місяць. Разом з ним зростає музика, зростають образи. Світ ширшає, обрії відступають. Володько знає, що йому треба ще піти в село, що там праця, що завтра велике свято, але він не може відірватися від цього місця. Він щось чує. Йому видається, що це востаннє він бачить ті дерева, небо, будинки. Йому хочеться на все надивитися, затямити, мати в собі. Йому хочеться торкатися пучками пальців землі, що на ній стоїть. Хочеться цілувати її, обняти і вести кудись в інше місце. Ах, це слабість. Не варто потурати нервам. Він стрясає головою та йде швидко до хати. Ніхто ще не спить. Все клопочеться, прибирається, чиститься на завтра. Мати качає рублем білизну.
Її тонкі, засукані по лікоть руки справно працюють рублем. Накочена на качалку сорочка вирівнюється, м'якшає, гладшає. Володько дуже добре знає кожну її думку, любить її таку, як є. Та ж вона знає всього 2 літери. Одна, як круглий калачик, О. Друга, як жук, лопата, Ж. Знала колись і А, як кроковка, але вже багато років згасли її очі і не добачають. Візьме книжку, дивиться на неї здалека перед собою і каже: «Колись ще знала 3 букві, не можу вже їх пізнати». Увійшов до хати Хведот. «Володько, тебе кличуть», – сказав він. Не сказав, хто кличе, тільки дискретно посміхався. Видно, хтось такий небувалий. Володько швидко встав, наложив на голову солом'яного бриля і вийшов. На дворі нікого. Вийшов до брами. Грипнула фіртка і на дорозі побачив чорну постать. «Володьку!» – чує тихий голос. Пізнав його одразу. Наталка. Як вона прийшла? Підійшов до неї. Вона зніяковіла, схвильована. «Я так боялася, думаю, як його викликати. Ходила довго побід Бгіжем. Аж то побачила Хведота. Чому ти не прийшов у село?» «Я ж казав, що не прийду», – відповів Володько. «Моє все зроблене. Треба було батькові помогти. У нас цього року запізнилась косінка. А що там?» «Ходім», – сказала вона. «Я тут боюсь». «Чого?» «А як мене побачать? Я все чекала, що прийдеш. А там стільки праці, що, Господи. Вінки, біганина, варять, печуть. Всі: де Володько, де Володько?» Привезли скриньку горілки. Там ціле село. Вони звернули на дорожину, що веде до кущів. Наталка все не могла заспокоїтись. Говорила не своїм голосом. Серце їй швидко билося. «І я не видержала. Піду. Трохи стемніло, і я пішла. А знаєш...» Вона взяла його за руку і зупинилась. Підступила ближче. «Знаєш, був знов Ілько». Маленька перерва. Володько здивований. Наталка не дочекалась відповіді. «Прийшов з Бухловим». «З Бухловим?» – перебив Володько. «З ним. Боже, я собі думаю, та ж Бухлов з козаком, з поліцією, а Ілько втік з іншими хлопцями. Як же так? А вони собі принесли шпроти. Знаєш, такі рибочки в бляшанках. Бухлов трохи п'яний. Виймає рибочку і дає мені. Я одвернулась. А Ілько до мене: «Дурна, їж!» Я вибігла з хати. Цілий день про це думала. Думала собі, чи сказати це кому? Потім рішила: тобі. Кому інакше? «І більше не кажи нікому», – сказав Володько. Вони пішли просто на темну стіну гаю. Там тихо. Із села долітає пісня. З другого боку, з Угорщини, чути також пісню, тільки ночліжанську. Вертався Володько зовсім пізно. Ішов через село, повз новий будинок. Село вже спало. Будинок стояв уквітчаний. Перед ним така ж уквітчана брама. З неба світив оточений сірим кільцем місяць. Буде зміна погоди, думає Володько. Коли б хоч видержала до завтра. Мав на увазі завтрашнє свято, а заскошений овес і не згадав. Це було не саме посвячення будинку на площі села Телявки. Це було щось більше і краще. Тягнулись роки, вкладались у десятиліття, століття, але навкруги було тихо, сонно, ніби безлюдно. Були чудові весни, пишно цвіли черешні.
Були поля зелені. Вітер віяв з далеких морів. Було не одно густе, як мед літо, що заливало землю щирим золотом. Були пахучі дні осені, повні жовтих, червоних і синіх овочів. Були білі яскраві зими. Поля вкриті застиглим білим металом, зненацька схвильованим і ствердлим химерно. Була велична, маєстатична свята земля, гордість Бога і натхнення людини. Чорна земля, дужа, вузлувата і тверда, сувора, як чоло Саваофа, і радісна одночасно, як гарний спів. Не було тільки на ній людини. Було безліч недокінчених задумів, безліч початків, нарисів. На кожному проекті видно було велику натхненну руку Творця. Рішучі, несподівані зариси, потужні, налиті сирою обриси м'язів, дебелі кусні, литі із кращих металів. Бракувало їм відповідної душі, великої душі, твердої душі, розумної душі. Цілі віки вагітніла стара, чудова земля своїм великим плодом. Небо, обрії, дерева, цвіт яблуні, хвиляста чорна рілля, швидколеті птахи і дикі звірі, і риби в чистих водах напружено чекали одного, надзвичайного дня, коли ступить Бог на цю землю і мудрою своєю правицею відхилить завісу темноти. Скаже Бог: «Дарую вам від сьогодні душу, будьте мудрі, як я. Хочу бачити вас володарями, а не рабами. Воскресніть!» Ні, ні. Це не було тільки посвячення будинку. Це по-своєму воскресало і зводилось село. Це не була квітуча весна, це було густе, налите снагою літо з бронзовим чолом. Треба було бачити, як того ранку сходило сонце. Ніколи воно не вставало так. Сам Бог зійшов зі свого трону і зводив його обома своїми руками. Як горіли золоті стерні розлогих іланів, як суворо, рівно стояв на обрію ліс, як гнулись тяжкі віти яблунь. Про все це немає сили сказати. Село виступало, хата за хатою, всі лавою, мов живі, білі, веселі, усміхнені. Дзвін від самого рання бушував над селом і розлітався навкруги, ніби розбитий гураган. Всіх зводив, всіх гнав до телявки, всіх випростував і бадьорив. Он яром з Башковець ідуть все в чорному парубки. За ними в білому, в червоному, в синьому йдуть дівчата. Там далі йдуть дядьки в тяжких кованих чоботях, що залишають на стежці глибокий слід. Всі вони йдуть, бо кличе телявецький дзвін. Там буде сьогодні праздник, про це знають всі навкруги. І на полях від людвищ квапляться на поклик дзвону парубки, дівчата, дядьки. Телявецькі поля вітають їх своїми стернями, своїми півкопами. Здається, півкопи знають, кому вони належать, і які руки складали їх. На сході знов від жолобок з густого чорного лісу виходять юрба за юрбою, йдуть стежками вздовж вкритого курявою широкого шляху просто назустріч дзвонові, що реве над телявкою. Йдуть поспіхом, бо можуть спізнитись. Дівчата з червоними, веселими лицями. Он перед ними вже хати телявки, що стоять сьогодні гордо. Білі хати під зливою яскравих променів ранкового сонця. А з півночі також ідуть. Там запало в глибокий яр старе лісове село Угорське. Угорщани встали сьогодні рано. Вони ж довідались, що сьогодні в Телявці велике свято. Вони ж знали, що там бігали весь час якісь люди, сходились, розходились,
ходили по ночах, ранками, цілими днями. Вони знали, що туди вселили постарунок, що послали туди військо. Вони знали також свого вуйта. Не раз погрожував він, що телявку присадить, знищить, рознесе, загладить. Вони також знали, що телявка жила б тому і росла, і працювала. Кожний день хтось приносив вістку, яку передавали з хати до хати, про яку говорили коло церкви, на посиденьках, при гостинах. Скрізь на кожному кроці чути було про телявку. І як не піти туди сьогодні, коли так голосно реве великий дзвін і так завзято, сильним металевим голосом кличе до себе. Село встало. Було все на ногах, шуміло все, квапилось, вдягалося святочно. Всіма дорогами, всіми стежками через сади і перелази йшли радісні, святочні люди. Зо всіх боків вступали в село гурти, ніби процесії, що йшли вулицями, весело вітались зі знайомими. «Дай Боже, дядьку Семене! Як маємось?» – твердив соковитий бас. «Здорова була, Яринко, а ходи з нами!» – дзвенів дівочий голос. «Кумо! Зі святом будьте здорові! Ходіть до церкви!» А дзвін все гуде, все б'є, ніби на сполох, ніби розпачливим криком своїм хоче пройняти саме нутро землі і звідти викликати навіть тих, що відійшли у вічність. Дзвін б'є і б'є тяжким, залізним серцем, і кожний його удар здвигає селом, струшує з нього віковий сон, зводить і жене. Село встало, село йде, село рушило, мов велика повінь якоїсь загаченої ріки, що раптово прорвала свою перепону. Посередині села стоїть стара, дерев'яна, біла, мов чайка, церква. Більше 100 літ стоїть вона на тому місці. Старі, розлогі дерева оточили її зо всіх боків. Зелені їх корони майже зливаються із зеленою банею церкви, і тільки хрест блищить золотом у сонячних променях ранку. Така сама стара дзвіниця, тесані сокирами дубові сходи, старі дзвони. Дзвонар Григор Вакула без перерви б'є у великий дзвін. Обличчя його ніби зі старого ременю тиснене, глибокі зморшки, кілька бородавок, що ніби дерев'яні цвяхи вбиті в чоло, і цілий ліс густої рослинності. Зі шкіряного його чола сочиться піт. Тяжка, зачовгана рука беззупинно шарпає мотуз дзвону, а залізне серце з кожним ударом випускає на всі 4 боки світу через вікна дзвіниці велетенські крилаті звуки, що летять і бушують над селом. А внизу, як гляне око, море людських голів. Ціле церковне подвір'я залите людьми. Вуличкою, стежками через сади і городи спливаються все нові і нові струми, що вливаються в загальне море. Ось перед дзвіницею блищать мідяні труби музики. Ось у чудовому, густому від сонця повітрі задзвеніли перші звуки труби, що сповістили службу Божу. Безліч голів обнажилося, безліч рук заворушилося і склало знак Христа. Із церкви вирвалося назовні перше хорове «Господи помилуй». Було воно ніби на Великдень, таке дзвінке, таке бадьоре, таке радісне. Урочистий, налитий сонцем і радістю час ішов поволі вперед. Ось на церковних сходах з'явилися корогви. Ось вийшли спортовці і зробили коло перед сходами. Море людей похитнулося і відлилось взад. Ось з'явився на сходах престол, хрест. Ось вийшли 3 священники в святочних ризах. За ними вийшло 2 диякони, а далі хор.
Почався молебен, оркестра заграла гімн, люди клякнули до землі. Запанувала велика урочиста тиша, і тільки звуки гімну маєстатно здіймаються вгору і десь там високо, високо розпливаються в блакиті. Вийшов священник і почав проповідь. Згадав про світло Христової правди, згадав про добрі і злі сили, що борються на землі. Згадав, що все живе на землі і намагається жити так, як сказав Бог, бо людина є Божа подоба. Хто не вірить цій заповіді, той служить темній злій силі, той іде проти закону Божого. «Сьогодні, – говорив священник, – наше село святкує великий, можливо, ще небувалий день. Трудами, працею здвигнено велике діло, що його правдиво оцінять тільки ті, що будуть жити тут колись. Хай Бог благословить ту працю і хай принесе вона зріст і розцвіт нашого села і нашого народу». Ще раз грала оркестра. Блищали на сонці мідні труби, гойдались корогви. Велика, барвиста процесія, ніби хвиля моря, під подувом вітру похитнулась і влилась у вузьку вулицю. На дзвіниці все били в дзвони. Їх звуки виривали з вікон і великими помахами крил летіли вдалечінь. Здавалось, їх видно в повітрі. Здавалось, вони веселі, пружніші, жвавіші, ніж звичайно. Ті старі, зачовгані прадідівські дзвони, що сотні літ дзвонили цим людям і кликали їх перед обличчя щорнілого Христа з терном і краплинками крові на чолі. От і сьогодні дзвонять ті самі дзвони. Повінню лється народ, гойдаються спереду корогви, мигоче архістратих Михайло в барвистім одязі з огненним мечем у руці. Блищить старий, позолочений, ще з великим царським двоголовим орлом хрест. Мигає верх оздобленого мереживом великого образу Пречистої Діви. Далі ллються хвилями люди. Міняються барви, вітер бавиться з довгим волоссям, виривається якийсь спів. Далі похід повертається вліво. Там далі видно високу браму, оздоблену жоржинами, крижалками, повияками та безсмертниками. На брамі напис «В єдності сила». Чорні великі літери на білому папері. Перед тими літерами людське море, голови, безліч голів, з розумом і думками. «В єдності сила», – каже плакат, говорять чорні на білому літери. В єдності сила стоїть перед обличчями всіх людей. В єдності, в однодушному споєнні, у великій свідомості свого людського первня. Дзвони говорять, небо говорить, говорить стара прадідівська земля, могили батьків, дідів, чорне закурене віками обличчя в терновому вінку з краплинами крові на чолі. Все це повідає, що сила в єдності, що воля в єдності, що свободу дасть єдність. Людське море все посувалось вперед просто на браму з написом. Вона, уквітчена, стояла на своєму місці, розіп'яла свої обійми. «Входьте, люди мої, вливайтесь!» А чорні літери нестримно росли на білому тлі і кричали разом із дзвоном у мужицькі вуха. «В єдності сила!» Побіч стояв невеликий білий зовсім новий будинок. Чув свою силу і ніби радів, що народився на світ. Він усміхнено чекає ті тисячі людей, що он зі співами і корогвами наближаються крок за кроком до нього. Ось вони вже зовсім близько. Ось зупинилися перед брамою. Ось священик підносить хрест і благословить його. Бризнула свята вода. Задзвенів спів, заграла оркестра.
Через кілька хвилин невеличкий білий будинок залитий людьми. Здається, це барвисте море навкруги, а на ньому білий корабель стоїть непорушно, міцно заякорений. Всередині будинку також повно. Залиті всі кімнати, всі закутки. Там стоять довгі столи, обставлені лавами. Поволі, урочисто засідають за столами гості. Ось вже засіли і чекають початку гостини. Кого тут тільки нема. Священники, просвітяни з Кременця, гості з чужих сіл, свої дядьки. Саме в той час на дворі закалатали дзвінки. Всі глянули у вікна. На подвір'ї розступився народ, і увійшов до середини вуйт в супроводі коменданта поліції. Він був сердитий, насуплений. Чоло його загоріле, брови довгі, настобурчені. Вступив і, здавалось, хотів крикнути. Одначе не крикнув. Підійшов до Андрія Андрійовича і зложив якесь привітання. Андрій Андрійович засадив його і коменданта за стіл. В той час встав Володько. Його хлопці стояли біля гостей. Володько подивився на всіх. Вигляд мав трохи збентежений. Уста його злегка тремтіли і висихали. Одначе він збирає всі свої сили і починає говорити. Спочатку мова його вривалася. Слова виривались ізнутра якось силувано. Кожне з них відривно падало куди попало і, здавалось, боялось лишитись на тому місці. В очах його стояв якийсь туман. Всі ті обличчя, що були звернені на нього, заволікалися серпанком мороку. Він не бачив їх виразно. Вони були десь далеко перед ним, і ті всі, що дивились на нього з різних місць, ті всі, що його бачили, і ті, що чули його схвильовані, живі, вийняті просто з глибин душі слова. Вже по короткому часі його мова набрала певності. Слова полились вільніше. Говорив про перемогу, про працю, про змагання. Говорив про землю рідну, про рідних людей. Говорив про могили предків, що жили тут і тут вмирали. Говорив про будуччину, про чужих людей, про далекі країни і світи. Збурились ми півмертві, ми немічні. Збурились і встали. На буревійних хвилях революції виплили наші кораблі в далекий рейд. У наших жилах, міцних руках стерно майбутності. Вірю в нас. На цих словах Володьків голос рвонувся, і його звуки впали в народ, ніби блискавка. Тісно затиснутий його п'ястук вдарив об стіл. Очі його горіли. Він був піднесений, вищий, потужніший, ніж звичайно. Це говорить Матвіїв син. Це слова, сказані за батька, за діда, за всіх дідів. За цілу землю сказані ці гарячі слова. «Слава!» – крикнули Володькові товариші. Задзвеніли чарки, заграла музика. Ось вони всі, ті милі хлопці – Сергій, Кіндрат, Антін, Демид, Никон і багато інших – стоять тут насторожі міцні, потужні і готові. Гриміла слава, брящали келихи, вирвалась пісня широка і свавільна. Ішов великий день просто у вічність, весь задивлений вперед, весь налитий снагою віри. Володько жив цього дня винятковим, незвичайним життям. Він співав зо всіма, він танцював зо всіма, він бігав з місця на місце. Він радів. Чого йому сьогодні так весело? Безліч треба слів, щоб сказати це. Можливо, навіть звичайними словами не скажеш такого. Можливо, це такий час. Можливо, у вічності є хвилинка найбільшого щастя, і одна незначна людина випадково переживе її.
навіть гнана, навіть переслідувана, навіть прицвяшена на розпутті століть, помножена на 45 мільйонів. Скільки тут тих людей? 2 коло танцюристів. До Левинських приїхала Женя. Чи Володько її пам'ятає? Певно. І той день чи вечір, коли танцював з нею, і коли вона з нього сміялась. Все пам'ятає. Це було недавно, перед 2 роками. А однак, як все змінилося. Тут і Тараско. Він сьогодні сам собі не пан, а цар. Він знов розгулявся і все до Володька ліз цілуватися. Тут і пан Лінкерт з Романом. Обидва вже випили, і Лінкерт побожився, що наб'є вуйтові морду, але його стримали. Тут і Габель, тільки без рози. Тут і дядько Кузьма, що підписував декларації. Староста, вуйт, комендант поліції. Тільки не прийшов пан Гліб. Він боявся. За таке його проженуть з посади. І Саша також не прийшов. Від'їхав геть і не вернеться. Нема і Ольги. І Йона нема, і Ганки, і ще кількох нема. Зате море інших людей, що ще ніколи тут не були, а тепер прийшли і є. Пізно вночі скінчилося свято. Розходились, роз'їжджались на всі боки люди. Співали, гукали, раділи, хто як умів і міг. Один Володько не міг під вечір радіти. Староста знайшов його і вручив повістку на завтра до повітового староства. Володько зневажливо впхав її в кишеню, не читав, не дивився. Але він знав, що там написано. Не треба читати. Зрозуміло. Намагався взяти себе в руки і не піддатись. Прощався з різними людьми, подавав руку, усміхався. Потім зістався, щоб знайти Наталку. Майже цілий день не міг побути з нею. Знайшов її в Теклі разом з Мокриною, що чекала також на Сергія. Теклина хата низька, простора. Лавиці старі, вигнуті. Стіл також старий і скривлений. 2 постелі збиті дошками, щоб не впасти. Світло маленької лампи ледве освічувало простір. Наталка лежала на лаві за столом і думала: прийде, не прийде. Він прийшов із Сергієм. Наталка швидко звелася. Володько присів на хвилинку, потім знов встав. Наталка знає, що він нервується. «Сергію, що ти з ним зробив?» Голос і очі Наталки жартують. Підійшла до нього, дивиться в очі, сміється. Володько також посміхнувся. Сергій підступив до них, тісно обняв їх обох. «Він вас більше любить, ніж мене», – казала Мокрина і голосно сміялася. «Ви холєрники! Ви, Володько і Наталко! Вам треба женитись! Землю орати, дітей плодити!» Наталка дивилась допитливо на Володька. Вона посміхалась і погоджувалась зі словами Мокрини. Обернулась у бік Мокрини. «А думаєш, і хотіла б, їй-бо, дитинку, Володьку, ні?» «Що кому, а курці просо», – сказав Сергій і відійшов. «Йдем», – коротко кинув Володько. «Спіть тут, місця досить, там», – казала Мокрина. «Добраніч, Мокрино, можливо, не побачимось», – проговорив Володько і подав їй руку. «А, на вас частець!» – сунула брови і крикнула жартома Мокрина. «Вмираєте? На окописько вас винесемо!» Вдарила його кулаком по спині. «Ідіть!» «Сергію, здуши її за мене!» Кинув Володько і вийшов. За ним вийшла Наталка. Вони пішли через садок униз. Володько обняв Наталку за стан.
йшли вузькою дорожиною, що поволі сходилась у стежку. Город відгороджений від вигону плотом. Вигін круто спадає в долину до річки. Біля перелазу Володько зупинився. Він поволі, обережно, ніжно обняв Наталку і мовчки пригорнув до себе. «Що?» – шепнула вона. Було темно. Місяць затягнутий хмарою. Із заходу подуває вітер. На селі в різних кінцях чути співи і вигуки. Біля криниці хтось голосно на цілу долину верещав: «Гвалт! Гвалт! Рятуйте!» Одночасно звідти чути розкотистий регіт. Володько і Наталка не звертали ні на що уваги. Він підніс свої руки і стис гарячими долонями її щоки. Хвилинку вдивлявся в її очі, але темнота закривала їх. Потім нахилився, вона піднялась, і уста їх злилися. Цілував її не так, як звичайно. Цілував уста її раз, ще раз. Цілував очі, одно і друге. Вона була здивована, чула щось і все чекала якогось слова. «Що?» – питала пошепки. Ніякої не давав відповіді, а тільки мовчки горнув, цілував і знов горнув. «Що? Що, Володьку? Любий, що?» – вирвалось у неї вголос. «Наталко!» Слово впало і знов тиша. Вона напружилась. «Ну, кажи!» – кричала її істота. «Кажи!» «Ми розлучимось!» Впали знов слова. Тиша зробила ще більшою. Наталка раптом опала, ніби підтята десь усередині. Голова її спустилась вниз. «Наталко!» Голос Володька хоче висловити те, що не скажуть слова. Чулий, з глибини, від серця. Наталка мовчить. Голова її ще нижче опустилася. «Мушу!» – кидав він далі слова. «А так тебе люблю!» Вона мовчить. Його слова витискаються поволі, одно за другим в непорядку. «Мушу! Покину все! Тебе і батька, і матір, і сестру, і брата, і землю свою покину!» Вона не промовила ні слова. Чекав хвилинку і далі казав: «Дякую! Тобі! Всім! Завтра мене ще вкарають. Це буде востаннє. Ні, Наталко, не думай, боюся. Ні, але йти треба. Мушу». Голова її все опускається. Вона тисне в собі чуття. Потім зненацька вибухає. Був це страшний, стиснений, невільний плач. Не плач, а ридання. Сльози лили з очей, як у дитини, навіть не втирала їх. Текли по щоках і капали, тільки Володько не бачив їх. Він горнув її все сильніше і сильніше, ніби хотів навік пригорнути, щоб не втекла. З уст його падали гарячі, ніжні, повні кохання слова. Грізні, суворі думки тягнулися за ним. Йшов серед темної ночі, як тяжкий злочинець. Переступав ногами по святій рідній землі. Тікала вона з-під його ніг, не гнулась. А хотілось, щоб розступилася і поглинула його. І коли вийшов за село до свого хутора, зупинився, оглянувся, зняв шапку. Дивився довго-довго в темноту, звідки чути гавкання собак. Очі його широко відчинені, і на чорному тлі його вважаються тіні. Безліч, безліч різних тіней, що йдуть перед ним, що повертають до нього голови, що кивають йому, що посміхаються і погрожують. Багато років бурхливого, кипучого життя, любові, щастя, радощів, гріху і страждання.
Прости, свята рідна земле, що мало для тебе зробив, що кидаю, що йду. Прости, село, Наталко, рідні люди. І йому здавалося, що він вже не тут, не перед селом. Йому здавалось, що він вже відійшов і тільки згадує все, що було. Лебедщина, Дермань, школа, революція, посвячення будинку. Все те було колись, і він те бачив, і пережив, і затямив. І здавалось йому також, що він не зробив усього, що зробив не так, недобре. Здавалось, що не виконав того, що хотів. Був недобрий, несильний, грішний. «Ну?» – вставав у ньому інший, тихший голос. «Ти ще зробиш, ще зробиш, ще зробиш. Тільки йди, йди звідсіль, тобі тут не місце». На другий день рано Володько йшов до Крем'янця. Ішов через село, зустрічав людей, зупинявся, казав кілька слів, розпитував, як спалося, і йшов далі. Вчорашній його настрій пропав. Сіруватий, вітряний день розвіяв його. Знав тепер, що вже кінець. Він іде до староства, вислухає, що йому скажуть, вернеться, скаже батькові, матері і відійде. Напрямок – Львів. Далі знайде дорогу. Це рішення остаточно, відвороту нема. Біля магазину побачив десятника, що приліплював тістом якісь папірці. «Дай Боже, Арйоне, що ліпите?» Не знаю. Не вмію читати по-панськи. Учитель дали». Володько підійшов і читав. Маленьке, писане гектографічно оголошення. «Зе взглянду, так, встомпіло, тільки то декларацій. Панство Ензик, школа ве всі тилявце, бензє утраквістична». «А цо там написано?» – спитав на жарт Арйон. Володько вже на ходу відповів. «Брехня!» Одвернувся і пішов. Вітер дув назустріч, на дорозі піднімав куряву. Небо затягнене хмарами і погрожує дощем. Біля кооперативного будинку на хвильку зупинився. Тут ще безлюддя, тільки зів'ялі квіти, втоптана земля і розкидані папірці. Пішов далі. Коло 11-ї години прибув до староства. Увійшов у знайомий коридор, піднявся на сходи. Уявляв насуплених урядовців, непривітливі погляди, короткі сердиті слова. Ні, помилився. Урядовці привітливі. «Цо, пано? Прошен бардзо, прошен долі зачекать. Пан референт?» І так далі, і так далі. Володько вийшов на коридор, переступив за двері і зупинився на східцях збоку. Накрапав поволі дощ. Вітер віяв по верхах будинків і дерев. Деколи залітав униз і вривався у двері староства. На дверях різні оголошення, друковані, з орлом і писані машиною, навіть пером. Володько читає одно, і друге, третє. Накази, застереження, повідомлення. Між ними більший сірий папір з підписом міністра внутрішніх справ. «З огляду, – читає Володько, – що до мене доходять чутки про невластиве поводження влади адміністраційних зі сторонами, скарги вносити просто до міністерства». Володько усміхається і усміхається. Слова йому видаються смішні, ніби гумор це, а не розпорядження. Він тепер не боїться і так нічого. Можуть далі кричати, тупати ногами і можуть слинити. Він тепер нічого не боїться. Нема тут страшних речей і грізних слів. Все звичайне, пережите і буденне. Почув своє прізвище.
швидко побіг нагору. «Прошен вправо!» Знайомий сам референт Ліванський. Пізнає Володька і посміхається. «Пан Довбенко, добрий ранок. Прошу сідати. Ви в нас частенько буваєте. Ну, що там нового?» Говорить по-польськи, швидко, весело, байдуже. Подивився на папір перед собою. «Агітація, пане Довбенку, зле!» сказав твердіше і коротко. Відірвав погляд від паперу і подивився на Володька. Хвилинку мовчав. «Пане Довбенку, послухайте, що вам скажу. Ви ще людина молода. Попереду маєте багато років життя. Невже ви хочете їх змарнувати? Так? Хочете?» Коротка перерва. «Ах, які ви легковажні! Б'єте об мур головою і плачете, що болить голова. А я вам можу від себе додати. Голова ваша трісне. Так, пане, ми вам нічого не даруємо. Що ви там у себе в селі задумали? Вам то, можливо, потрібне, а нам ні. І тут ви чи ми – ні?» Знов перерва. «Ще раз вам кажу, ми нічого вам не даруємо, нічого вам не попустимо. Хтось з нас добровільно чи силою мусить піддатися». «Пане референте», – почав Володько, ніби збирався казати промову. «Я збирав підписи на декларації. Це ж законне діло». Референт його перебив. «Вас карають не за законне діло, а за пропаганду. Ви десь комусь сказали: держава ця розвалиться, а на її руїнах розцвіте новий квіт – Україна. Казали це? Кому?» Референт уважно дивився Володькові у вічі. Володько піднявся, посміхнувся і сказав: «Сказано гарно. Я не сподівався, що Габель чи Козак так вміють. І їх не карають?» Референт насупив раптом брови і обурився. «Я з вами не жарти строю. Ви забуваєте, що тут уряд». Але в цю саме хвилину, мабуть, згадав про міністерське розпорядження і знов зробився вічливим. «Ви це казали?» «Ні». «Ми знаємо. Будьте ласкаві почекати внизу». Володько вийшов і зійшов униз. Через пару хвилин його знов покликали. «Пан староста» і так дальше – 100 злотих гривни. В разі незаплачення – місяць в'язниці. Прошу розписатися. Кінець. Зроблено. Сказано. Підписано. Володько відходить. Натягає шапку, піднімає комір. На дворі дощик, вітер, рвуться на дверях оголошення. Біжать по хіднику панночки, мають короткі спіднички. Хідник блищить від дощу, зі стріх рурами біжать струмочки води. Володько крок за кроком віддаляється від того червоного будинку. На першому перехресті зупинився. Перед ним пройшов горбатий водонос з повними відрами. Його відра сягають майже до землі, підчеплені до коромисла довгими гаками. Це добрий знак. Оглянувся на червоний будинок, ніби казав «Ну-ну!» і далі пішов у напрямку до широкої вулиці. А надвечір мокрий, втомлений і голодний вертався до села. Чи не зайти до Сергія, розпитати, що доброго в селі? Зайшов. «Є Сергій?» Його сестра з усмішкою сказала: «У клуні, зайдіть, він там». «Чого ви, Мотре, смієтеся?» спитав Володько і засміявся сам. Така вона молода, весела і щаслива. «Так собі», – відповіла вона. Володько вийшов з хати. Сергій вже відхилив широкі,
із вирізьбленим тризубом двері і гукає: «Гей, гей, сюди!» Його майже не видно у вечірньому присмерку. Володько увійшов. «Здоров!» «Здоров, здоров, малий!» – захрипів Кіндрат. Він лежить на купі вівсяних снопів, і Володько його не бачить. Чує тільки голос. «Скільки впаяли?» – питає далі Кіндрат. 100? 200? Батько твій за такі гроші поля купував». «Староство також потребує жити», – відповів Володько. «А що нового, хлопці?» Після цього настала коротка тиша. «Питай Сергія», – хрипить Кіндрат. «У тебе закрутиться голова, як почуєш. Чекаємо тільки тебе». Сергій продовжував. «Йон казав тебе вітати». «З тамтого світу?» – кинув Володько. «Кіндрате, зведися і вигляни». А потім тихшим голосом Сергій додав. «Йон таки вернувся, це правда». Кіндрат з лайкою встав і, посвистуючи, вийшов з клуні. Руки мав у кишенях. Його постать деякий час стояла в дверях, а потім сховалась. Володька ця звістка не здивувала, але зацікавила. Відчув, що внутрі зводиться пружність, зникає втома. Підняв голову. Він одразу догадався, звідки вернувся Йон. Він був там. Це безперечно. Ряд картин пролетіла у його уяві. Він швидше підступив до Сергія, сперся на лютрину воза і уважливо казав. «Із Совдепії? Ні? Кається? Лютує? Певно. Ти його бачив?» «Бачив. Каже, був у Житомирі. Їх там, каже, цілі ватаги таких. З Луччини, Ковельщини. Товариші їх впакували до Допру, в тюрягу, всіх. А потім половину засудили як шпіонів. Решту фіть і назад. Ви нам такі не нужны. Раз комуніст, значить работай на місці. Бей панов. Ми своїх кончили. Ех, тобі треба його бачити. Володьку, ходім. Він хоче з тобою зустрітись». «Казав?» «Каже, що, Володько, святить будинок? І це, каже, робота, але все-таки. Не те, каже, не те треба. А я сказав, що ти прийдеш. Прийдеш?» Володькові хотілося сказати одразу «прийду» з радістю, але він не квапився з відповіддю. «А як виглядає?» – спитав тільки, щоб закрити свою нетерпеливість. «З борідкою. Смішний. Рудава борідка, а сам закурений. Видно, чоловік потерся». «А де він живе?» – ставить Володько далі питання. Він вже намірився сказати «йдемо». Це цікаво. У лісі. У нього штаб. Він же тут 2 неділі. На хуторах має квартири». «Добре, йдемо», – вирік нарешті Володько. «Тільки я голодний. Мушу наперед додому. Далеко це?» «Години зо 2 ходи». Володько вже ожив. Він сказав «а», тепер вже не може стриматись. «Знаєш, зробим так. Я йду вечерію, а потім сходимось у певному місці. А він там буде?» «Я йому сказав, що прийдемо. Хочемо зробити нараду. Ми умовились. Іди. Ми чекатимемо тебе біля цвинтаря, добре? Кіндрат також іде». «Готово». І Володько швидко вийшов. Вже смеркало. Дощ не падав, але небо вкрите хмарами. Вітер гнав їх у напрямку сходу. Дерева шуміли і гойдалися. Дома Володько скоро вечеряє. Батько питає, як там було. «Добре, все добре», – відповідає побіжно. Мати приносить вечерю.
Майже не глянув на неї, бо думав за інше. Василинки нема дома. Хведот ще порається на дворі. «Ти куди, дитино, спішиш?» – каже мати. «Побіжу в село. Зараз вернуся», – швидко відповідає. З'їв, узяв шапку і вийшов. Мав на собі гумового плаща і чоботи. Вийшов на дорогу і одразу звернув на поле. Десь взявся пундик. Підбіг до нього і хоче лащитись. «Іди геть!» – каже Володько. Собака деякий час ще біг за ним, а потім лишився. А Володько спішив. Через скошені поля, через межі, через зораний переліг, попід лісом, біля запусту. Навкруги тиша й темрява. Він знає добре цю місцевість. Вітер дме йому назустріч, і поле його плаща розвіваються. Він ступає енергійно. Час від часу попадає в яму чи на скибу, спотикається, але це не зменшує ходи. Скінчився зруб, і там далі в темноті показався цвинтар. Володько зупинився, послухав і свиснув. Його свист розлетівся і, здавалось, десь тут недалеко зник. Вітер розвіяв його і загладив. Володько напружено вслухається. Деякий час не чує нічого, тільки дерева кладовища поривно з кожним притиском вітру шумлять. Але по хвильці почув інший свист. Він відповів ще раз, і по часі серед темноти помітив дві чорні постаті. «Хто йдет?» – прохрипів Кінрат. Він, мабуть, уявив себе на фронті. «Свої!» – відповів Володько, а потім добавив. «Ти, брате, вже можеш забути Московщину!» Кіндрат хрипло засміявся. «Привичка!» – сказав він. «За мною!» – здушено проговорив Сергій. Володько і Кіндрат без спротиву мовчки пішли за ним. Ніколи ще в житті не переживав Володько чогось подібного. Він бачив за свій короткий вік досить. Війна, гармати, ранені, мертві і розложені люди. Потім революція зі своїм большевизмом. Грабунки, нічні напади, стрілянина, зміна влад, розстріли. Але такого ще Володько не переживав. Він знає, хто такий Йон. Знає, що про нього в селі думають. Знає відношення до нього урядів і влади безпеки. Навкруги темна ніч, вітер, шум лісу. Це щось з повістей про старі часи, про тих людей, що їх бачив у в'язниці. Колись про таких оповідалось у млині. Їх в той час не було на землі, хоч про них оповідали і вірили. Тепер вони є, хоч про них мовчать і ніхто не хоче вірити. Сергій також нарешті чує себе справжнім нащадком козацького роду. Він це любив пригадувати після прочитаної повісті Вальтер Скотта чи Кащенка. Тепер він переживає це своїми нервами, душею, всім своїм єством. Він ступає гордо, пружно і обережно. Голова його трохи театрально піднята. Слух і зір напружені. Тепер він не потребує йти в бандити. Один Кіндрат сприймає це по-своєму. 6 років військової служби. Фронт, атаки, окопи, катьолки вибили з нього все, крім шибеничного, наплювательного погляду на речі. Так-то так. Коли б інакше, було б інакше. Але він скрізь на місці, і море йому по коліна. Він хоче побачити з Йоном, тим чортом, що задумав конче вмерти на шибениці. Кіндрат був проти нього, бо проти нього був Сергій. Сам Кіндрат без Сергія не вміє думати. Пити горілку можна і з дідьком, але думати тільки з вибраними людьми. Тепер Сергій з Йоном. Кіндрат відставати не любить. «Коли ми дійдем? Коли ми дійдем?» –
питає себе весь час Володько. Поле, кінець властиво, клин Дерманського лісу, спуск вниз, у ту долину з розбитим каменем, над яким колись воював з угорщанами, біля якого клали багаття і пекли картоплю. Тут ростуть широкі розлогі кущі ліщини, на яких ще зеленими обривали горіхи, а потім восени лазили по підвіттям навколішки і вишукували ті рештки, що випадково залишилися і після самі опали. Далі сіножать Михайла Турка. Перед нею відбитий великий камінь, що скотився з гори. Швидко вийшли на протилежну Угорщанську гору. Перед березовим запустом видно багаття. Його полум'я яскраво виділяється на чорному тлі, деколи миготять якісь тіні. Пішли просто на багаття. По короткому часі натрапили на спутані залізними путами коні. Одна пара, друга, третя. «Це угорські нічліжани», – сказав Сергій. «Стійте тут, я зайду до них. Зараз вернуся». «Да», – протягнув чомусь Кіндрат, притому сплюнув і почав напомацьки закурювати. Довго монявся з цигаркою, потім одвернувся від вітру, черкнув сірником, полум'я освітило на мить його червону круглу подобу, і цигарка зажаріла. Міцно потягнув у себе дим і пружно, шумно випустив. «Ну і сучий син він!» Проговорив ніби сам до себе і чутно виплював тютюн, що налип йому на уста. Володько не відповів, хоч знав, про кого Кіндрат думає. Володько уважно вдивлявся в темряву, де зник Сергій. Час від часу він входив у сяйво багаття, і тоді видно було його чорну постать. «А ти знаєш, вже скоро осінь, холодно», – проговорив знов Кіндрат. Він, мабуть, не переносить мовчанки. Володько байдуже буркнув у відповідь. Він зовсім не про те думає. Збоку пирхають і брязкають путами коні. Десь там далі шумить ліс, але його не видно. Володько пригадує референта Ліванського. Ось він стоїть собі за високим бюрком. Тонкі його уста тісно затиснені. Нижня щелепа трохи вип'ята вперед. Борода гостра, але з ямочкою. Волосся розчесане дбайливо, і чіткий проділ пересікає його з правого боку. Він стоїть там кожного дня. У почекальні внизу кожного дня чекають люди. Вони приходять туди, чекають, стоять, сидять. Потім мандрують на Дубенську рогачку або вертаються додому. «Або ви, або ми» – звучать у вухах його слова. А збоку шумить ліс. Спереду миготить яскраве полум'я нічліжанського багаття. Далі вправо і вліво тягнеться велика, оповита темнотою і незнанням земля. По ній біжать свобідно західні пружні вітри. На ній живуть люди, стоять хати, ростуть дерева. «Фіть!» – чути з темноти посвист. Вітер підхоплює його, рве на шматки і відносить. Але кілька тих шматків все-таки долітає до Володькового і Кіндратового вуха. «Кіндрате, ти вмієш? Свисни!» Кіндрат вложив 2 пальці під язик, і різкий посвист пронизав ніч. За кілька хвилин з неї вийшов Сергій, але не сам. З ним був ще незнайомий парубок. «Йдем!» – сказав Сергій, не доходячи. Володько і Кіндрат вже йшли без його наказу. Не питали, хто з ним прийшов. Увійшли в березовий запуст. Володько так добре знає ці кущі. Бував тут стільки разів. Тільки тепер вони мають трохи інший вигляд. Можливо, це... знов лізуть на думку дивні згадки і порівняння. Він вже втомлений, але обличчя його пашить від напруження і цікавості.
Через деякий час ходи спереду чути слова: «Стій! Хто?» А потім: «Свої!» «Де Карпо з кіньми?» «Там, на Бойковому». «Грають дурня?» «Фільку!» Чути відповідь. Далі в кущах заквилила сова. Володько виступив наперед. Йому хотілося впевнитись, чи це не запорожець. Ні, то не був запорожець. У темноті його мало видно, але все-таки це звичайний нічліжанин у великому жовтому кожусі з виложеним вовнистим коміром. У руці в нього зложені оброті. Велика вовнянка спадає йому майже на очі. «Це, мабуть, з Угорська», – думає Володько. Голос хриплий, як в угорщан. Можливо, колись бився з ними каменюками там, на другому боці. Пішли далі. Кущі все густішають. Вузька стежка в'ється між ними. Спереду йде обережно угорщанин, за ним Сергій. Далі Володько і Кіндрат. Ноги майже нечутно ступають по м'якій землі. Навкруги глибока тиша, тільки чути запах диму. Володькові нерви помітно починають грати. Все-таки зустріч ця незвичайна. Уявляє собі Йона все, що було між Володьком і ним. Вже наперед чує його сердиту мову, уривні короткі слова. Вже бачить той блискучий гострий погляд. Про що будуть говорити? Що скаже та надзвичайна людина? Де він був і звідки прийшов? Прийшли несподівано. Між густими кущами тліє багаття. Навкруги в кожухах, у гуньках, ледве помітні при землі лежать люди. Хтось тихо розмовляє, хтось коротко кашляє, хтось курить, і його цигарка під носом то розгоряється, то знов гасне. Впало кілька відривних, сухих слів. «Знайшли коні?» «Є! Якого чорта?» – озвався Кіндрат. «Хто тут?» Від землі хтось швидко піднявся і підступив одразу до Володька. «Це ти?» – почув він знайомий голос. «Йон!» «Пізнав!» – так само коротко озвався Володько. Всі, що лежали при землі, почали поволі зводитись, але на ноги не вставали. Кожний сидів на своєму місці. Йон одвернувся і підложив на огонь жменю труску. Полум'я одразу спалахнуло і зробилось видніше. Йон і Володько мовчки стояли один проти одного і дивились на себе. Здається, міряли себе. «Так», – протягнув Йон, – «часи міняються. Не сподівався тебе вже бачити». «Міняються», – відповів так само Володько. Але в ту саму мить почув голос Сергія. «І ти тут? Дай Боже!» «Дай Боже!» – спокійно відповів Ганчин голос. Володько подивився в той бік. Так, це Ганка. У кожусі сидить на виверненому пні. На Володька зовсім не дивиться. Він на хвилинку зніяковів. Йон іронічно, поблажливо дивився на нього, потім одвернувся і сплюнув у вогонь. «Сідай!» – байдуже сказав Йон, вказуючи струхлявілого пенька. Володько подивився на Йона і присів. Йон присів також. «Мусимо почекати на того чорта. Ніколи вчас не прийде», – додав по хвильці Йон. Володько дивиться в огонь. Йому пригадався інший час. Війна, табор утікачів за Шумськом на полі. Галичанин дід з люлькою в зубах, що сидить перед огнем і згадує своїх синів. Мимохідь пригадав ту ніч блукання поміж безконечних рядами возів, огнів і наметів. Тисячі тисяч народу, що вирував перед його очима.
Пригадує свої тодішні думки, коли на його очах родилося щось таке надзвичайне, можливо, якраз те, що переживає сьогодні, що бачить вже своїми очима, відчуває всіма нервами і про що не може говорити. Буде колись мир, замовкнуть гармати, народяться і виростуть нові люди. Це його колишні думи. Буде мир. Ось він є, мир. Родяться нові люди, так. Ось вони сидять за ним і перед ним, ті самі нові люди. Здорові, вибрані люди. Люди, що родилися в минулій війні, виросли в революції, хрестилися кров'ю, огнем. Вийшли вони просто знутра землі і сидять тут, мов тесані з каменю, коло вогнища. Що хочуть тут робити? Чого сюди зійшлися? Хто, яка сила зігнала їх сюди? Хто відорвав їх від чепіги, від лопати, від ціпа? Чого вони криються, мов звірі в лісах? Чому сходяться по ночах у нічліжанських кожухах з оброттями при боці? Хто на це відважиться відповісти? Володько мимохідь глянув на Йона. «Дивно воно, Йоне!» – проговорив він. «Що дивно?» – перепитав той. «Багато дивного, що ми ось тут. Ти, я і всі ми». «А може починати?» – озвався голос ззаду. Йон на це не відповів. Насупив брови і дивився в огонь. Всі мовчали також. Тихо. Чути тільки, як грає в грудях Кіндрата дихавиця. «Хотів з тобою бачитись!» Байдуже, непомітно переходячи з мовчанки до мови, сказав Йон. «Мусимо змиритись!» «А як?» – сказав Володько. «Ти ж…» Йон швидко перебив. «Після за це! Тепер мусимо тільки сказати «Мир!» Сергій тобі казав, ні? Дещо. Після розповім більше. Я ось скликав товаришів, щоб нарадитись. Чув, у тебе там свято, будинок, читальня. Чув, що пан Рона кур'єра ілюстрованого виписав для вояків. Мовляв, щоб заходили. Там на нас полюють, а він виписує його до читальні. Володько мовчить. Що має казати? Потім тільки промовив. Йоне, раз мир, мир. Мусимо знайти одні слова, ні? Я тебе розумію. Йон поволі одвернув велику, з бронзово загорілим обличчям голову. Його широкі, дужі плечі у ватовому, незащіпленому куртасі також повернулись. Це значить мир. Більше він не скаже тих слів. Досить їх. Вони обидва, і Йон, і Володько, тяжким досвідом купили свою згоду. Їх обох тримала в затисненому кулаці залізна рука суворої дійсності. Вони виростали поволі, тужавіли, кріпли. Їх серця наливались все гострішою і гострішою любов'ю до цієї чорної матері землі. Сьогодні вони мусять встати на весь ріст. Так, сьогодні вже час промовити слово. Пора. Ніби відчуваючи це, Йон повернувся знов до Володька і подав йому свою кістляву чорну руку. «Дай 5, Володьку!» – сказав він енергійно. Володько посміхнувся і дав 5. Потиснули міцно собі руки. «Хлопці!» – сказав при цьому Йон. «Ви свідки!» «Правильно!» – прохрипів Кіндрат. «Коли б чарка! Вже досить видерлися!» Сталося. Це, зрештою, мусило статися. Інакше не могло бути. Вони ж обидва ходили колись на вечорниці. Вони любили одну дівчину. Вони разом співали. Йон басом, Володько тенором. Вони вчилися в тій самій сільській,
критій соломою шкільці, тільки Йон трохи скорше її скінчив. Вони сходили з часом, коли йшли разом на Угорщан. Тільки Володько якось не звертав уваги на того пацюка. Не подобалось йому те прізвище. Йон також йому не подобався. Був завжди сердитий і замурзаний. Вони сходились, розходились і забували один за одного. І все-таки зійшлися. Довгими, крутими дорогами. Зійшлися тут, між кущами угорського запусту, де завжди пасуть коні нічліжани, і звідки кожного року чути нічліжанські пісні. І ось вони сидять тепер тут. За плечима в них Ганка. Вони обидва, ніби змовившись, лишили її за собою. Сьогодні інші думки в їх головах – любов, щастя, спокій. Ці слова вже втратили для них значення. Перейшли кордон, що за ним туман, морок, ніч і небезпека. Кожний кущ – небезпека. Сонце, те велике, рідне сонце – і те небезпека. Ціла земля сьогодні пече, ніби вогнем, їх схвильовані душі. Вони обидва мовчать, але що значить те мовчання? Ліс також мовчить, земля також. Небо і зорі – все те мовчить. Але все має в собі велике життя, що проривається через мовчанку і кричить особливим криком. Серед цієї темноти і ночі розпучливо наростає той згущений крик життя та поволі наповняє собою повітря, втілюється в ті на вигляд байдужі і мовчазні постаті в кожухах, входить у кожний день, у кожну добу, у кожне десятиліття. Росте з нього така дика, небезпечна, мов бочка з порохом, історія, напхана небезпечними людьми, що причаїлись і чекають, блискаючи сердитими очима. Володько виразно пригадує дні, коли родилась ця доба і її люди. Мільйони людей пройшли перед його очима. Вони йшли, співали, вмирали. Їх смерть не може забутись ось так, як минулорічний сніг, що згинув і не стало його. Їх смерть дала нове життя. Вони воскресли і воскресають далі на полях, де пролилась їх кров, де лежать їх кості, де розпорошено їх дух, що переходить з місця на місце і наново втілюється в життя. За плечима йшла тиха розмова. «А ти її бачив?» – питає один. «Певно», – чути відповідь. «Ой, слухай, жінці не вір», – зазначив один з тих, що лежали на землі. В цей час збоку почулися кроки, і до гурту підійшов ще один. Всі глянули на нього. Йон швидко відірвав погляд від огню і зробив 2 кроки вбік. «Нарешті», – сказав він, – «тебе, голубе, посилати по смерть». Це був Ілько. Володько зовсім не сподівався його тут бачити. Поглянув на нього, ніби зміряв. Ілько також подивився на Володька. Хвилинка непевності, але потім той зрадів. Здоров! І ти тут?» Підступив і подав Володькові руку. Володько мовчки, без усмішки, без найменшої зміни в обличчі подав йому свою. У голові пробігло кілька думок. Люди, що лежали в кожухах, поволі почали зводитись. Ганка встала і відійшла набік. Кіндрат виступив перед Ілька, міцно вдарив його правою рукою по плечі і сказав: «Де був?» «А тобі що?» – відступив і сказав Ілько. Йон похмуро глянув на нього. Володько покинув Ілька і слідкував поглядом за Ганкою. Вона мовчки стояла спиною до огню і щось думала. По часі кілька людей заступило її. На вогонь підкинули ще сухого труску. Полум'я спалахнуло.
Люди в кожухах відкидали на кущі густі тіні. Догори летіли іскри і там гасли. «Можна починати!» – падали слова. «Ну, можна починати!» – тоді знов хтось сказав. «Починати! Скоро ранок, а ми натомлені!» – інший голос додавав. «Я сьогодні цілий день орав!» «На валах?» – питав ще інший голос. «Ні, зорав сіножать, трава там не росте». «Є всі!» – сказав байдуже Йон. І всі одразу втихли. «Добре!» – додав по хвильці. Говорив ні до кого, взагалі. Казав: «Ми тут», – махнув загально рукою, – «порішили зробити нічліжанські сходини. Покликали кількох людей». Тут Йон зупинився і нашорошився. Люди, що стояли і сиділи навкруги огню, зацікавлено подивилися на нього. В цю саму мить Ганка, що була ззаду, крикнула: «Поліція!» «Хлопці, спасайтесь!» – крикнув Йон і висмикнув з кишені револьвер. Він хижо зиркнув кілька разів по всіх, потім підбіг до Володька. «Тікай!» – придушено крикнув йому в обличчя. «За мною!» І сам кинувся в кущі. Володько оглянувся за Ганкою, але її не бачив. Вона вже зникла в кущах. «Стуй! Стуй!» почулося в різних місцях. Після цього впало кілька стрілів. Звуки їх відбилися луною на другому боці долини під державним лісом. Всі кинулися в кущі. Володько побіг вбік за Йоном. Кущі густі. Він швидко розгортав їх, стрибав, перевалювався і плутався. «Стуй!» почув він зненацька майже перед самим носом, але в цей мент гримнув постріл. Блиснув огонь. Почувся різкий вигук. За цим впало ще кілька стрілів. Та Володько біг вперед. Дерся щосили кущами. Галузя сікло його обличчя, чіплялося за одяг. Не було часу на це зважати. Стріли і вигуки чулися в різних місцях. Він наскочив на щось м'яке під ногами. Не зупинявся і не дивився, що там було, хоча йому здалося, що то була людина. «Це ти?» – почув він зненацька Йонів голос. «Біжи за мною! За мною!» – повторив він ще раз і побіг. Володько машинально побіг за ним. За ними чути було ще когось. Йон зупинився, присів за кущ і тихо, різко сказав: «Стріляю! Хто там?» «Брось, це я!» почувся хриплий Кіндратів голос. Володькові здалося, що він сказав це зовсім спокійно. Йон зірвався і побіг. За ним Володько, а за Володьком Кіндрат. Скоро вибігли на край запусту. Йон на хвилинку зупинився, махнув рукою. «Так просто!» Тихо проговорив і подався через сіножаті. У запусті все ще чути було окремі вигуки і час від часу стріли. Але то було вже за плечима. Спереду стояв густий, високий державний ліс, і вони втрьох побігли на нього. По короткому часі були в лісі. Тут Йон зупинився. «Володьку, ти не знаєш нічого?» Люто запитав, ніби хотів його розірвати. Він швидко і голосно сапав. У темноті зовсім його не видно, тільки чути те уривне, напружене сапання. «А де Ганка? Сергій?» сапаючи, казав Володько. «Побігли. Ганка кинулась перша. Сергій за нею», говорив Кіндрат. Йон не міг стояти на місці. «Хлопці, хлопці!» швидко казав він. «Тут стояти не можем. Далі. Між нами був Юда. Але хто?» «Знаю його», сказав Володько. Потім. Ходімо далі. Мусимо до ранку вибратися з цього місця».
Всі три обернулися і пішли напомацки через ліс. Йон не терпеливився, йому хотілося знати, хто то був, але терпів. Пробиралися вперед, оминаючи чорні стовбури, зупинялися, слухали, потім ішли далі. Над ранок вони всі три опинились на краю великого лісу. Товсті сосни, помішані з такими ж дубами, стояли густо і суворо. Вітер віяв по їх верхах, творив замотаний шум. Зрідка долітав до землі і біг. Перед утікачами розклалась довга вузька долина, заросла місцями кущами молодої вільшини. За нею знов ліс, знов такі самі сосни і дуби. Долина видається довгою, нерівною дорогою між двома стінами лісу. Володькові видається ця долина знайомою, але встановити, де це є точно, не може. Він зовсім вичерпаний. Гумовий його плащ в кількох місцях прорваний, обличчя подряпане і замурзане кров'ю. Так само Йон. Він до всього згубив свою кепку і має легко прострілену руку. Один кіндрат вийшов цел і невредім, як він казав. Він зо всього посміхається, зрідка кидає невинний матюк, спльовує. «Да-да, Йоне, наробив ти кваші!» Йон перев'язує вдряпнену кулею руку, сердито на нього зиркає і не відповідає. Володько вийняв хустину. «Давай я перев'яжу цим», – каже він. Встає і підступає до Йона. «В'яжи!» – каже сердито Йон. «Холера, як я на нього напоровся! Але дістав!» – добавив він до всього. Володько став на коліна, відірвав від рани брудну скривавлену ганчірку і сховав її до кишені. «Нічого», – сказав він, – «бувало і гірше». «Пригадуєш? Володько, пригадуєш, як то ми вернулись з Віча, а вони з Башковець? Пригадуєш Антона?» «Тоді Йон ще...» «А ти мовчи», – перебив Володька Йон. «Кажи ліпше, хто б привів шпаків». «Ілько», – коротко сказав Володько. Він зав'язував Йонові руку і знову сів. Йон ще більше насупив свої густі брови, вийняв з роздертої кишені старого револьвера. «І я так думав», – сказав він, окручуючи скривавленою рукою валець. «Гад! Він від мене не втече! Брешеш, не втечеш! Задушу оцими руками! А звідки ти знаєш?» «Знаю. Він водився з Бухловим. Наталка казала». Відривно ставив Володько речення. «Гад!» Ще раз сказав Йон і замовк. Дивився перед себе на долину. Уста його висихали від знервування. Раз у раз слинив їх язиком. Ранок все яснішав. Десь за лісом, мабуть, сходило сонце. По небі летіли хмари. Навкруги шумів старий, суворий ліс. Розділ 15. Події йшли, наростали, глибшали. Котилися і вальцювали, ніби хмари, що віщують бурю. Володько не міг визначати їх напрямку, ані нормувати їх розвитку, дарма що всією своєю істотою прагнув викликати їх з небуття. І ось вони є. Вони вже тут довкруги і на кожному місці.
Вони увійшли до цієї недавно первинної, забутої землі, певно, владно, незаперечно, і вже ніколи її не залишать. Як різко і як ґрунтовно все тут змінилося, особливо за ці останні кілька тижнів. Ось цей ліс, і Йон, і ніч, і вогонь, і постріли, і перші жертви. Чи могло це статися на цій зграсованій втіленості байдужжя? Це мусило хіба статися десь там, де океани, проливи, буревії. Ніч була густа, чорна і повна тривоги на самому дні цього темного соснового бору. Відчувалась древність, прапрадавність, дулібність, дошкульно вражаюча пристрасть віків. Пахло перегноєм хвої, калом вепра, випарами живиці. Шуміли горді корони сосон впереміжку з окликами моторошної совиної сторожкості. А все разом, сковане темнотою, давало терпкий п'янючий напій, перенапружувало уяву, батюжило і гнало в безвість тривожні думки. Володько спав і не спав. Лежав горілиць на сирій, живій землі з підстилкою сухої хвої, без ніякого накриття, напружено думав, розгортав і згортав свої легенди, яку він викликав із царства тіней, щоб добровільно стати її рабом до останнього удару свого серця. Своїм молодим здоровим тілом чув істоту своєї землі, так само, як інколи чув живе тепло своєї дівчини. Були тіло до тіла, нерв до нерву, органічні і неподільні, як двоє близнюків. Біля нього з одного боку, згорнувшись, як їжак на купі моху, лежав і міцно спав незмінний, простий і безстрашний оптиміст Кіндрат, а з другого гейби вельможний пан на пружинному ліжку захлинався твердим сном Йон. Сонце вже зійшло і вийшло. Ліниво, мов ситий кіт, переповзало з гілки на гілку, зазирало в ту чи іншу прогалину, і, як справжній драпіжник, вимагало уваги. Треба вставати і треба йти, і не знати куди. Всі дороги назад були, здається, виразно закриті. Кінець. Фініта. Він вже належить до якогось іншого світу. Хто зна де і якого. «Йоне!» – починає він обережно будити. «Кіндрате! Гей!» Його не чують. У них міцні нерви. Вони міцно втомлені і вони міцно сплять. «Йоне! Побудка! Побудка! Гоп!» І він торкнувся до нього рукою. «Що?» – кинувся той відрухово, ніби зляканий, але одразу отямився і поглянув довкруги. «Йдем!» – з іронічною посмішкою казав Володько. «Йдем!» – швидко повторив Йон і зірвався на ноги. Він змерз і закляк. Кілька разів пружно підскочив на місці, зробив кілька помахів руками, машинально схопив Кіндрата за брудний чобіт і потягнув його по землі. «Брось, ти, задниця!» зірвався зі сну Кіндрат і соковито матюкнувся. «Вставай, піднімайся! Поліція!» бурчав добродушно Йон. Кіндрат незграбно, як кінь, звівся, вузловато потягнувся. «Ех же і спав! Щось як було в августовських лісах. Ну, і що ж далі?» І він зиркнув своїми білобровими очима на Володька. «От хіба ще розвідати, де ми є, раз, наїстися яєшні з салом, два, і вибратись із цього затишного містечка, три. Хто в розвідку? Кіндрат, розуміється, августовський розвідчик», – казав Володько. «Пароль?» – відповів Кіндрат і закашлявся.
Він вимацував щупками своїх зачовганих пальців у верхній кишені блузи рештки тютюнової потерухи. Разом зі всіляким іншим сміттям зліпив з того кострубату цигарку, запалив її сірником, напустив запаху палених онуч. «Без пароля», – сказав Володько. «Нагостри лиш вухо, і досить». Кіндрат потягнув диму, сплюнув, повернувся і подався поміж соснами на край лісу. Там зупинився, хвилину постояв і несподівано зник, ніби провалився в землю. Володько з Йоном зісталися самі. Їм було хіба дивно отак несподівано знов опинитися у одній і тій самій халепі, віч-навіч, і пригадати, либонь, як то ще так недавно їх ділили цілі безодні відмінних намірів, за які вони готові були йти ніж на ніж, байдуже на висліди. Але так воно є. Такий присуд долі. Тепер нікому з них не бажалося нагадувати того минулого. Справа не в минулому, а майбутньому. Але слово по слову. Йон закурив також лапту, затягнувся бурим перегаром, випустив його шумно і приліг знов на своє вилежене за ніч місце. З'їхали на філософський розважальний штаб, і, можливо, Володько не забуде ніколи цієї розмови з Йоном в цьому лісі. Володько обережно питав, коли і чому він вернувся. Йон курив і, мабуть, шукав слова, приплющував свої брунатні очі, і його повіки моргали, як блискавки. «О, вже 2 тижні!» – неохоче казав він. 2 тижні, не здаюсь. За мною гониться поліція, як за чортом. Сходив всі ліси, всі хутори. І народ наш, скажу, цупкий. Ніхто ще не видав. Не знаю, куди лиш далі. Подамся десь на захід. А чому повернувся? Знаєш, на це нема слів. От просто крапка. Цього ніяк не розкажеш людськими словами. Так. Ти мав правду, але все то замало. Ти мені нічого не сказав. Ти знаєш, скільки нас баранів туди пішло? Зо мною тоді 60. І знаєш, що сталося? Ха-ха-ха! Чорт, чорт, чорт! Ми йшли туди. Та яке там йшли? Летіли, рвалися. За нами гнався мало не батальйон кову, 3 вбитих, 10 ранених. Тож ми вірили, що там. Зрештою, ти сам знаєш. Тож туди пішли наші посли, сенатори, поети, учителі. На Ковельщині зробили повстання. Газети про це не писали, але там були бої у поліських багнах, без ніяких надій на перемогу, лишень, щоб показати наш спротив. З надією, якщо не переливки, махнути за лінію отам біля Корця, і ми дома. Тож Україна, тож пролетарі всіх країв. І ми так зробили. І були як громом вдарені, коли нас там з місця відправили знаєш куди? Ти не повіриш. Ніхто не повірить. Ніхто і ніколи. Нас просто відправили на піхоту, без їжі 35 кілометрів до Новоград-Волинська, а звідти телячими вагонами до Шепетівки, і з Шепетівки до Бердичева, а з Бердичева до Житомира, до тюрми. По 20 до камери, що вміщала заледве половину. 60 люда. З наміром послати нас назад до Польщі, а якщо не захочемо, без пересядки Сибір і ніяких тобі чортів. Чи можеш уявити наше тоді не розчарування, розтрощення, повний, абсолютний розгром, дуцурупалка, коли, мовляв, комуністи, робіть комунізм там, а тут ми самі потрапимо. Але ми зрозуміли з першого слова, що тут ніякий комунізм. Ми ж були переконані, що там,
ти знаєш, Україна, і так дальше, і так дальше. В Союзі вільних і рівних. Наговоримось нарешті своєю мовою. А вони, сволочі, какая там мова, говори на понятном. І ніде ніякої шпетки України. ГПУ. Куди не глянеш. ГПУ. На кожному кроці ГПУ. Це ніяка політика. Це просто голе-голісіньке ГПУ. І ми ніякі тут люди, а рогата худоба, яку пасуть, женуть, крутять роги і ріжуть. І коли хтось розкривав рота протесту, били в зуби і крапка. С нами здесь мать-перемать, нікакії пілюлі. І після того ми були до п'ят щасливі, коли нас викинуто назад через ту границю отак просто, як сміття, серед темної ночі. Спочатку хотіли було передати нас честь честю, без ніякого пардону, за всіма протокольними процедурами, польським пограничникам, але згодом роздумали. Хай, мовляв, ті панове сусіди трохи потрудяться, виловлюючи нас один по одному, як розігнаних з клітки курей. Ехе-хе, братику, братику, такі-то наші пролетарські справи. Яким таким диявольським розумом їх збагнути? І бачиш, до якої падлючої точки ми дійшли? Але мушу тобі признатися, що я до певної міри ніяк не каюсь, що я в цей огонь вскочив. До цього часу я не знав ні тебе, ні себе, ні що там в тих книгах, ні кому ми молимось, ні за що йдемо на заріз за Сахалін чи Карпати, які і від кого захищаємо границі. Колись я читав ту саму залізну п'яту, щось трохи Леніна, надаремно пробував гризти Маркса. Всі вони в один голос повторяли те саме: в боротьбі здобудеш право своє. Мене при цьому лиш одне дивувало: чому до диявола ця сама боротьба мусить обов'язково мати аж такий безобразний вираз? Тиняючись по оцих ось лісах, я все глибше і глибше почав залазити в ці наші трагедії і все більше і більше розуміти, що всі вони могли б бути звичайними людськими ділами, коли б ми потрапили думати людськими нормами. Перегризати один одному горло за кожну огризену кістку потрапить кожний півздохлий собака. Але щоб рішати долю людей, треба все-таки трохи глузду. Коли б так всі ті генії людства могли і до цього додуматись, не було б хіда диктатури безглуздя. Але безглуздя, як і найвищий глузд, є рішальним, генеральним секретарем, коли рішається невирішальне – утопія. Це, здається, одного разу у Рони чи на вечорницях у Явдошки також ти казав, з чим я тоді рішуче не годився. Мені здавалося, що перегризати чиєсь горло, а в тому також і твоє, найпочесніша місія двоногої тварі, і що саме за цими рецептами живе прогресивне людство, відколи світ світом, і Москва Москвою. ГПУ, матюки, сірі довгі ряси, багнети. Початок і кінець, кінець і початок. Бо безглуздя, як і найвищий глузд. Трам-тарарам, тарарам. А тепер скажи мені, мудра голово, хто нас учора зрадив? Змінив нагло свій флюгер Йон і подивився на Володька з виразом вовка, якого загнали до пастки. Його очі від безсоння і люті мали криваві прожилки, і це надавало їм хижої виразності звіра чи птаха, що кормляться кривавим м'ясом до себе подібних. Володько вагався з відповіддю. Він ніколи не вирікав вироків категорично, і це часто лютило Йона. «Ілько?» – відповів Йон за Володька і чекав, здавалось, підтвердження цього запиту. Володько вагався далі. «А чи знаєш, – казав Йон, –
що там згинула Ганка. Ця вістка приголомшила все, навіть дерева. Володько занімів. Він раптом запитав: «Ти це знав і мовчав?» «Знав», – відповів Йон, – «і мовчав. Я бачив, як вона впала, але я не був певний. Лиш опісля мені видалось, що її було вцілено». «А чому ж ти не сказав?» – викрикнув Володько. «Із-за тебе», – відповів Йон. «Не хотів, щоб тебе там піймали. Все одно ти б нічого не поміг. Може, будеш потрібен для чого іншого, а жертви завжди будуть. Привикай. Це лише початок. Тепер нам зісталося. Хто зрадив? Кажи, хто зрадив? Сам оцими руками розірву на шмаття», – казав він, і зуби його скреготали. Володько підійшов до стовбура сосни і приложив своє чоло до шорсткої її кори. Він мовчав, кам'яно мовчав, не вчув навіть останніх Йонових вироків. Мав закриті очі, і десь там, в глибині їх глибин, він бачив себе самого, як того, що дає початок цій ось лісовій епопеї, якої продовження триватиме роки, і роки невблаганної цієї епохи. Йон піднявся, присів, мав зігнуті ноги, докурював до цурупалка цигарку, пружно набік спльовував. «Я передумав», – казав він, обтрясаючи пальцем попіл недопалка. «Для тебе одна лиш дорога – забрати Манаття і десь отуди, за Карпати. Твоя просвіта тут скінчена. Починається епоха ГПУ. Такого твоя кишка не видержить». Володько залишив свою сосну. «Так», – сказав він, – «я відійду. Я думав було, залежимо організацію, щоб все заварилось. Ти та я та інші, а ти йдеш. Але йди. Це вже далі моє діло, не твоє. Ти вже своє зробив». Десь трохи згодом повернувся Кіндрат. Був весь розбурханий, як копиця сіна в буревій. Приніс кусень хліба і навіть сала. «Гісердна», – казав він, – «це ж отут річка. Ех, і молодицю зустрів, ну просто тобі чоколяд. Очі, як цимбали, так і виграють, що просто танцюй гопака. Так це до нашої телявки яких 15 верстов». Поділили їжу, їли. Йон краяв малим рачком сало і казав: «Ти, Кіндрате, спробуй на телявку. Збери Антона, Кіндрата Трохимового, Сергія, Никона. Направ їх на Людвиські сіножаті. Можуть повести на ніч коні, на Попівщину, де рубають діброву. Кілька ночей хай там ночують в будах з лісорубами. А його запросіть до Лисячого Яру в суботу на 4 години. Знаєш, де живе князько?» «Кого це його?» – запитав Кіндрат. «Сам знаєш кого. Того самого, що вчора ляхів навів», – казав сердито Йон. «Чому думаєш, що це він?» – не здавався Кіндрат. «Роби, що кажу, а там розберемось». Чорт бери», – казав Кіндрат. «Табак діло. Ні чорта, вивезем». Рішення запало, все було сказано. Сніданок скінчено. Всі троє піднялися і взяли напрямок через ліс, де, на їхню думку, мало бути лісове село Антонівці. Дерева шуміли німими шумами. Галуздя поволі гойдалося, кожна хвоя вела свою ноту. Над усім вітер ніс хмарини, а внизу, їм назустріч по вогкій м'якій землі, йшло 3 твердих людей. Князькова хата, бита вітрами, сонцем, дощами і часом, стояла тоді ще на взгір'ї знаного Лисячого Яру, звернена
обшльоганим своїм лицем до сходу сонця, яке, звичайно, коли дивитися з цього місця, сходило отам далі поміж Одерадівськими і Телявецькими полями понад тим березняком, що здалека виглядав ніби старий білий мур, оброслий зеленим мохом. Тут кінчалися ославлені телявецькі сіножаті з Попівською дібровою і починались людвіські запридатки. На взгір'ю сторчало кілька молодих моторних дубчаків, що завжди сперечалися і шуміли з вітрами, а поміж ними гніздами розложилися надуті кущі ліщини, щедро і щиро оздоблені своїм плодом. Донизу спадали полової барви смуги нив, званих сіножатями. Дарма, що на них під цю пору бовваніли на сонці золотисті півкопи вівса. А хата стояла і не стояла. Скорше приклякла на коліна, ніби поліська баба у білій сутані, йдучи на прощу до Почаєва. Вона тут урочисто сама, велично всіма забута. Гонів за 2 від найближчого хутора відлюдної родини кацапських старовірів її власник пан і раб Князько. Вельми їй до лиця своєю святочною, щирою самотою, запалий у себе самого, завуджений димом, битий вітрами, пражений сонцем, що колись, кажуть, мав і жінку Лукію, і сина Марка. Але злощасного, бурхливого 1919 року, коли військо польського генерала Гелера зробило навалу на цю землю і за непокору спалило село Людвищі, його син, тоді все ще вояк якоїсь дивізії війська УНР, був поважно втручений до цієї суперечки, а тому десь було зник з овиду на довгий час. І ніхто не знав де. Аж по рокові люди знайшли у кущах старого глинища кілька кістяків, і між ними по деяких ознаках Князько впізнав свого Марка. Поховав його тут же, поблизу хати, з написом «Тут спочиває мій син» на дебелому дубовому хресті. Того ж таки року, бита горем та недугами, впокоїлась у Бозі і його незабутня Лукія. А тоді Князько залишився сам у ворожому оточенні. Як казали, запав у бездоння невситимого гніву, туги і тривоги з пекучою надією, що одного разу прийде і його день відплати. Цупкий, як капиця, як топорище невгинний, він вбудувався у твердінь життя, як мушля у твердінь каменю, з тими своїми далебі суворими синіми очима, що незгоримо гнівались під високим, тяжким чолом, на якому маєстатно, биті сонцем, палали на вітрі його патли. І був він славетний на всю околицю Бондар. Його багате подвір'я було завалене колодами сухого дуба, клена, ясена, звезеного сюди зо всіх усюдів від незнаних часів, частину вже згнилого і запалого в землю. Під стріхою на вбитих до стіни кілках висіли круги в'яленої на обручі ліски. У причепі, сінях та комірчині стояли стосами готові і неготові до продажу діжі, цебри, кадуби з терпким запахом дубової клепки. А в самій хаті, зараз за порогом, від мисника з деякими ознаками посуду, стояв розлого обчовганий, поточений шашіллю старий верстат з великою збіркою різноманітних струганків, рубанків, пилок і сокир, розвішаних по нерівній стіні ген до самого образа Саваофа почаївського мистецтва, що стояв у куті на трикутній поличці із почорнілою, колись, мабуть, червоною лампадкою, від якої трохи далі,
на передній стіні виднілась засиджена мухами фотографія його сина у невиразному вояцькому однострої. І тож у цій загрузлій у землю споруді відбувся той суд і той засуд. Інколи це приходить, як сама доля. Суддею був Князько, обвинувачувачем був Йон. Захищав Кіндрат. Лаву присяжних держало 12 лавників Стилявки, Угорська, Людвиш і Антоновець. Підсудного Ілька засуджено за зраду. Це був суд серця, і годі було б вимагати тут рівноваги шальок справедливості чи ласки милосердя християнського розуміння, коли все тут від правіків було наснажене чеснотами Божої природи в її первинній чистоті і силі. Чорнявого парубка Ілька засуджено за його власну долю і не тільки, як одиницю з ім'ям і прізвищем, а його далебі викликано з віків, просторів і поколінь людських, як вказану пальцем призначення жертву на вівтар сил, що ними двигались дії і завдання у цьому відтинку нашої блакитної планети. Він був знаком сумління, що його іноді викидає вище призначення на забутий берег долі, як передвісника грядучих здвигів, що тут постануть з новими вівтарями жертв самопосвяти і подвигу. Тут не будуть питати, хто, кого, коли і для чого зраджував за нормами параграфів державних законів, писаних рукою людською. Тут будуть судити просто силою гніву, бо держава цього виміру вкладалася в рамці законів основних клітин тіла, червоних тілець крові, руху планет і ультрапроміння сонця. Йон, що судив і засуджував, мав вигляд доліпського лісового кудесника, моторошного ворожбита, який вирікав свої вироки словами, вирваними не зі словника, знаного людям, а з огню гарячого, накипілого і наболілого жагою правди серця. Щоб почати початок правосуддя на цій, він криком підкреслював це слово, землі за власними вимогами, щоб ніхто не покликаний те топтав її без нашого дозволу, щоб зникла між нами зрада, бо зрада – це мор, параліч, засуд, небуття, що її мудрі люди завжди випікали розжареним залізом. Ось де і як народився Йон. Гірким досвідом, казав він, куємо цю нашу свідомість. У хаті були люди, був Йон, його слухали і його чули. Під стелею світилась мала нафтова лампка. Години тягнулись довго, повільно, вперто. А десь опівночі з низьких дверей самітньої будови над Лисячим яром, нахиляючи голови, безмовно виступали чорні зариси людських постатей. Була сторожка ніч з холодним місяцем над Людвинською долиною. Зі заходу від Кремінця тягнуло хвилястим м'яким вітром. Другого дня, у неділю під вечір, о годині 6, малим локальним потягом зі станції на Лубенській Рогачці Володько залишив Крем'янець. Був одягнутий у незвично новий, попелястого кольору мішкуватий одяг. На носі мав незвичні окуляри, в руці незвичну парасолю, малу, чорну, дешеву валізку і випадкову книжку під пахвою. Був сам, виглядав насторожено, байдуже, мав запалі зі синцями невиспані очі. Ступаючи на першу ступінь вагону 3-го класу, відрухово озирався і намагався скорше відорватися від цього місця, ніби воно було гаряче. Ще мить, і він, дуже до речі, в порожньому переділі.
Сонце було там десь збоку, за вагонами, над заходом, і світило ще прощально по всіх будовах, деревах, і билось, як птах, до задніх вікон вагону. Володько підійшов до свого вікна і шарпко стягнув його завісу. Намагався повити себе мороком і стати невидимим. Присів на твердій лаві, намагався тримати рівновагу, але нерви не слухались, і парасоля в руці настирливо танцювала викрутаси під їх музику. І яке щастя, що він тут сам. Але ось відхиляються двері. Мить непевності. Чути жіночий голос «Чи є тут місце?» І на Володькове «Прошу» вони зачинилися знов. І він далі був сам у своїй темряві. Потяг починав поволі, обережно рушати. Нерви помітно звільняли свою пружність. За вікном крізь щілину завіси виразно відходили назад телеграфічні стовпи і будови, освітлені скісним промінням сонця, блищали сірими дахами, ніби зграї голубів. На обрії лишалися знайомі, засоромлені гори із порубаним старим лісом. Поодинокі насінники виразно стояли на тлі вкритого пнями зрубу. Закинута шахта, розбитий війною завод. Надщерблений димар відступали з боєм вглибінь обрію, і кілька при самій землі вікон великого цегляного без даху муру відбивало червоне сяйво сонця, оздоблене кучерявою хмаринкою сивого диму, що виходив з невидимого димаря і спокійно розчинявся у застиглому просторі. Потяг набирав ходу. Ось він вже вирвався із шахівниці городів. Розгорнулись рівні, чисті, зібрані, всипані білим крейдяним камінням поля. Це ж долина, та сама, де колись їхав з большевицьким обозом. Там он далі, за Іквою, село Сампанів, де збирав з Василем трупи австріяцьких вояків. А ще отуди далі Божа гора, що ото з неї били шрапнелю по головах обозників. І досі лунають у вухах звуки кованих кінських копит по гладенькому камені дороги. І бачить обличчя вершників, що женуться на замилених конях з голими блискучими шаблями назустріч тій горі і тим шрапнелям. Минулося. Все кудись відійшло. Люди змагалися з огнем, залізом, з сатаною. Люди йшли безконечними сірими лавами. Люди падали до землі. Люди повзли, вгризались у твердь, знов зривалися, знов бігли і кричали глухим криком серед темної ночі, що його було чути до самої Телявки. Володько так виразно бачить ті їх мідяні, червоні, засмаглі, грубо краяні лиця. Пізнає Йона, Кіндрата, Сергія. Що вони й далі, припавши до сирої своєї землі, повзуть у сірому мороці в невидиму атаку. Величне, незбагнуте, незміриме диво! Волинь! Земле моя і моїх предків! В понеділок рано потяг підходив до Львова. Того самого ранку Матвій встав, як звичайно, разом зі сонцем. Він знав, що там у селі сталося, як також знав, куди і чому відійшов його син. Хто скаже, як надовго? Можливо, назавжди. Було багато руху, багато мови, багато тривоги. Але Матвій не має права на це зважати. Його кличе земля, і він мусить бути з нею. Ось він впрягає до плуга коні і йде. Одразу від дороги вгрузає плитою під вівсяне стернисько, і Бог поміч. Коні напружились і потягнули. Земля ворухнулась, піднялась, розірвалась на куся і посипалась шрубом управо.
Із-за Жолобецького лісу, як завжди, піднімалось веселе сонце. В небі по різних місцях стояли непорушно підбарвлені охрою білі хмарини. Над Мозолянкою з намагою незграбно летить і квапиться чорний птах. Побачив орача, знижує лед, плавко сховзає вниз, при самій землі робить півзворот і осідає в борозну. Матвій далі і далі ступає за своїм плугом, крає чорну борозну в напрямку угорської межі. Його шорсткі, вузлуваті долоні міцно тримають ручки чепіг. Ось він доходить до взгір'я, піднімається вище. Коні, плуг і орач на хвилину застигають непорушно на тлі синього обрію і одразу непомітно поволі починають вгрузати у землю. Ось видно ще його спину, плечі, ось тільки голову. І ось зник зовсім. Зісталось просторе, випнуте взгір'ям поле, перетяте чорною борозною, а над ним глибоке, широке, ясне небо. 1935-37 роки. Кінець прочитаної книги.